go beyond my limit, not to compromise. And you can tell me if I mean it, looking in my eyes. Cause I've been waiting for my moment to strike. So come close, let me show you what it's like. Yeah, you can try to stand in my path, but you're gonna regret it. I'll be the one who laughs last while I'm making my exit. Cause this is only for the strong of heart, not if you get it. And no matter what the outcome, you better accept it. I can cut like the shell, I can bury the pain. So don't doubt for a second, just get out of my way. Cause you're staying still, I'm not letting you go. So take this as a lesson, cause it's all that we know. Will the whole world know your name? When we dance with destiny. I've been there and I've seen it. I'm never gonna stop believing. You'll find your flame. Oh, we can save the day. Gotcha. Занадто довго воно все починається, коротше. Тому екранчик і поїхали. Дуже довго. Дуже довга в мене заставка, всіх вітаю. Вітаю. О, це цей... Ну, звісно, чом би це чувачок цей би не був. Щоб Аква не був... Mortal Kombat one time. It is here and Боже, як він коментує мене, аж бере за душу. The first pro competition since the very first one back in Mortal Коротше, Kombat 11 перша- year one 2019 going into 2020. перший турнір офіційний від Незерів. Подивимося Подивимося сьогодні на Сайрексів, ну, десь отак от буде барак. Якихось скорпіонів, можливо, Рейнів, Джонні Кейджів, теж в нас топ-тір. Рейденів, напевно, не буде, бо він predictable. Тур-тур-тур-тур-тур. Я не думаю, що ви від мене можете очікувати якусь аналітику толкову, але ваше здоров'я. Треба було все ж таки заставку не вимикати. This is the biggest case of a Wild West that I've ever seen because people have asked me for my predictions. I've looked at other people's predictions, looking at the brackets. Кажу, його люди Having the питають. experience of Охайо, knowing the Оніча. older names that are from very back in the day. Омайо, Combat мо, 9 players and Шіндерю. Nexus 1 players that are kind of hiding here В and мене there є throughout the питання, bracket. чому... They're going to be sprinkling on some bacon bits of upsets throughout today's Скайсонг 20 циркумфлексний равлик. Дякую, Скайсон. And, No, and ні. prior with some arcade guys out here coming back from Озвучення the турніру, ви 90s. що, це скільки перекладати треба? Знаєте, я тут маю перекладача, коротше, під рукою, я вам можу прайс навіть кинути. На переклад будь-якої хуйні, але прайс буде немаленький. And same with those that kind of skipped MK11 and those, you know, like a lot of just MKX players are here. Unbearable skills. Тут in навіть the bracket кажуть, for що one. це Haven't seen him Pro since MKX Competition. at an offline event. So Кажуть, that's типу, just навіть one of the гравці examples that we're gonna MKX, have throughout типу, the brackets here today. As we're Давайте, getting into, I показуйте believe, сітку A3 турнірну. and Я не A4 зможу on вам pools щось to get дуже started. A lot сильно of pools and a lot of говорити action цікаве, using але я action on зможу the хоча б all weekend long, емоційно або all day щось today, all day повторювати tomorrow, за and even all day тими, Sunday. хто I believe коментує. we're Ну, doing цей top чувак 10 for the коментує top топово. 16, Я top хочу 16, бути top таким, 8, як and він. then top Тобто 8 мені треба on вуса, Sunday. але Володимирівна не Just awesome. зрозуміє. Take these, go throw down. Вона не хоче, щоб я був вусатий. От чувіхи... Щось... Так. Вони так дивляться за чуваками. Це що таке? Що таке в чаті? Це що таке в чаті? Це може б я закинув в Твіттер, що ми тут тащимось по Морталу. Неочікуваний приємно, хтось написав. А, ясно. Or that they have shown people that haven't
you know, showcased it. Лютий As we've seen зрос. some tech come to light recently before East Coast Throwdown. That's caused some controversy. There's some wildness out there in Mortal Kombat 1. This is a wild game, guys. And this is a new game when it comes to MK. Ой, this is a new game. Неочікувано для гравців, які грали в МКХ. Це нова гра. Дуже неочікувано. 2000, ну дуже низький онлайн насправді, 2200. Insane. Так, тут in ж, the напевно, first few будуть tournaments we репіки, saw it ну. implemented, we saw it a lot, and I think it's going to be a big part of the competition here Тільки, today. because завтра this is our буде first рік time від seeing it on a рік, broad фу, scale. місяць від релізу тільки. 299 players signed up for this first offline for Mortal Kombat 1. That's a lot of Якщо players. перемкнутись, секундочку, хочу глянути. Чи мені не здалось? Ні, мені не здалось. Вони не рестрімлять турнір. Хази, чи щось прилетить, якийсь клейм за це, але будемо бачити. В принципі, я би не мав закривати нічого. Що там вони заблочили? Production has the Vietnam helicopter sound Kindle prepared for the Special, entire правильно. time he's on the screen. От We're- вам і we're баланс. discovering PTSD flashbacks Що там as ще it's було, coming on. нагадайте в чаті, бо я не пам'ятаю. Get ready, О, ladies and так от. gentlemen, for all Cyrax series. I'm just kidding with you guys. This is going to be a Так, great знайоме time. Look at that. обличчя People in the цього, background. We got Dink, пана Sisaki there in the background. справа, Let's але go. лузер пік, ну це ясно. Dink, the only Shujinko main Якщо in лузер all міняє of Planet чара, Фіксліфт 20, бо вони готуються до нас у неділю. Циркумфлекс, циркумфлекс. А, And one of the ясно. boys from STB, Тоді simply the вірю, я best, which is повірив. probably why Dink is sitting right there. This Він is his схожий на clan, STB. райдера з Simply GTA the San best. Andreas. So if he Є doesn't таке. win, I think he has to change that. Здратник. А, це White Turn. Окей, цього я ще хоча б приблизно пам'ятаю, десь чув. Але не знаю де. Окей, Шаокан з Кун Лао. I've got Можливо, мені scouting забрати report for свою everyone цю in вебку the chat. кудись нахер. Being out Зробити there in її the crowd, it's меншою. behind the players for those О, от tables вам і for Mortal Сабзірич. Kombat Давайте я 1. її 4 зроблю setups per менше. table, a lot of Mortal Kombat going on back there. But when we were warming up out there, I was playing casual with everyone. We were hanging out. I was playing General Окей, Shao. I цікаво looked буде. around and I saw about 9 other General Shaos on the screen, and everyone was talking що, about буде it. Like, why is закидання there so much гівном? General Да? Shao here? Ні. Everyone wants a piece of that General Shao's chicken. It's just that good. It's sweet. It's spicy. It's delicious. Не поняв. Ну, вони пробують і ці, Good. Oh no. пробують геймпади чи працюють. Кажуть, що все працює. Не трогай своє красиве лице. Добре, ок, не буду. Окей, зробив, як і було. Привіт, дядько Дмитро. Бачко вас прийшло дивитися. Я провтикав, що тут буде чек інпуту. Так, я типу, я ж такий, типу, о, що, аж таке чи Шао стоїть і не рухається, what the fuck. Consistent low pressure, which is hard because he's really easy to mash on, not having a kind of a quick check at that space. where Погнало, the оцю пісню я люблю на цій арені, більше нічого не пам'ятаю. Окей. Ой. Гратичок. Очікувано. Лол наказав просто і погнав на фул комбо, ні, брейкнув. Ставлю 20 на Шао. Ох ти ж. Ля, оверхедом заїхав ще раз. Лол, та це ж ансейв такий, що просто Шао що зробив. І це вихід за фул комбо, так, точно, немає. Непогано на 378. І завів. Наказує, окей. Так, кіне. Ух ти. Непогано, там плюс іде, якщо посилено піднімати. Нормально. Шао показав, а де Олександр, він любить Сабзіро, хай би повболівав за... Ого, перестрибнув. І все, вихід на фул. Шао нема брейкера. Він грає через Саріну, солодка парочка. Ніндзя, Сонік, Фоксі, Меджіс. Джаст, коротше, походу всі приймають участь. А що ти показали цю сітку? Ой-ой-ой-ой, два. Стоп. А, не вгадав, він затримав вейкап. І раз. Ну, залишиться в нього скільки там десь? Біля 20.
Та, ну в Саба дуже мало дамагу, щоб... Але в Саба є брейкер, якщо що. Оу! Чисто прикодом, гра прикодів. І не попав. Не конферм. Боже, віпнув і попав другим ударом із шляпи кудлау. Шокується тут. Ти візьме Міліну. О, Great Boy. Топлю за ревайнд Фоксі Гремпа. Хочете побачити, як ревайнд? Ну там ми ж знаємо, що буде робити ніндзя, типу. Цікаво, чи твій є, бо він деколи пхається на турніри, але не завжди. Рогатий нормально накидує. І вихід, так? Що? Він рестент, він не закінчив комбу, щоб кинути шляпу. Непогано. Шляпу капелюх. І вихід на комбо є. І раз. Брейкер є вже в Сабзіро. А чого він оверхед не зробив, якщо він поставив? Ооо! Айсклон все ж таки встиг стати на вейкапі, але дропнув комбу і обмін тичками. Починається знову оця зонінг гра, обожнюю Mortal Kombat 1. Ой, підловив, але не зміг законфермити комбу. Та він зараз зачіпить його просто, ну. Він як то швидко треба реагувати і говорити. А ніби і Фоксі Гремпа теж цікавий, типу, ну, на кому вони просто будуть виступати, я не слідкую, бо я, блядь, не встигаю просто за цим всім. Битва тичок. Ой, гарно заблокував клона і на пулпаніш. Скільки там буде? 4... Майже 400, але рестент. І 300. Виходить. 320 дамагу. Ля, знов пропускає. Тому що... Ой, оверхед. Блін, Шао прикольний дуже. Пока спешл. Ну, блін. Класичний Mortal Kombat. Дислайгер, привіт. Це капелюха тичка, нормас. 320, та, 32. 32. Просто я вже звик говорити так, як воно там от є. Ну що, буде... Ні, не міняє. Але міняє на Сабзіро і Сабзіро. Це що за... 0 по Цельсію. Outside of the combos, and here we're going to see him make a swap to the Sub-Zero, which is really surprising because it's only going to take away the low hat, which isn't a big zoning problem. It's more of a pressure tool of Shao Kahn's than anything. So I'm wondering if he's just going to use it що він буде робити? In block pressure even. І просто буде його засирати? Let's find out. Nice armors on. Гарно дешнувся з відміною цей. 50-degree Connecticut weather shouts to East Coast throwdown. Still straight out there though. Без фотоблоку. No up block, one of the easier up blocks in the game. And look at, he had the ice armor on. Did the low hat absorb it, but he wasn't even ready. Непогано. For the decision. Oh no, this is gonna do some mental damage to him, but luckily he got the damage. 311's on the board. Ну так все одно воно, ну, не рятує його, от. Так, пока клон. Ой, гарно він. Наказав за стрибок. Покарав. Фул комба, і цього не вистачить. Ні, дропнув і... Що? А, там майкродак був, окей. І вихід від Шао на фул комбо. А це він не врахував. Це якісь чуваки злі, так. Тут дуже багато йоло херні, от. Ну пока клон, це просто, це така грязюка. І пішов, і є. Насадив на свою сокиру, сайд свіч. Сікандер вічно рівцею, що сап слабкий, дамежа в нього мало. Він не сап трошки нечесний, от. В нього надто багато непогано. Але це дуже йоло, мені здається, було. Не думаю, що він прям... Ой, ля, вейкапить просто. Брейкер було очікувано. І зараз почнеться зонінг, клони.
Stand 2 is a heck of a button. Infinity. Ля, той підстрибнув, цей спустився з повітря, ну. It is a big one. It's an Чисто. awkward trade, not gonna get a А, не. punish, but hey, caught Captain in some Окей. respect right there with the throw. Гребом нормально. Oh, yeah, down, but not Але- out here. Good poke and Лоу. Просто бачу ти... Ага. It's the second time he's caught wide turn with Не бачу just близнюків, some мабуть, good не old приїхали. general shell shenanigans right there. Going for the overhit on whiff and then letting the full string rock because it Ну, does типу, move him forward. дуже йоло Little big гра. hitbox. If you aren't ready. wow, what a gorgeous air to air and still converting off the ground here into Якого камео ти low hat знайшов, pressure. Олександр? Мені аж цікаво. And he's smart every time he jumps to throw the 1-2-2, which is trying to maximize the damage off the conversions. If right in there's finally a combo О, out. але не закон... Another Та one. що за фігня? Punish drops. He just remembered Я the просто special дропнув ending right there at the end. два рази, типу, дропнув комбу, це жесть. Everything right now. 13 captain is hitting on match point. Дайв кік сейвів Captain, вводить it's на Christmas комбу, morning, я my в guys. Thank you шоці. for the Ну, gifts. Eats the clone, no. трекер термейнер For Сабзіро. breakfast, there's a low hat, and now І we're talking. пішов. It's Фул the cash out. комба. This is wide turns. Turn. Правильно, тут використовувати тут кунлао, типу, так часто було очікувано. Ooh, almost jumped right into that ice clone. 10 seconds А для to чого wide сайд back свіч? throw to Щоб try to що? get that escape fail shenanigans happening. I respect it. Double low. Лол. Ой, нормально заантеїрив птичкою, але знов він забув, як робити вниз-назад трійку. І це кінець для нього. Stand 2 into the Все. Chow hits heavy. 13. Ой, бляха, це Gonna чисто, take this блін, wide меш. turn. Had his opportunities there at the end. Multiple opportunities to А close it чого out. топовий? Ти бачив, як його It наказує wasn't цей off of Сабзіро? like, you know, crazy Типу там же things. ж It мінус was на he just блоці. opened him up. He just anti-aired really well. А на це можна He зреагувати. anti-cameoed really well. Had the great reads And- against the low hat. And those full combo conversions just weren't there in those exact moments. That would have Типу ж на that це would have можна gotten him on board реально and could have спокійно still been alive in зреагувати. this, but luckily this is a double elimination Це ж tournament, не в so Джоні. we'll have another Це, shot in the losers це не, bracket. не якщо б Джоні був, типу, з Great match to get us Шао, started. боже, General Shao's chicken. з Кунлао, де, Oh, типу, yeah. ти... I Getting love the started already. representation already. Так там не то, що швидкі рекавери, там неймовірно швидкі. Плюс 20 гривень, дякую, можу давати аналітику. Непогано. Хіба сенсі фені не полягає в платані всіх кнопок, отожого. Це я розумію, люди розбираються. Тільки це заборонена техніка, про неї не варто розповідати. Кажуть нам трохи реплеїв. Able to get a little bit of damage early on. Так, нормально ішов, але то, що він забув деякі комби, це було Did like to switch кумедно. to Sub-Zero in the end because that was about to get him the win. Captain Definitely, just a Captain- couple of reads off. Captain didn't Ну, make the постійно- counter ми всі так adjustment граємо, with ну. that low hat. And that was just an unfinished story right there in the end. Ну, типу, But і, Captain staying не знаю, strong. останній Again, representing Pharaoh. бій, це типу просто Сабзіро забув свої комбінації і And this такий. is from «О-о-о». pool- А це ця this next one мавпочка, anyway, що. I know is from pool A3. Да, вони, звісно, розтягують. And here in A3, a bunch of names I Хронометраж. recognize. Pulse is in this, Black Jesus that you see here coming up on stage. Someone I warmed up with out there. in Так, the просто, crowd, ну, who типу, is someone I can talk не about. You remember me занесли saying, дядьку like, someone Дмитру, that щоб played він MKX мовчав. Yes. that I don't remember Про- playing і робив Justice вигляд, 2, що він, and типу, I don't remember them playing Ну, MK11 не really. шарить It's за like, I гру, need щоб, B-Dog. ну, щоб B-Dog ніхто is here меж in this- Right. майстерність не back in the хотів day. освоїти. So B-Dog is here and was killing myself and a lot of people out there in casual. So that's someone from the MKX days that I'm really excited to see in action. He's here in A3. Хронометраж. Sanders, Вони one of the зараз new будуть ще MK11 guys, is in звездіть A3 мільйон here. років насправді. Mike Gruesome, who I recognize, Black James I recognize, Fierce is in that pool as well. It's pretty stacked. Wow. So many The names. producer Fierce, if you guys don't know who that is. The producer Fierce. О, ні, блін, я не стягую їх перекладати реал-тайм, чесно. Десь якісь думки можу, в принципі, вам переказувати, With але... cameos, so much character diversity. Yeah. We saw a great example of what it's like to kind of like play around who you're going to go up Та against. We коментатор, saw та that він with в них Sub-Zero постійно. cameo, and we just got more of that coming up. Like, I believe Black Jesus, last time I checked, plays Liu Kang. Liu Kang I believe couples so as great well, with yeah. Kung Lao. And Oh, I'm so sorry. that is a... Якесь We're дуже all дивне scared там of the Олівія. back throw, Так, I know. це у нас хто? Наступна The throw, the walk пара. back. Oh, yeah. The zoning, just a full, complete character there. Really good team. Wondering who we're going to see I here with know... this pick. I'm not sure. Слава who Ісусу Христу, Rich слава is навіки exactly. Богу Святому. Дізмулятор, видно, що Rocking a Десь leveless pad, though. з We love to Галичини see it. святої. Just Люківенг із myself. бидлом.
Я навіть не знаю цих чуваків насправді, чесно, я ніколи про них не чув. Multiple different inputs in between the D-pads I love on that, yes. a controller. If it weren't for my wrist going crazy, I would play it more. Там, до речі, в нас King, and we got Kenshi. з Тернополя. Та я ж пам'ятаю, що десь близько. Просто не хотів, типу, помилитися. Окей, Кенші проти Люкана, дивимось. Це цікаво. Чи зможе... Не знаю, як там його. Це вже цікавіше буде. Є, навів паніші, але... Ну та, це very first puppet character. А тут оверхед був очевидний насправді, хизи. Хіба би він через кунлао. Ля, це шов впритик посилений. Та, і... Завтикав, що тут є ж... Коротше, поки що це звичайна ліга. Бля, щось перечікує занадто багато Кенші. Це ж гра тичок, треба тичкуватись тут. От просто очікує, що зробить. Я не знаю, типу, чому арморну не зробити, типа, там раз, два, три, і можна арморну впхати. Та просто пропускає які... Все. Ну все, це зараз буде на 400 з чимось комба і... 442. 44%. Окей, сайт свіч і будуть... Не все, зараз буде телеп... А нема камео в Люкана, щоб щось почати. Ну я хази, він не забирає ініціативу просто. This is a very stagger-heavy character too. All those staggers throws a threat, bam, right there. And can you try to read it with the throw? Та куди аперкотом ти влазити хочеш, чувак? Просто витягнув цю. I think he called out Sento as a true last resort right there. Це капець. Я навіть не знаю, що на це сказати, насправді. Та чисто режим тренування в Люкана зараз. МК Текен зробили чи що? Ой, блок і вихід на фул. Я, до речі, 7-й Текен маю в цьому. Але я ніхера в нього не вмію грати. Я не перевіряв. Угу. Ну чого нижній не дати? Тим більше тут пушбеку не буде в куті. Ну і чому не вставати з цим? Ну чого не встати? Та бляха, та чого ж не встати з посиленим цим, типу назад, вперед, двійка, ну блядь. Ну та не зараз! Господи, такий простіший за МК. Я 4-й грав. Багато. Та ну, це його просто пресять і пішли через кунлао телепорт і зараз... А, дропнув? Отут можна впхати раз, ну, і впхати з... Боже, назад вперед уже ж двійку посилену на броні. Відкинути його і спробувати відіграти в нейтрал. Ну що за... Ні, там він навіть не встиг він телепортнутись. Ну, я за таке не тільки трошки шарю за сюжет, як трошки. Та ну, тут чувака просто в нуль. Black Jesus, коротше, виграв. Чорний Ісус розніс. Це ремейк битви Гоморі і Ермаккуна. Подібно дуже. Але там хоч Ермаккун трошки відбивався. Господи. Та блін, я не знаю, що Брід робить, він просто є. Я так само можу відіграти за Кенші, ну. А він просто... Це піздець. Він взяв Саб-Зіро і жодного разу не виконав. Салютував Ісусу.
We know Mortal Kombat 1's Файтер грав у fighting games Якудзу. aren't known to be, you know, prevalent in the Непогано. speedrunning community, but they might need to pay notice. Там ти більше Never mind, never mind. того даєш. Thought we were gonna see Він the блок 40%, вивчає, та. but drops it. If this was a Та this ну, speedrun, він we'd have пропускає restarted the game. будь-яку... Він... Because he dropped it. він- Just daggers the Ну, Ooh, і... outspaced, Добре, but нарешті Breaker immediately прокинувся. don't even wanna give Brit the moment. Є, в тебе є And there стрибок, was a ти... time where he had plenty of time, what felt like Ура! a neutral to get maybe an Він ice armor почав. on to slow down at least the low hat and establish some neutral. But hey, you know what? Ура! Stop talking because he finally got Sento out Speaking of- and he's bullying him. This is a different game. Oh, Sento's gone though. That was Та his тепер lifeline. нема сенту. Here he Є. is. Oh, Ні, він не встиг, він на тичку попався. so scary. Ля. And we have it, okay. Це такий наче міліч шот, я не знаю. Комбо паніш не може бути, я взагалі в шоці. Він типу ніби, знаєте, як в рекламі енергетиків, типу, або там про снікерс, типу, ну. Зніми па... Типу, знаєш, як там було, блін. Що, Льоха, що за балет? Типу хаває снікерс там до сіму за кадром, такий, він такий, краще? Краще. І починає грати, але, ну, не в цьому випадку, він просто не брейкає, я не знаю якого хера. Жодного брейка, під хай жодним не присів, типу, ну. Is he fishing for No, a no, brutality? no, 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 А, no. хоче бруталку. Зараз буде прикол. Якщо він зробить... What's he fishing for? What's he fishing for? This has to А be чому like він... Jesus, what are you fishing for? А, не вийшло. Не вийшло. He keeps falling back. No! You can't escape it! He couldn't You can't escape. escape All it! he had to do was crouch and bait it. So toxic, and we're showing off the grill. This is a true Florida Бляха, boy. там чуваки всикаються I love просто. this. Just looking at the camera like, yeah, I did that. Literally, Фоксмаркет 10 гривень мінус. Я думав, вони не будуть бити сліпих, як я помилявся. Хто з них був Black Jesus? А як ти думаєш? Actually drove out for that. Has been crushing it in my online tournament series Coliseums. Multiple top eights. Great results against great players. Я намагаюся подивитися, кого я там бачу десь Melina Sector, if we're lucky enough. на цьому. hopefully, I honestly на задньому love that плані, team as але well. поки She що just ні- becomes нікого не so бачу. scary. I'm gonna ball roll, I'm gonna teleport, Але якщо and подумати, that наскільки missile там, is gonna knock you on the head. коротше, What can you do? Coming in hot. Ніхао, ніхао. Opponent Мабуть, looks той, kind of що familiar. This темніший, is чуть-чуть. A4. Some of the names in A4 that I recognize that maybe you guys will recognize at home. This is the mighty Unjustice. Окей, Bowl, і who I що? believe is seeded number 1 here with all the results. Так, that he's had кажуть, here що, early можливо, on. буде King Міліна. Raj is in this as well. Another player Another that coming I back. recognize from back in the day. That's right, King Raj. Yes, big on MKX. Played a little bit of Injustice 2 as well. Wasn't По seeing much in запаху, 30 MK11. гривень. Back for По запаху почув MK1. Міліну. Another name back from the proverbial grave. Mingled Jester. Oh Do you recognize that my name? god! I feel like Це we're жесть in the просто Liu Kang якась. hourglass right now, and like all timelines are coming together for this game, and I love it. There's another one in this one. Ragnarok. Ragnarok big, and actually, yeah, played a little bit of Injustice too. Yeah. MKX, not much 11 that I remember, but hey, back again. Also in here. Рагнарёк, Final кажуть, Step, що you see якісь чуваки грав Alcatraz, Ікса і Injustice. Injustice. Are some other names I recognize here. Другий, from але A4. в 11-му не виступав, щось Only two are ніхера. going to make it out, and the two that make it out fight each other in top 64 of this tournament. Insane. А я не знаю, який надпис, я провтикав. You Не see хочу just how many people перемотувати. are standing around. There's more people standing around Mortal Kombat in the background than there are in Треба було the crowd, повторити, but як it's той щось understandable бив, because ну. there's 1, 2, 3, 4. There's like 16 matches going on at once back there. Сором, бо 11 So там many думать crazies треба. that О! can't fit all on stream, unfortunately, but just know this tournament means business. Каже, не First моя time гра. pro Тут competition. що це таке миши. It's going to be insane. I believe 15,000 was added to this one? 15 or 10? Or no, 10,000. 10. Довго стартується. 10,000 plus entries. Plus entry, which is, you know, if anyone's Здається, ever been там curious how позаду that works, Сонік, you know, а може і не there's the prize Сонік, pool bonus, бачу. and then there's Десь entry отут fees. Everyone that comes here pays двоє usually $10 to enter панів the tournament. стоять. That $10 times entry А, fee хз, goes що into the це? prize pool. So $299. So let's just round up to Меш, 300 меш, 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 times 10, меш. another 3,000 in the prize pool. So you're looking at about $13,000 on the line here. Give or take. Wow. Give or take. I could be wrong. Don't quote me on that.
Руками сидить. Wow, this is a Quick kill, math, and this is actually. unfortunate. Oh no, CR's. Not in the pool. Oh no, Danger, CR's watching CR, this just danger heartbroken right і now. Wilds. Unfortunate CR Violets. Danger. CR, of course, Футбол critical також reaction треба and натискати кнопку багато разів, щоб I hate to шкода beat була it, більшою. but that dead horse is Тобто, there. A group that's come back Literally. from the dead. They were very Летопс у active. нього, ні, ну я не знаю. Even А though офіційний they had- дивимося. They had Елксі. Sonic Fox on the team. They had Dragon on the team. Insane. Their roster was so crazy, and they're coming back to this game, and that is lovely. I'd love to see that. Players giving thumbs up like that. That's usually a good sign. Yeah, you have to imagine that they play this pretty often. Дісмулатор yeah. 20 never Oh, gonna yeah. drive you up, Sector, never and that was gonna rated let in you Cyrax. down. Did I see О, that? зарекролив, блін, і не ту пісню взяв. Вилаю просто, дякую за донат. Не вийшов рекрол. This is a completely different matchup. Як Сонік їжаків. There's something that you don't see every day. Oh, that's something that's gonna hit 450 О, damage. неймовірно! У нас Міліна проти Рейдена. Я через донат трошки тут цей. Це якість, чи це мені здається? Щось дуже поганенько. Так, ну через ракетки, звісно. Воу, виліт в стратосферу, але чомусь Рейден не робить фул комбу. Нема. Господи, скільки дропів. Because I don't have much of a dossier on danger here. Very true. Буде YOLO рол чи не буде? Rule number one against Molina that I found out: fighting violets is block the Непогано перебив в повітрі, але щось пішло не так. 1-2, forward 1-2. 1-2. 1-2. Second overhead eats a lot of people up. І на фул комбо, і це кінець. Meterless pick up there. Боже, пустіть мене. This damage for Molina is so gorgeous in this game. Got rid of some of that Tarkot there mid round. Та дуже незвично мені. Якась не така контрастна, я хз. Here we go with the setup. Oh, Ну таке враження, що викрутили експозицію. Дропає знову комбу. Я думаю, що тут ще вносить своє те, що офлайн грати незвичніше трошки. Хоча не думаю, що вони ж не нажимали кніпки, коли прийшли сюди завчасно. Yeah, the third hit comes really quick. Maybe even reading just the stagger of the 1-2 as well. Я ригаю. Oh, full charge. Here we go. Флаулес блок, ти що? І наказати хотів, але не вийшов на Avoid all комбу. that in violets. Putting on display right now of dominance. Danger just unable to Боже, open him up. боже, який Рейден Pushback, просто and Molina has. йоло We saw ударчики. Going back to work. Так. І це кінець. Ні, аперкотом просто. Це неймовірні. Ні. Перший мешінг турнір. А зараз він може зробити. Okay. Gotta adore the swag. Flexing on us and getting used to the monitors at the same time. A really big thing Я не знаю, for що newcomers, and there are a lot of newcomers here in говорити. this Це tournament просто as well. неймовірний мешінг. Is here in an offline setting, one of the biggest things that can get you first is the difference in how your setup feels at home versus how it's going to feel here, and how that affects your gameplay. Стагерить, потім все в захват. Каже, подивіться на цю терплячість Рейдена, де він не може відкрити ніяк. І є. І раз, і два. 437. Є, Рейден бере ініціативу. Оу май. О, захват в кутку. Буде вейкап від Міліни чи не буде? Буде? Не буде, стички зразу вейкапить. Сайд свіч. Сектора ракета летить і захват, непогано. Греб, тобто. Вейкап, непогано через... Але в Міліни є брейкер. Рве. О боже, оце був йоло вліт. Так, кінець. І кінець йому. Ні, не кінець. Я забув, що він грає через цього.
forget the inputs for that, but it is so beautiful every time. I don't even know what Це it is. чіп демеджем and зараз. I'm a professional cop. Wait a minute, I'm about to be out of a job. 50 ключ рулетку. Наступний бій ти коментуєш тільки фразою «Табля, посмішка». Табля, добре, наступний бій, Sorry, if it's табля, the same string on in the посмішка. Cyrax, I don't know what this character does. Це відбувається такий Wait, опис, this is це якась viable? швейцарська We have система. other strings? Це просто Go see зараз... something new. And another big reason why I'm excited for this tournament is because there's so much that we haven't seen. And Привіт, there's so much to Микола, still привіт. take in because of the depth of the game, Infinity. We'll talk about that a little bit later too. So much happening in this game. This Melina's gonna play completely different from a Melina сітку навіть не using показали. Serena or like Melina using WoW. Ні, за 50 гривень то занадто. Я й так говорю, табля. And that's one thing that I really love that Violence is doing. Doing back throw setup Йоло into the просто missile. удар. Immediate just I'm gonna take my turn back. And same thing with the teleport here. Didn't get the missile Я не off знаю, because чому that він core робить got блок. hit, but still. Almost on the punish there. Ooh, that's a low side rip after that. That was so risky. Online, that would have been brutal. Playing with confidence is Violence in that play right there. The aggression with the health lead. Ну, типу, я чесно не знаю, що тут у нас. Тут кажуть, що 300... Going right back into it here, no characters. Why I didn't do Only that? one of those characters Is he that can mashed? consistently get brutalities on their combos, because everything kind of leads into one of them. Definitely There are not. a few characters that don't have that privilege. Окей, It's like і they just поїхав. knew they wanted her to be toxic online, and I love that. Просто тикою Like, перебиває. there's characters in this game, they knew what they were doing. Він просто жме кніпки, і це і вся його гра. Там чоловіка сміється. Oh, yeah. Оба. Ciao? No, I'm kidding. А дропнув комбо і перебити тичкою Міліни вайкап. I'm an up player, Infinity. You are. I believe in General Shao. I think General Shao is a good character. I think Rain is a broken character. And y'all are going to find out here at East Coast Throwdown. Все, кінець. You guys don't want my prediction. I think Rain Cyrax is winning East Coast Throwdown. I believe it. I fought Sonic last night, and let me tell you, I was like, why did anyone ever say this character was bad? This is propaganda, if I ever heard it. That was some propaganda. Oh, beautiful Lol. block here. Він захотів перебити ракету Oh, this Damage is punish. going into Rocket too. сектора Big через... rocket setup. 397, Rocket Броню coming. на Reset. I польоті. mean, that's still ate up Не знаю, about тут half your шансів life. нуль просто. Ooh, didn't get the punish, but still got opened up. Looks like he tried to go for another flawless block. Пробує, ну він пробує низом відкрити, вже який раз? Nice 20-й? dagger into throw. Щось йому не йде. Oh, that Rocket's coming. No. Oh, wow. A little early, but he still was Як не in a вкачується Міліну, я disrespectful не move знаю. of І post нормас. Rocket Буде to just бруталка? neutral crouch and still get a button Не out. буде. Violet's looking really comfortable against fellow teammate Danger there, who, even though he had Ой, бляха. a deadly duo in Serena Raiden, we just didn't see him get to the dangerous damage that exists in there. Because Yep. I love this team of Violets and how he plays it. Вони ж I там mean, he між explained собою it to me щось really early говорять. on. He's like, it's just team, not your turn. When Все, shots are награлись? Yes. And I love that. But Чувак it's хоче also not just скіпнути. willy-nilly, you know. Буду так We're грати в неділю. definitely seeing throw or teleport into the missile to kind of force someone into block stun or just Вже force не them можуть into a незери long нормальний position to get it аккаунт set якийсь up. собі So там. very good plays there. А, from прикольні Violence. бруталки, ну. Kevin in the background. What's up, Kevin? I know Kevin was here. Shout out to Kevin. Так, це So many people have showed up знайоме for this якесь event. обличчя, але... And we are getting the homies А ні, Esquill це on якийсь stage. дуже молодий. So This is going to be a чоловік. good one too. we'll definitely be seeing another new character. I think he only plays Scorpion, one of the loyalists. I am a I could big be wrong. believer А є of десь Scorpion розклад прям being цього турніру, що до massively чого? underrated. I think Scorpion has some of the best screen control in this game. Speaking of Scorpion and Massive, Scorpion won Massive Strike, the Oh. Catch Up Але and тут Lester це tournament бонусяк, yesterday. конечно. Point Oh, given. yeah, that was, Показують там I had to реплей. make it after you said it. Like, oh, both words are in this. And was І looking одна disgusting. комба від Javier Рейд- Scorpion was hitting for like просто. 550 damage every touch. Go watch that tournament Oh my on god, Javier is one of my PNDK. Ну, я не знаю, нахера він грав через Yes. цю, Very через solid Саріну, я fundamentals щось буду... and Meanwhile, in America, we're downplaying that character Десь pretty є hardcore. сітка. yeah, they're like Scorpion. Кого ти дивився Scorpion's тут? terrible. А? Орес. Not to quote the man coming up on stage, but За чувака з кавою, ок. That was the most beautiful shade. Don't We say don't about like- balance. Yeah, this person on stream next, by the Не way. жартуйте про баланс. No, but I love him. honestly, Zesco, I love you to death, but
Якби я не for me побрився, downplaying, so I can't вчора really чи fault сьогодні, them не for that. But you're пам'ятаю, the up player. коли я це робив. In MK1 I am, guys. I'm no longer a down То я player. міг Everyone's володіти good, окуляри і everyone's бути broken. майже як If цей there was коментатор. a Shao Spirit Bomb, it would Buff literally Katana. be you incarnate. Buff Katana. Yeah, Buff Get Katana. rid of I those got you gaps. guys. I We got you got guys. you, Star Charger. Don't Yep. worry about it. Yep. But yes, like I was saying, Scorpion super strong in the neutral, almost a full screen sweep. Amplified Тихіше стрім. spear is a mid in this game. That means If you you have to be haven't- so scared of crouching If under. you, why don't they use it more? Because if you Дивіться, haven't had a scorpion, just В нього in мікрофон, neutral, типу, you ну, know, in там the ніби neutral, хард it's like лімітер when you're on стоїть, the а в screen, неї, no а в one's неї doing кричить, anything, типу, постійно. and then they just hit you with an instant mid Super spear strong that you Scorpion. just don't even Щас know ми exists побачимо. until you're hit by it. It's just Not to mention the Я flames. дивився We Ріпс, got the цей Deception Flame move back. турнір. It's- Там в it's кінці a два lot. скорпіона, His які normals are один fantastic up восьмий close, ранг, you know, типу, має, 2 тобто and 8 2 місце в рангових. alone. А другий має 9, то Don't весь give той me that геймплей look. зводився до цих крутілочок She just- їхніх. I said 2-1 and she knew. Because you've been dealing Combat with it. League has traumatized you, girl. Yes, it has. A lot of scorpions out there in combat. Мурко, League. ну, Scorpion and Good Smoke. for you guys, though. More power to you. якщо це Мурко, то That's типу why I цікаво. forgive you. But yes, it's just there's a lot of, and is that King Raj? It sure is. Ну, I'd love показуйте. to see it. I wonder who King Raj is playing in this game. So, according to my notes, Ні, ну це ж типа ні, це ж інші чуваки. Кінг Радж проти The Squill. yeah. I think there was a couple of DQs, so that's probably why. Мурка не грає, Аверік теж нема, ну. So the winner of Я не this пам'ятаю could be нікнеймів, в мене важко з іменами. Міліна буде. probably play on just. That's gonna be Бачите, insane. дядько Дмитро Is- is gonna проігнорив read down there. пропозиції Or they're gonna be on Фокса. their own half. Either way, they're in the mighty unjust part. But is it going to be here in the actual pool, or just outside the pools in top 64? But I'll try to get a closer look at that pool here once we're in the match. Да, But it's це, a big one. конечно, King довго. Raj. And Zesquill Як це довго ці всі препарейшени. going head to head in pools. I remember King Raj playing 11. Раджа давай, знаєте, Now в цьому 11 was крізь really всесвіт big в in павуку. eggs and a little bit of Пропали. Injustice too as well. Yep, had a. I want to say that he went off a little bit with what was it, like Firestorm or something. Можна типу в Дискорді, I якщо believe so. що. King Raj on, yeah, it was, What a it was really time. good. But yeah, definitely curious about King Raj's pick in this game. Got the handshake. Ну, тоді набереш мене Let's просто. see what's for dinner. Або що. I have no idea who this man is playing. But I, Або в but теревеньках. I know who he played in other games, and it was Degeneracy. So, Скорпіон проти... Oh, I was gonna О, say, рептилія. we got a reptile. ooh, Reptile. loyal. Reptile Lao, which Теревенькі is the заходь. latest sauce of the Sizathians. I don't. The Zaterran race. Yeah, the Zaterrans. А є проблема, що мені треба буде тут зменшити, а загально збільшити. Well, not Hunt anymore. Доброго вечора, О, панове. господи, як ти кричиш, дай секунду, я тебе відрегулюю. Привіт. And sector back on the Oh. screen. Зараз би я Starting out with закрив a людям. secret string that I've never even seen a female player use, and Бляха, that's why ти it там probably так works right пікуєш there. в цьому, що просто That's жесть. how I know it's loyalty. In a huge, А ну you know, щось, будь he ласка, had the скажи. sneakiest low of Я actually накручував MKX. гучність, бо мене тихо було чутно. Нормально, нормально тепер. Але ж я буду відставати з коментарями своїми. You know what? Чого? Reptile comes out is one I Ну don't така see затримка often. стріму. More used to seeing Reptile. На її. Я ж не бачу, що там відбувається. Аж там мілісекундочка. А ти типу не дивишся Туди-сюди. на твічу, що не відкрив собі паралельно? А я в тебе дивлюся. Та в мене то в мене. From a community standpoint, because of what it gives everyone, which is low hat. No, Буде you засирати teleport, ракетами, get ну spin мінутуха with кажуть. low hat. That's so dangerous right now. Я старався. That's why Дмитро we see it actually jumpscare used. sound. It's the cool enough that Нормально. Zesco is cooking up something fierce with the double fire team. Рептилія Oh, просто that is ламається тут. kind of crazy now that I'm seeing what Zesco just put Лоу together with вогонь, that spin and хай this ракета, rocket. Even on непогано. block, that's gonna be Scorpion's turn again. I Дайте я think. відкрию нормально на Yeah, повний he's ready екран. for either outcome. Ну тут надкоротка затримка And стоїть. that's the Я нарешті crown знайшов, де flame. дивитись. I like to Та call that їхній the твіч. fire fraud because no Ну, one's ever та. expecting it. От. Виходить на фул комбо, але є брейкер, і він не буде брейкати, правильно? Правильно. Collectively lost it. Іде він віз, але не встиг нічого зробити просто. Накрутили. By Zesco, let's shut that down as Накрут instantly as пішов. possible because of the implication Розкрутіться. of when he's fully invisible. Oh yeah. Because- That's тут- when it gets really Ну це не scary. спрацює тут. Намагає його відкрити, але він блокує. Опа, опа, відкрив. Закрив. Мало в рептилії, типу, можливостей. Ну, типу, It's a command grab. When you guys try to up block, you get command grabbed on a read like that. It's insane.
Зараз зачіпить його, це точно. Він намагатиметься зонити? Так. А зараз... А лол! Все, тут забирає, бо там на чіп демеджу просто. MK9 as well. You know, those dashes right up in your face because it tests Оп, your підпалив. reactions the most in this character. Зонить всіма Ой, можливими лол. способами. Successful with that 2-1 up top. Ну, це That is пул. just a presence on the screen. Definitely. Like, don't run in my face. I have range. А, креп, навіть кидок. Checking you with a mini Використовувати. scorpion spear. That's what Stand 2 is. Look at that thing. Лол, просто він просто набігає на тичку. Їхав, так. The setup that's still gonna combo, ladies and gentlemen. Каже, я хочу побачити твою комбу. Можна? That was so sexy. I'm gonna say it. Та, тут гайки. Тут якщо не блоканув флавлес, то тобі до побачення. Showcase here and a close one to get us started. This is where, you know, we're seeing. А прикиньте, коли два таких чувака грає на скорпіонах. Ну та, мірор матчі це ще так кринжа. Definitely. Every Кажуть, once на in a цьому while, турнірі я вчора його and дивився. just different. Позавчора. Really showing off the Це жах. creativity of this game. I was, and I'm sure Просто everyone Скорпіон was не має worried чим about what could have відкривати. been on screen this entire time. You know, I'm not gonna say it out loud. Тому він намагається його якось підловити. Позонити. But we all know what could have happened here. So we truly have been blessed as players. Shouts to them for showcasing. Лол, це що за баг був? And this is Ти where бачив? Randomny gets- Oh, wait. Та мені здається, він це його аб'юзив I was якийсь like, wait, what? момент. He went invisible and then Просто- uninvisible. багом. I'm like, Типу, ніби пройшов інвіз, потім не пройшов і потім maybe he пройшов. goes away with the throw. I'm unsure about that, but We'll find out. No punish on the dash either. That's a big test. And now that he didn't punish it, Dro- we'll see if King break Raj it. tests him a little bit more with the raw dashes. I mean, right there. Зараз unafraid получить to по голові. dash Ні, не in space. получив, перебив камео. І це І лишився кінець. без метра. gorgeous. І все. Definitely want to keep that corner positioning. Дуже навіть непогано. Опа, пішов зонінг. Та, засирання пішло. I know I have aviators on and it's dark, but Ну, I Скорпа see доволі those повільний, basketball ця bonus булька shape. швидше. It kind of blends in with the green fire in the background. That's Але в even нього є scarier. сектор з ракетою. Але ця булька на фулскріні не Where дає. is it? Ну та, вона не долітає далеко. Та, вона типу, ну, майже на фулскрін, але... Ух ти, застагерили. А, дропнув. А в міліни саї, до речі, теж на весь скрін не летять. Але якщо посилені, то летять, здається. Does a Тут жінку, якщо взяти і скопіювати її саї, то вони будуть летіти повністю через весь екран. Лол. That is so sexy. І... Скільки зараз? 371. What that ender was. Ну, не те, щоб багато. Do you think he was trying to swag and continue that combo Де with 500? down Нема. up forward right trigger? Ой, так це ж якщо... Блін. Кінець. But it doesn't work in the combo. Відкрив, It needs a та. punish. Це кінець для нього. Це чіп демедж і все забирає. Там ще підсейвився ракеткою, прям. І перемога накрутом. Та, накрутив. О, нормально відкрив. Брейканув. Чисто йоло спір і That's a поїхали. killer if I've ever seen one. God, you damage dash. Ля. The armor too. Просто І армор вбив. одночасно ракеткою туди. On top of it, and the range of that stand too just gross to me. 10 секунд жонглює на 331, ага. Eye of death. Це як в цього в шансуна, який підкидає черепами десь півхвилини і там просто демедж маленький. Каже, Фокс, що ти не захочеш зробити посилені саї ніколи. Навіть якщо захочеш, типу, то не думай ніколи. Lead another final round of Чого Нема там, сенсу. там ж можна відмінити. It's cooking. It's working. Боже, якщо у тебе Скорпіон камео, ти ж відміняєш у цю серію її. Забув яку. Що з оверхедом іде, ти третій удар відміняєш в саї, викликаєш камео Скорпіона і починаєш джаглити. Нормально ж. Чому ні? Competing outside Чому of this, мінус? so Розкажи нам. Де мінуси? in these situations, Та, ну he's вони ready. на блоці мають мінус Focused великий, like a якщо laser right there. чесно. Look at him. Ну, наскільки я пам'ятаю. I don't even know what he's thinking. Тут же ж не можна міняти персонажів, так? Можна, якщо ти I think he's програв. really good too. Мгм. King Raj at the tables. Але якщо ти міняєш персонажа, то типу твій супротивник може змінити собі камео. От такі от правила дебільні. Ой, Рейн буде. He's going Це to it. цікаво. Hashtag wet boys infinity. Let's go!
Хештег мокрий хлопчик нескінченний. Нарешті чоловічі бої. In Mortal Kombat 1 is making his debut here at East Coast Throwdown on the pro competition. It's Rain, Синьо-жовтий Рейн. Sub-Zero, two different forms of Ой, Але дивно, що Sub-Zero. дивно, що тут не Сайракса він взяв. Ну та. Він якось більш популярний. Так, куди ти настрибувати? Я бачу хочеш? з цим скорпом підкидують теж непогано. Камео. Туміліний шарик на весь екран. Якщо сосать цукерку, але там можна зреактити швидше, ніж на Саї. Та і швидко летять, особливо посилені. О, Дуже дивно. є, давай паніш. Є, поїхав, є. Ай, На дроп. 252 дропнув. Так. Я думав, крутилка буде. Ля, пересидів. Мікродак і... Ні, не виходить. Ля, Треба він... ставити пастку Рейна. Та-та-та. Дивно, що він це досі не юзав. Там прикольно, типу, ти можеш ховатися в цей шарик. Думаю, що ти це бачив. Та-та. І звідти кидати любу херню тупу. Воно проклацується так само, як шейпшифтинг у Шансунга. Ага. приблизно. І Ті ж самі. звідти ти можеш оцю якраз пастку нижню кидати. І зонити. Ну так, це вейкап у нього. Ух ти, то він відмінив? А з цього вейкапа можна було його там законектити, якби був Сайракс або Скорпіон, але в нього Sub-Zero. Сам для рестенду, ну, типу, я розумію, але... Ну, блядь. Нахера їм- Подвійна броня, типу, заховався в бульку і покрив себе льодом. Ну і все, просто він не нанесе. Скорпіон як більше нанесе. Захистився від зонінгу просто максимально. Брейкер? Ну, очікувано. І... Це був лоулес? Вистачить? Вистачить, походу. Ля в повітрі підловив. Раз, два, три. Вистачить, походу. It was very little hits into it, so the scaling is going to be well in Zeskull's favor. Так. Still, Добив. Ні, там вистачило, блін, прям Creating a впритик. self-nuclear bomb is Scorpion there at the end of his fatal А все blow. чувак просто від'єднав це і пішов. Засмутився. Як я вчора. Рейдж квіт. I'm pretty sure that killed everything within a 35-kilometer radius. Чувак з кавою переміг, я так зрозумів. В цьому, в білому худі. Кава дає мотивейшн. Ну от рептилія був цікавіший, як на мене. Ну він намагався і на Рейні непогано. Ну, не весь потенціал Рейна юзав, але Ну, щось Рейн в нього прям дуже слабенький. А тут він от і стагерив, типу, ну, намагався стагерити, і виходило щось трохи в нього. А в цьому бою я замітив, що... Боже, Скорпіон, типу, тільки, ну, майже не юзав ці ракети сектора. ну так він же ж броню ставив Sub-Zero. Я тобі не Sub-Zero. Так, що тут за... Пулс проти Містер Кей. О. О, комбо. Цікаво, на кому гратимуть. If you don't say it in that voice, like, it doesn't count. Окей. Що? Вам там дядька Дмитра нормально чути? Напишіть. Ну, чи типу ми на нормальному типу рівні один з одним. 1-1-1. Як мене чути. Ой, блін, трохи. А ну ще один скажи. 1-1-1-1. О, тепер нормально. Краще. Трошки 1-1. МК-1. А, чуть пікує, але пофіг. Там прям крапельку пікує. Окей, о, така машина, щось казиш. А він на кому? В основному ганяє. Що зробити велике комбо за Sub-Zero і закінчити патл-блок, то воно його не те, що не доб'є, а максимум кілька відсотків. Ну, звісно. Типу, чим більше ударів, тим більше скейл. Так, Джонні Рейден. Кейдж. О, неочікувано.
You know what? We this should have might be probably it. said it anyways. Maybe that would have. Okay, okay. Wait. Погнали. No. Oh. Yep. Well. Yeah, a little, you know, a little. You know, Окей, цікаво глянути. Рейден з Сайрексом це... Here we go. База. Але може що... It's a thing. Побачимо. Мені здається, Рейден його зараз за цей заспамить, замучить. We're like А мені ще здається, що Джонні мав би. Трошки тут. Chat knows exactly what we're saying, Infinity. They Грає know як мудак за exactly. Рейдена? They Окей. can read it. They can- Але та, на Рейдена треба they can- Джакса брати, щоб they цю can be дебільну quick комбу робити на 500, на Mr. 700. KO. Looking to spin the win to get Опа, started off. відкриває його Cyrax і immediately. пішов. Johnny Cage first hit. Here we go. 300. And so much 57 і пере... Але нагло Джонні Кейдж пішов. А та, дуже так, прямо. Наскочив. Але він почав з цієї 2-1 серії, відповідно, він би перебив броню навіть. Ля. Як він чітко використовує камео, це просто навіженство. And this is someone on everyone's radar at this tournament. Infinity. За чіп демеджів Рейден. This is a favorite, in my opinion, to win this tournament. Pulse has Все, been Рейден злякався, пішов в захист, блокує, стоїть. Ля. Оце стагери круті. Я херію. Буде брейкер? Ні. Що він? Оце охеренно. most plus frames that exist in the game. А сенс берегти, This типу, duo бар. right here. Ну хіба комбу якусь вивести страшно. Але мені Так, здається, в от нього десь нема такого шансів. починати, ля, він просто боїться там його. Він хотів бруталку зробити. A shadow kick plus Infinity. Ні, не He made a виходить. shadow kick plus. No! Помилився я, звісно. Капець він так. сейвить Кунлао, це що? Who blocked shadow Страшний, kick? Because, you know страшний. what? It's still Хто his там turn, казав? it's gonna be plus. Фокс сказав, ко страшний звір, та? Ну та звіра приборкали. Зараз подивимось. Cameos. Love to see it, The though. most nutritional breakfast in Mortal Пресинг Kombat 1. страшенний. Буде міняти персонажа? Щось там в налаштуваннях змінює. Cameo cereal. Та дуже сильно. Now we know. I was curious why he woke up with Cyrax when he got knocked down. That's tough. That's tough. Що таке? Що кажуть, що Could be a неправильно good mental reset to say that that wasn't his fault. What happened in that last не його ці стояли? It's your fault. Рейдена не треба зберігати метр. Ну я ж кажу. Типу дуже дивно, що він не брейкав. Кажуть, що це, що походу неправильні контролі типу стояли. Може альтернативна А. розкладка? Ну, походу, але вони не певні. Так. Journey has only just Зараз begun, глянемо. as there are 3 days of combat ahead. Uh-oh. Бо кажуть, що вейкапив на Сайрексі, типу, ну що це I прям love staring into дуже дивно Johnny's виглядало. Yeah? Там Бля, зал просто eyes. It's like Requiem, заливається. light flashes before your eyes. Now, про now, охеренно. was it actually loading? I couldn't tell either. Вообще не крінж, ніхера. Once I saw Pulse Не laughing, I was like, okay. зависло. Like, all right. Oh my goodness. That was great. Чувак з музикою грає. I jokingly argue Cyrax broke it. I agree. Ну та ри, щоб в ритм рубати. I'm Ну, blaming him on every навалювати. single. Там Карно He's слухає, messing with комби the робить. coding. Come on, Cyrax. А ну дай сюди, He зараз was на programmed that way. іксбоксовському. It's ones and zeros I'm in just his now favor. realizing Xbox. Зазвичай я оце дивуюсь, на турнірах грають на DualSense від PS5. Угу. This is an age where I feel like this is the most diversity. Якийсь in- турнір на рівні in, like, стріму control usage as Маркус well. Комбат. Literally, I see Тобто like в мене ще не такий поганий цей some are on стрім. PS5, some are converting with the PS4, Можна робити Xbox, міжнародні турніри чисто. couple of Культ hitboxes борщу. out there, fight sticks. I have І a будете, buddy- і будуть I have a битись buddy за that борщ, PS2. чисто димо. I want to do that actually. PS2 Призовий is, fun фонд, fact, my миска favorite борщу. ad use. And fun fact for everyone. Ну там вже давай там 3 літри борщу, типу, ну там і Баняк. Та. Я приїжджу там, типу, по місцю проживання, варю, типу, і їду назад Really? додому. It was the tournament standard to find an OG DualShock Дебаха 2 фіча. and converter, and that Ні, was the призовий only way фонд to play him. дуже солідний, треба старатись Ahead of the перемогти. curve with that because that's exactly Проте він what грав I через would ту No серію, one де used the DualShock 3. молнії No вниз. one. Wow. Yeah. Блискавки. Турнір So, коштував think більше about it, 1000 no one баксів, talks about твій that безкоштовно. controller. People must not have been a big fan, huh? And same thing. І люди I hate to say краще it, but the стараються. DualShock 5 similarly just doesn't feel good. Yeah. Місячна It hurts порція a lot of people's борщу. hands, and I understand that too, because I've been there, and it's why a lot of people are finding other alternatives, as they should, because something that. Ну так, а чого вони не чекнули інпут? Це мені цікаво. Ну та, перед боєм же ж Ну, типу. типу, це якась така дурня, типу, вони пішли зразу битись. Він через конвертер грає, то в нього хуйня якась з інпутом. Ну так, шеби. And stay hydrated.
Please. We're staying hydrated right now with Так some важко, Mountain типу, Dew. вже зіграти, типу, на іншому цьому геймпаді. І Alright, we're back into a Є, one. є. Треба було з аркадним контролером І заходити. все одно він відкриває його. І знову відкрив. Oh, yeah. Because- Johnny dashing up just feels so oppressive. Та то від Like, маски what's все. coming? Is it plus frames? Is it a О, grab? пішов Лол, зону. робить, я в шоці, як він робить сейвом свій цей Shadow Kick через кунлау шляпу, це просто... Ні, він все одно йому дає, ну... Yep, plus regardless there. Типу, Gets що off так, of що it. так, он майже в суху. Plus 2 would have been have a nice day. And he finally throw on a high. Ледь-ледь. KO is just getting Щось я випав, я грав alive проти by the нього. stagger pressure Дуже-дуже game. важко Pulse було, not виграв getting повну sub серію лише 900 раз. HP so far in this match. Проти KO ти грав, чи що? That was a beautiful duck. And look at that! We're gonna flex for the camera while Kung Lao handles Капець. my Зараз йому Take так it. нова. О, пішло діло. Дропнув. 303 мало. Those are my favorite kind of shenanigans right there. Є, Oh yeah, flawless. almost completely up with the Ой. hard Демеджить. but wait. Ну це хоча б вже Hold on, цікавіше. that Cyrax. Didn't get the super. Ля, він не наказав Got це. the corner carry. І пішов брейкер, I'm звісно. scared if Pulse gets the next hit. Yeah, that was an Може він брейкер не робив, бо кніпки не класились. Oh, here Ну comes все, the фул corner комбо, carry. We were speaking поїхали. of. This is where Johnny Cage excels. Hollywood meter almost up. А не, він не 340. вірив, що він це Три. зробить. A lot of plus frames. Ooh, we're choking out though. О, мразотна Знову чіп херня. демеджить. Chip there and Pulse taking his Є, time perfectly. правильно. І Now все, taking a зараз comeback of a lifetime here is gonna hold the hat and let him fall onto it for, I think, це the дуже third прикольний time. спосіб. Затримав капелюха і чекаєш, поки на нього впаде. You're landing right on top. And Pulse is just doing it. Ну, в принципі, і через Кано Every time he's done канобол it, можна Paul did it. затримувати, Every time he's але done з it, капелюхом and воно got поприкольніше. nothing. It's worked. Both. Yes. He's gonna follow it in. Ля, You're- and це you're дуже, holding that. You're дуже holding pressure. розумно. He has a 9-frame mid he's about to bully you with. Блін, це дуже розумно. That's why it's Типу, so ну, scary, that dash. і я And відкрив його understandably, все. tricky to block. You Тут guys are дуже probably важко, wondering типу, why he's just заблочити. getting hit by Ну. the hat when he's jumping in. You're worried about an early jump kick or something to form an overhead. О, бекдеш і вперед 3. But may not Е, be a mix-up. That might be something Вперед we have 4. to adapt to. But that low hat has been eating a lot of people up when he tries to Ля, Looking at the overhead. це просто це якась, Combo, це that's машина. so sick, and we're getting the Майже max флоулес. flex Він тільки to try to трішечки get йому that щось Hollywood там meter. наніс і все, а то він його... One Ех, more taunt to страшне. make it happen. Або тут не знаєш, I hope we get it too. куди Show off a little bit блокувати. If we- Oh, this might be. I thought we were getting 364. І це без хайп-метра рахуй. big throw. Still at 1,000. He's working on a Буде flawless хайп? victory. Не Infinity. буде. Тут не вийде. Is that Is this gonna gonna be be the our case? first небезпечно. flawless? And look at the Не буде Ну чого, флоулес? що тут? Буде. Oh, Пішов О, хайп. Into the На nut кінці punch, and просто even хайп. if he pressed a Ну, button, it wouldn't have done damage because Капець, it's там чувак invincible. просто кінець. став і вийшов. Flawless victory. I don't even know. What happened to Pulse? Ля. Did Pulse just like he Там vanished. безкінечний Like, пресінг did Kung Lao просто. cameo and just he left the scene of the crime quicker than I've ever seen anyone before? Кого He said, побачити "The job is done." проти нього Unplugged and інших walked гравців. away. За що ми sanity. гроші And платимо, that's just коли what в тебе we were буде kind of такий looking into Джонні? with the whole Блін, Johnny Cage. якби я був So фултайм many блогером, plus то так. frames. Щось Kung би Lao doing подібне, so much for him подібне, with just only low hat. I враховуючи don't even свої think we've руки. seen any other cameo usage outside of low Але, hat. Maybe, like, блін, one отак spin. сейвити все і такий Yeah, I think пресинг, so. There was ну, one. Коли I don't буде know what татуха Johnny Кейджа? Cage's, other than Ну, maybe, поки like, the нема 4-2 or something донату, that could go in коли the буде spin. татуха It's hard to Кейджа. combo in a Kung Lao's, cameo spin. It's talked Я about не a lot бачу because of how slow it is 5000 on на startup, and that's why I'm цьому, surprised на we saw it a little донаті. bit earlier too on some people Yeah. being Бити able to hit the татуху ground на running. все Oh, життя, yeah, знаєш, тут because it's hard. ціна має бути... Just Чисто на всі груди, як ото Та, і Кейджа в Гаві. Кейдж. І плюс, типу, окремо, типу, оплатити татуху, ви що? Has both the Johnny Lau, the Johnny Cyrax. Тоді Так, буде краще скіл. Міліну was one of набити. the first where I saw do, you know, На, full, like, на п'яточці. double hype Ні, так на combos ікрі прикольно and має we haven't виглядати. Вона seen it on прикольна, stream, оця, but що кидав if Фокс. you guys do, Johnny Cyrax can load Я на руку не можу її a full влупити, hype бо meter, в мене на руці, get a типу, combo взагалі going, тематика and не almost try to підійде. move it. It's А pretty типу, great. На долоньку чисто. But Чисто I на haven't долонь, seen типу. anything too new Отак. when it comes to, like, the competitive А вони meta of the стараються game, на and, долоні. we'll see if we Ну, get типу, some де right загини here, є. as we get into Бий на the груді next couple слово of pools комбат, as як well. у You know, Кейджа. plenty of pools coming up, guys. Блядь. We're doing Комбат, 3 так. sets of pools today.
I believe so. Yeah, I believe 3 sets of pulls today. Pulls are going to continue tomorrow morning. Комбат It goes all the way up стриб. until top 64. Там, та. And I want to say it's top 64 to top 24 or something like that tomorrow night. Що вони там And then we do базарять? all Я the щось rest on Sunday. взагалі не слідкую за Don't quote ними. me on any of that. I'm working this event and I still have no idea what's going on. I believe Вони відволікають so, yeah. увагу, типу, Sunday щось is gonna трендять, be аби just трендіти, as поки great там as хтось any інший of the other підійде. ones, which is just so awesome, because usually we're so used to only top Або 8 being вомбат. on Sunday, but like, no, we're cooking all Ніжка з 3 Кейджу. days here at East Coast Throwdown. 3 streams on Sunday. It's pretty great. Цікаво, що у них 2 аудіокарти чи що то таке на столах. В кожного своя. Ага. Ну, я зазвичай бачив, одна велика така стоїть, і всі туди під'єднані. Because it used to be known as another tournament, converted East Coast Throwdown in the last, I don't know, 7 years. They've been going ever since. Great events up here. Moved to Connecticut. Бо згадай, в Always якусь metal грає, ну. theme too. І типу, якщо так добре задуматись про татухи, можна дуже прикольний тематичний рокав захерачити, типу, але я праву руку не хочу чіпати, в мене ще ліва не закінчена. Вечір добрий, пане Маркус, чат, привіт, Гослінг. Райан Гослінг на стрімі. Гослінг в чаті, вітаємо. It's lovely. Love to see it, guys, but we will have more action coming. Довго нема Unfortunately, we have to нікого. go to our first break. So Ну. we will be right First back with some break? Mortal Kombat. But Infinity, any closing thoughts on those first few matches? I want to see some more А як... Це ця човиха, що на міліні грає постійно, правильно? Coming up, guys, more Mortal Kombat 1 on the pro competition here at East Coast Throwdown. Don't go anywhere. Щоб постійно не їв На перерву йдуть. Так, йдуть на перерву через... А коли, що? Покажуть нам трейлер. Дивіться трейлер, купуйте Трейлер це Комбат. Омнімена, блін. Ні, ну не знаю, чого ви харились на текстурки. Омнімена? Він якийсь такий перекачаний трохи. Ну так він такий здоровий, блін, і є. В серіалі, в коміксах, я хази. Ні, мені здавалося, за мультсеріалом він трішечки менш такий надутий. От зовсім трішечки. Так хази, типу, вони Прям ж там... такий. Так ще костюм в нього плюс такий облягаючий, ну. Ну цей момент прикольний, як він хапає його за хребта. Угу. О, це прям я кайфую. Отут добре хтось... Шкода, арени немає метро. Угу. Я думаю, що може і буде. Мені вже більше подобається, ніж з першого перегляду. Гослінг на турнірі. Ну і... Можна помашитись, звісно, поки вони цей во. Так. Ну, я ж не знаю, як довго вони будуть на перерві. Зараз покажуть цей, можливо. Таймер, лічильник, я Та думаю, хоча не б буде. щось, ну. Будуть рекламу нам показувати, дивіться, купуйте там щось. Так, Олександр, там люди в потягу. Як і в мульті було, так що дивіться мульт. Розвалюється на шматочки об Скорпіона. Мультик прикольний, типу, і з ультранасиллям, і... І плюс ще й сюжет цікавий, типу. Will be right back, але через скільки? Значить, в них якась, може, не запланована була. Чи за 10 хвилин. Маркус буде виходити з душу і показувати нам ніжку з фразою «Із Джоні». А він казав не так трохи, але та й таке. Хтось «Із сяйво. Джоні». Отак. Та його не J.K. Сіммонс дублював, розходимось, я про... О, блін. Та я кажу, що не схожий трошки. Ну, така шняга, як із Термінатором в 11-й. Я думаю, Ну, але що не так. пародіюють. Ну, але дивіться, оцей чувак, що озвучував і цього, Тарас Шансуна. Зовнішність не... А, ти ще хотів так, щоб зовнішність була в цього, в Сіменса. Це занадто. Ні, це вже занадто щось йде. От, типу, цей, що зараз новий, типу, Шансун, типу, прям, він дуже сильно повторив оцього, я забув, як його там. Короче, Пантелеймона оцього зрадника. Лі якось його Лі, а як Лі? Алан Лі, о, що озвучував нового Шансунга. Чув, що він аніме дофіга озвучує. Ну він, типу, спародіював його непогано. Прямо майже схоже. Ну я б, типу, якби цього я не знав, я би навіть, ну, важко було воно запідозрити. Трохи чутно, що молодший голос, але інтонація прямо один в один. МК-11 Шансун був чисто фан-сервісом, а тепер новий образ. Ну, правильно. Фан-сервіс лишився в голосі трохи. Угу. Він і віддав. Але Кажи. анонсера можна було прикольніше зробити. Анонсер халтурний. Я його так і не купив.
Я нічого ще не купив. Ото за перші, що були там копійки, а так за гривні нічого не купував. Так я ще там чуть підфармив, але не багато. І типу купив ці міліні скіни, бо. Ну, то топовий. Якби мейнив Міліну взяв би. Ну я ж буду мейнити зараз її. Коли там сезон закінчується? Десь за 10 днів приблизно, наскільки я пам'ятаю. 12, по-моєму. Ну, плюс-мінус. Так що будемо пробувати. Тому що і запускати меш нема, якщо чесно, сильно. А вже мало лишилось. Так, а що Скайсонг кинув? Зараз спонсорський чат. Щось кинув з твіттерів. Перепрошую. От я О, видалився. господи! Блядь, я вам І це тепер мушу... не це його. Показуй. Я вам це закинув в ТГ. Знаєш, ця штука, де міняє ці... Що міняє? Ну, зараз. Кров, колір крові. Ага. Типу цензурить, щоб YouTube не блокував монетизацію. Там просто жах. Привіт, Алідо, привіт. Я бачив. Там це його молоко. От без кінець фільмів знов підвезли, а я їх так і не мав, до речі, бо я щось не захотів. А я як купляти. взяв Ultimate тут за 300 гривень на знижці, то там були всі скини до комплекту. А? Наче. Просто я їх не міняв в кастомізейшені. Чи окремо вони продавались? Та ні, мали бути до комплекту, якщо Ultimate. А це дивно насправді. Типу, що вони додали цензурну таку штуку. Ну, з іншого боку, зручно, типу, не треба накладати всілякі фільтри тим, хто монтажить відео. Бо я бачив, Sonic Fox накладає ці фільтри все одно. В преміум едішені немає скінів Геловін та з фільму. Зрада. А я не за преміум, я за Ultimate кажу. Невдало зуби почистила, пише Алід. Бляха. Я це провтикав. Вибачте, там Віктор Бебра дуріє у нас трохи. Кажи. Ultimate також я їх докупляв зрос, кажи. А, та ні, да, типу там. Тепер Бебра в мене. І там, і тут. Щось сюжетне по-любому буде, як в МК-11 доповнення, тільки для першої. Ну, чуть-чуть поспілкуйся з чатом, я на секунду відскочу і вертаюсь. Типу там Aftermath, а тут буде щось з Хавіком. Інфа не 100%, але я думаю так. Бо там була сцена після титрів. Сподіваюся, це буде таймлайн Фокстрота. Я думаю, Хавік буде хаос творити. Це моя теорія. Взагалі з МК можна сюжетних теорій було купу робити, чисто відоси по цьому. Але це таке, знаєте, типу спекуляція, 100% воно так не буде, буде інакше. А може і буде і не так. Так, чатик. Що ви тут? Хавік офігів із сімейки Міліни і став хаосом. Ну він там в кінці була сцена після титрів, як проходити сюжетку. Там, типу, йдуть титри і потім показують цю сцену. Я хизи, хто це перший започаткував, але 100% це марвелівські фільми популяризували. І тепер що не кіно, що не серіал, завжди в кінці якась сцена, щоб сиділи, дивилися в ці титри. Як думаєте, Харумі буде як чар чи камео? Буде скін. Будуть ті самі прийоми і жіночий скін. Мені здається, вони так зроблять. Незери вони такі. Мені цікаво, який буде Такеда. Думаю, що зроблять схоже, як було в МКХ, та і все, не будуть запарюватись, але побачимо.
Харумі? Ого. Ось такі вже прям... Я думаю, буде скін на скорпа жіночий просто, або скін на камео скорпа. Ну тут могло б бути. Що? Таймлайн. Хочу Харумі грабельно, бо одного скорпа вони вже зафейлили. Типу окремий персонаж Харумі. Харумі. А хто в нього там ще з родичів? Сатоші, Харумі. Це син, по-моєму, в нього. був. Сатоші, здається, так. Давайте нам всіх сабзір з усіх паралельних таймлайнів. Фокслайт пішов спати. О, Зрада. Це зрада. То мене забайтити на стрім треба було, бо щось життя йому не таке. Разом Сам з пішов Кайсонгом. Ну, з Кайсонг то не піде, це типу, ну, це ми розуміємо. Сатоші то криптовалюта. Буде гратися як Скорпіон з МКХ в стилі ніндзюцю. Та ні, в нього і так своє непогане було. В МКХ, в Такеди. Ну він схожий на Скорпіона був, бо він там і лорно пояснено, типу він його тренував. Я тут зразу чекаю. Тепер байт мене, а що ж ти? Та, не спи, все. Байтим на неспання. Теж щось тобі придумав, стон якийсь? Для чого? Кому А це крипта потрібно? доволі прикольна була в Ексі. Така, бродиш собі, ходиш. А, оці В павуки на 11 тебе взагалі. Я Та, ну. ненавиджу просто. Я не люблю і так, типу, всяких цих, знаєш, жуків, павуків, блін. Ну як, типу, не те, щоб, типу, прям капець, але. Та Ну, в іграх мене не так лякає, а в реальності я прямо арахнофоб. Мене просто вже ці горори не так лякають, я вже наляканий. Ну ці скрімери прям трошки такі, типу. Заробляти тобі буде на тату. Ніхера собі, блін. Фокс там, типу, не на жарт розійшовся. То ти не йдеш спати, йдеш на роботу в нічну Зразу зміну. ж нова пошта, доставка майбутнього. Ненавиджу всі крипти від першого обличчя. Ух. Кітан, Ну, вітаю. В 11-ки була непогана крипта, от прямо гра в грі. Та, от Ходиш, бродиш. тут Та. вона прям дуже крута була. І оцей от режим інвейжена тут, він просто ніякий. Це лаза, та. У мене такі залишилось, походу, 3 або 4 цих локації не пройдених. Я Взагалі. сьогодні скорпа завалив з другої спроби. Та. Він якийсь тупий армор увімкнув, його не можна було побити. Така фігня. Така кринжа просто, я не знаю, хто це вигадав. Що, вітаю, Фокс? Це хто вітає? Фокс. Кітан, вітання. Кітан прийшов. Hey everyone, welcome back to Okay. East Coast Hey, hey. Throwdown here for Mortal Kombat 1 Pro Competitions Цей first просто stop. заливається. Дудлить I'm водичку. Infinity, and I'm here with the lovely Mr. Aqua. And we are going to get Mr. some Aqua. great matches here. First pools of the day. So much hype, so many different characters that we've seen so Така far. постанова Honestly, don't чисто know на, what to на expect. 5 з 10 зараз була. Рекламить воду Amazing. треба I ж. was just really enjoying some Mountain Dew voltage. It has been a long time. That was a gamer fuel of mine going back to 80. Він в the ліжку вже nostalgia. відпочиває, ясно, that's що just taking me back to my Мілін. childhood right there. Ах, Shout out от to я. Mountain Dew. Here on the pro competition, Грейдун. and we got violence. You will Баф this Міліна onto the screen, на Infinity. цьому. Buff Melina! Before we went to the break, she wanted more Melina. She's got Бафати, more куди Melina. ще We got її that бафати? turbo shout chicken back on the Джейдун. screen. This is canon. Так, Hold on, I'm here бісини рогаті. Міліни This is the зубаті. battle for Outworld right now. Бісини Outworld проти supremacy. таркатанів. Who will Хе. reign? Кросовер. Both of them looking. Why are they both up blocking in neutral? Yeah, From like full screen. What is it? What's going on here? What was the read? Did Я Violence lose just постійно because став 13 помічати, що captains did it? I в don't know. лізі, що I like it. тут беруть And he just кунлао до respected цього, so до рогатого. well. Ага. And because he's got Kung Lao, Ля. Бляха витворяють. Рестент, але типу той просто не заблокував. I love that combo. It just looks so Зараз щось heavy. трошки цікавіше виглядає. Pressure right now, he looks really comfortable too. Бо всі родичі б'ються, Violence ну. might need to get some of the general's auto insurance. Не в цьому таймлайні.
50 на мілі. Nice amplified side, trying to kind of control the spacing here. Ох, Oh, and wow, гарно beautiful call out. тримає дистанцію прям. 13 cats have been all І over it with фул. beautiful Все, call out. це раунд? Great Ні, не donat. раунд. Look at this Не damage вистачає into the чуть-чуть. corner. Зачіпить. Gotta На Зачіпить. 407, я. Швидше тичка в Міліни. Страшно. Ля. Зараз буде Що? кембек, та? На маленький. Не буде, Є там всі одна шанси. тичка. This is Якщо не дропне. possible. Не дроп, а дропну. Dash Все, up into гайки. nothing. Все. Ні, він перебив, що? Я майже передбачив кембек. Трохи не такий, але покатить. Ти його передбачив, я не вірив. You can't even see the life bar. What a brave. О, Гуморі Заїв. прийшов. 1.01 health to his name and a dream to unite and rule out worlds. Зараз буде Шао респектити, дивись. Типу, прям дуже респектити. Злякався. Та, і прям, от. Combat 2. Cameo? No, I'm kidding. То він пресить сильніше. Ну, в нього і оцей, типу, стрибочок, типу, як не як він А там інструментів більше для пресингу. А й на міліні можна пресити, головне перебити. Ля, йоло, крутилочка пішла. Маловато, 257, там можна було на 400 видурити просто. Ну, вона ж з цим сектором, так що. От зараз навалить 400. Давай. Є. А, Ну, майже там. 397. Окей, зараз буде оце неймовірно цікавий геймплей. Ні. Улюблений шутер Ай-яй-яй. МК. All out there. Has Немає picked it up. персонажа з пістолетом, тільки страйкер камео. Ой, гарно. Wait, Дропнув not like і захват. Просто гребом забирає. Фокс не дарма ставив на Міліну. У камео страйкера немає пістолету. Є пістолет, цей тайзер з електрошоком. Так в нього є пістолет. Ну, на Fatal Blow. Fatal Blow, Він да. ж розстрілює. Ну як Зонінг немає пістолету, він гранатки кидає. Ну, для мене це більш запам'ятовуюча штука, типу. Ну так, воно не ігроладно, воно Fatal Blow. Ай-яй-яй. І пішла жара. Дроп. Просто на вейкапі. Так в куточку тримався довго. І дивись, зараз тепер сам в куточку. Underside switch though. Shao is such a savage. Around the board, Captain will go. Swings at the back two. That says it's still my turn. Was waiting on some disrespect too. Big patience. Будемо бачити, що завезуть патчем, чи буде якийсь баланс. Missiles out. Ля, Oh, перебив. Don't ball roll on me. Hold this armor. Короля You're гори still in the corner. відремонтують. Oh, and that's Mix on top of Mix. Ура! Wow, the perfect compliment to the General Ля. South chicken. Цікаво, блін, ні, дійсно Кунлао це полом. And wow, these Якщо вміти ним. А й Міліна трохи, ну that do not walk forward. Don't poke me. And просто так він так. I'm gonna armor it every single time. На That's what I've пресі. seen. Here comes another one. Shao. Пере- Was even ready for it to throw. Ух ти ж. І... But we've seen comebacks before. Але Хорошо. нема ракетки. Captain gotta be very Oh no, cautious. no, no, Знову? no. Not again. That was a throw punish as well. Як це працює? 176 from Melina Типу woke він up with it ловиться. down І, one, і and ніхто that's не gonna be рве, я what дивлюся takes ці. it. The audacity. Та бо ніхто не може рвати Захвати. їх. I think he read that he was going to try to meet it with a Ніхто не знає, як це порвати нормально. Disrespectful wake up down two and look at him creating a beam of energy. Why does he even do that? Where is that in the actual game? It looks so cool in the If outro. only. Хто завів Let me вусатого just summon a коментатора? hammer of dawn from Gears of War real quick. Вимкніть його. Він просто цей його тащиться від Шао Кана. Чи цього генерала Шао. That Shao Ага. channels Ares. Прям там по вусах стікає You вже. just see the parallels. Ля. Oh, wow, Ля. so nice Оце converting цікаво off of було. the air. Законфермити з... Wait. І... And a more А, Сокиру запізно. кинув. Зашвидко. Він хотів комбу на сокиру виводити, але Sorry, кинув. General Shao without axe is a bully. Multiple plus frames. On А, multiple без points of цієї в experience. нього And normal. багато плюсів. Definitely is. And look at this damage. Oh, dropped it at the Ля. end there, but still on the rise. А Міліна Nice щось back throw, виглядає setting up the дуже missile. впевнено.
Not much else you can do. З ракеткою. Chip or still Чисто maintain good morning, your Vietnam. position regardless of hit or block. Look at that anti-air. That is a heck of a normal right there. Wicked is that stand 2 of Shao Kahn. Back onto the axe. Get over there in the corner because I can side switch. І... A little too early, but the... Ну, а як тичка, блін, оці тички, це просто, це зло. Деколи замість того, щоб вийти на комбу, ти тичку. Ой, ну це фол. Він... He didn't have Kung Lao, which is what he had in his muscle memory as the combo and Punisher. Yes, that's a Навалює. Давай 400. Є. effortlessly setting up the Sextor missile. Бомбили Шаока на 8 років. Ball rolls. I've had enough. Є That контакт. was for no reason whatsoever. 1-1 We just feel like it, you в know? цьому He may раунді. have been afraid of the comeback because he І did have так теж. breaker. Maybe he was going to break that last hit and then a comeback, but Є, Він і його що? ракеткою спіймав був. І конфермить. That was gorgeous. That was an MKX conversion right there. Буде на Like, 400? Ні, дроп. yeah, I hate Ну, to не say дроп, this as a але Melina так. hater, but Це байтер відкриває I do like живчик. that she's doing her thing again. Розпаковка Like all of her живчика. things from MKX. Full Like combos, контент, який ми side заслуговуємо. switches. Ball rolls in the neutral. She's a threat everywhere. Як цього впадо на перше відео було там. Огляд тортика. Серйозно? Та, можеш зайти найстаріші відео, клацнути, там написано обзір на тортик. That back Господи. throw, this is still possible. Малий ще ж тоді був, коли починав канал робити. Ну та да, він But зовсім silence with юний the був. big confirm. Ля, забирає просто. Ну, доволі впевнено Міліна, насправді. I think Shout Stand 2 is like 9 frames, 10 frames. It's been putting in work. The Violets Definitely has. retakes the lead in this one. Я навіть не знаю, що Я сказати. 50 гривнів Фоксу, чи що скільки він там ставив. А хто йому має кинути? Ми ж... Ну він нам закидає. Як каже, типу, ставку робить, програє і кидає донат. Так чекайте, у мене ж теж перше відео про Mortal Kombat якраз. А міг написати обзір. Обзір. Good call-outs. Обзір сабзір. Ля, там вона не встигає встати чи що? A decent amount. Ну це коліно Шао, це щось з чимось. Ой-ой-ой-ой-ой. That's so dirty. Captain knows how to use his plus frames really well to Shout too. Дивись, вона віфає просто. Punish. Yeah, that's gonna be a combo. He's gonna set up the axe. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз законектить час з сокирою в кінці, та? Ля, Та. просто. Все, тут чіп демедж і... Та, навіть броня не рятує. That's his mid lane. Ну він швидше вліз, ніж броня активувалась. Ну там мало хп прям було. Ні, вона активувалась, там мало хп. Matrix dodged the missile. І знову те ж саме повторює з Finally ripped the сокиркою, overhead, але but guess what? не That's only зміг. gonna open up the other mix. Не встиг оверхедом залізти. Up missile. Тичка, все ж таки Violet. ти тичка. Got the corner positioning. Look at that patience. Тим паче тичка Міліни, а вона доволі швидка. Ой, мікродак гарний був. Yeah, the armor, and he interrupted the back two with plus double digits. I think it is flamethrower from Sector. We don't see that an awful lot. Ля, залаунчив Кунлао. Can lead to some deadly stuff. Yeah, Speaking even of deadly, restands. there's the low. Ля. You thought there wasn't more mix. Забираю, Oh, впевнено Shout дуже. It's what's for Страшна комбо. 2-1 now. Ну не Wait, прям is так, it 2-2? але It's 2-2. вистачило. I think it's 2-2 now. Було Maybe a жорстко. This is our first game 5. Ці вже бої поцікавіше трошки будуть, а не в Wow, одні that was ворота. a different match. Definitely. You could just see the adaptation in real time. Я тільки хотів сказати за адаптацію, що чувак адаптувався вже під Міліну. І Міліна багато помиляється, прям дуже багато. Міліна полом 300-308 півгодини колупав. Advancement movement that Shao has. А можна і на 500 вивести, якщо типу мати прямі руки. Та от 400. І бути кіберкотлетою. And was able to avoid it this time. Violets probably gonna make a mental note of that. Maybe chase down a little bit farther. And hello from downtown. And multiple things from Shao. Going to the spin of Kung І Lao. The back пішов. three and the 2-2 that А, we see. дроп. Dropped it with 361, but Axe is on the ground. And that's still a good thing for Shao. He was in 2-2 range, where the plus frames can be a threat. And have to weather the storm of this Melina sector. Not losing a lot of damage though, so still a win-win. Only getting hit by Цікаво, single типу, ones right Виходить now. він ракеткою його антіейрить. And this is gonna be the full combo here. Повне Into комбо the і... missile І все. Ні. setup. Jumps out of it. Ні, він пере... Oh, Що? the trade combo! He He wants didn't you to believe. believe. The overhead works. Є. Oh
Законектить з фаталблоу? Так. Так. My brain can't even process. Like that was like. Я, the типу, навіть не craziest встигав, sequence. типу, зрозуміти, що This is gonna коїться. kill, but this is going to be close. This might bring them to like evenish life. It's going to be down to a hit apiece here, ladies and gentlemen. Violet's 13 Ай, captain. там не вистачило чуть-чуть. Neutral state, and Yeah. what Violet's tried to press again, that mid of Shao's that we don't see a lot, has caught him off guard here late in the set. And those last game layers are Брейкер, so ну, це interesting. було 'Cause now we're breaking out очікувано. all the hidden dirt that wasn't in the LGLs? first few. Воно настільки цікаво дивитись, що забуваєш, типу, що ти маєш щось ще й говорити. Dashed up to catch that as well. How late in the set? Накрутив. How big Ну a майже break is meant to 400, whip that майже. back to from full screen. Nice punch from Violet, though, getting him around. Щось ініціативу віддав. Ducking for a moment there В too, цьому but раунді then прям. decided against it, got that grab in. And no rocket from Violet's on the back throw, the first time that he has. Такий момент чисто, коли вони туди-сюди дрипаються, нічого не б'ють. Блін, і воно постійно в матчах є таке. Gorgeous anti-air on the teleport here. Now we're gonna set that up. Ви якось намагаєтесь, типу, ну, Neutral Вгадати, duck, so that's Так. хто how куди we що go буде робити, over і ніхто his нічого не head. робить. Last game, last round. Arrow 13 captain CR Violet's. Окей, це ж, типу, прям, ну, зараз матчпойнт для них. Not Цей will раунд. punish me. Півгодини. Rocket coming in hot. Каже. Opened up by that overhead, but the Ні. triple combo went into the low side. Ля, не наказує, там прям Oh, what a conversion! аж тепер. Ля. Cinder, though. Довго, Sector's довго gonna come думає. back. Привіт, містер Берс. Balls it out there, doesn't need it down two, and there's another knee. Every Давай, time that віджимайся, rocket's містер in the Барс. air, that knee comes І... from captain. А де Відійшов Кунлао, далеко від блін? ефіри. А він Кунлао не заюзав, типу, щоб засейвити свою Big цю corner damage серію. to add extra, От і and поплатився. there 400. we have it. Так, Це Violet кінець. holding it down with the Molina sector, but wow, what a close set. Ізі. Very well played to both right there. Great showing of General Shao. Бідна, онлайн то Molina, високий. Everyone giving them На props. дуалсенсах рубають, так. Yes, that was amazing. Big hype match. Which one's money on Ну, Justin? Це Which був one дуже is... цікавий матч насправді. That Ну, is the question. I want to say Нема, Mighty нема has людини the з last цим, 60. з аркадним контролером, Don't quote me though. з клавіатурою, Man, ніхто не Captain, as this прийшов. went along, really impressed me. He played around the awkwardness of the rocket so well with the awkwardness of the quick movement of Shao Kahn's, especially А, the це ж той. jumps, the back two, multiple things that moved the big boy around. Knee, back two, and even some real good stand to call outs for really the heroes of Ну that тут цей set. оверхед, What він a такий game прям, five. ну, як Super down в цього, to як the в wire баракі, last round. оцей мід-лоу, типу, Amazing ну, with their ranges. анімація, And типу, there, дуже beauty дивна, of типу, і a ти character that has a built-in 50 по анімації, ну, не вгадуєш, який це удар буде. that makes it Хоча можеш super знати, типу, і ти ж knockdown. маєш все одно не те. Cameo call, mix-ups coming. Uh-oh. and this round was insane. Craziness, and wow. If you would have committed and picked up off of that 2 and got a 2-2 knee or just a 2 knee, I may have quit. I may Вони have йшли walked off, прямо один до set the одного. headset Мгм. down, Тут і just хайлайтів walked up, багато, shaking ну. his hand. Там 1-1, Like, please 2-2. stop. Ну на рівних грали майже. Oh, and this is a Oh big one. wow! Хто, що? This is, I think, going to be winners finals technically of this side of the bracket because 2 make it out. Хіба of цей the вже не був, winners, ні? And then they play each other. Ну, цей був так, зараз ж всі грають, ну, ті, And хто so I виграли think this is for top 64. між собою. I believe so. А, це ж типу перший пул. Kind of the jack of all trades here. Plays Kenshi. I have seen a bit of Johnny. Ну, давайте, запускайте good це. with characters. Що Цікаво. вона Across каже? the board, really. Кенші. And Кенші looks Мейнер like, but підійшов, remember все. earlier when we had the CR team battle? Yes. I have a correction. It actually Записався до was психолога Only Violets відразу was після sponsored by CR in that match. турніру. Yeah. Just a quick correction. CR reached out and was like, I have no idea who that is. Oh wow. They're like, not ours. And there they are, the Mighty Unjust. And Zeskull, Mighty Unjust on the right. The Mighty Unjust Glasses out on with the a right. Goro shirt on, and I know he's not using Goro. Shout out to the Чат hype гайда version. Looks віджиматися so разом зі amazing. мною. Гайда, гайда. Гайда. Гайди на віджимання. Гайда на віджимання від містера Берза. Як Cover правильно him. віджиматись? Cover him. Yeah, there we go. Rawr. I love Goro. Футболка Goro прикольна в can't нього pass з the гору. now. Have we not seen Goro yet?
Honestly, I don't think we have, which is honestly surprising. A lot of He's people a kind of good weigh him cameo. as, yeah, they kind of weigh him as really like good the cameo. best, or like not necessarily the best, but one of the best offensive cameos in the game. So yeah, I'm very surprised I haven't seen him yet. Just a very good overall cameo that I feel like complements every character in a way. Definitely does. Bold yes. statement, but I truly feel that for Goro. He is a universal cameo. Ну погнали, Omelet давайте. toss does Нарешті. wonders. Налаштування Good one клацають. for chipping out. So many good Ага, situations Кенші. where Goro can come in clutch. Any character that has something low in their Ну, strength. неочікувано. Low key. It's О, kind і, of блін, gross when Goro yeets you to the накрутив. sky and you're Показує, як stuck in грати some на Кенші. insane pressure. It really is, but it's also so satisfying to watch. Окей. Goro comes Я in just сподіваюсь, тут буде цікавіший Кенші. Але він буде цікавіший, бо це Might and Just. Опа! Дуже гарно, дуже прям Так, потенціал ініціативу взяв. використовує, пресить як треба. Це пішла страшна комба. Ля. Beautiful. Підловив, просто вичекав. Там і чіп демедж страшний, просто в блоці не відстоїшся. І фул комба, але 1 метр тільки в нього. А дроп. Він не в тій стійці, якби був, можна було б штовхнути А його. все, тут. Ах, не встиг наказати. Хотів флоулес зробив. Є. І. Брейкера зробить. Все, тут кінець, так, правда. Нема, не треба. Там чисто Зберіг 2 метр. сліпих б'ють. Сліпі б'ють. От тут він. От це було щось мені очікувано, я не знаю чого. Тичка, блін, крутилка, це вже, типу, як якийсь мантра скорпіонів. От важко Кенші, блін, Підійшов куті, близько блін, все. пресингу, все, типу тут Оу, вейкапне? змінились. Чи не вейкапне? Не Куточок. вейкапнув. Дивно. Там мінус на блоці великий. Ой, на нейтралі такі. Брейканув. Вчасно він зробив собі антизонінг. А ні, то й він в блок попав, здається, Корп. Але він тоді вже, типу, якраз підлетів цей, бо червоним засвітився Кенші. Ой-ой-ой-ой, весь Демеджем демедж. чисто. І це зараз буде брейкер. Так. Як він його заморозив чітко, але брейкер. Тут буде Ічів демеджем в спину. це, відкрив. Відкрив його. Підсиливши духа та Ой-ой-ой-ой. все. Та кінець. Ля, синхронізація. Повна синхронізація. Привіт, Фаргус, привіт. Вітаю всіх, хто тут зараз, вас дуже багатько, насправді. Нарешті задушнили Кенші. Духота взяла своє. І пішло. Зараз він заставляє зближуватись. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А, бля, все, це фул комбат, поїхав. Ля, 430. 400 все. І Дав можливість посилити, щоб повернути духа, все. капець. Мене показує, що 20 глядачів. Дякую, Та, що сидите 20, з нами. бачиш, Та, та, і це мітерлес, типу, це без метра, ти просто йдеш і ламаєш. А, затримав. А він підсилює цей. Та це гайки. Один ансейф, і якщо Кенші рукастий, це просто Пішла комба духота. кап. Типу, скорпіон, як? Брейканув. Знаєш, як це блочити? Ля, ти поплатили, ти залетів. Він забув, а дух був ззаду. Все, дух зник. Ну зараз чисто треба от щось от таке, та, і зачіпив. Затицяв. Дякую, що збайтили мене на другу літру живчика, чим би і ні. Чому запис стріму такий, як до рулетки, бо я не встигав змінити. Ну не буду я на стрімі це міняти.
Дякую, що забайтили мене на другу літру зайвчику. Ми стараємось. Це для тебе, друже. Oh wait, and look, he's like, yeah. Буде міняти персонажа, ні? Чи буде на скорпі? Буде міняти. Was that his Не brother? Чи не буде. буде? Yeah. Ну. His brother definitely walked up and just like lifted the earbud and went. Той щось нашіптує йому, каже, дивися, зроби оце. Добре. No coaching, I just wanted І to. зараз чувак зливає. Буде міняти камео. Ні, не буде. It is a tough one indeed. Буде. Sector, I can agree with З this одного pick. кіборга на Sector is іншого. very Через good сектора, for Reds, but ну, at the same time, you kinda wanna як be able to казати, wild out, наскільки still be safe, especially when Sento can be воно so oppressive. працює, I think that's gonna be better when he gets the якщо hit. If he gets the hit. він використовує... Yes. Starting off getting off the Він Sub-Zero. так, щоб збивати броню, але не допомогло. Пішла комба, все. Some big Брейкер stuff є. from Unjust. Якщо він зараз попадеться на наступний, напевно, брейкне. And Це просто жесть. Він не знає матчапу? Брейк. Таке враження. Oh yeah, Sento's still alive. He can come and get you, even if Тут catch глядачів you can't. більше, ніж на стрімі каналу 40 And the back two тисяч being the overhead підписників. Ну, threat. Right хази. there is how he opens up with the low. There's mix in this as well. Це в кого And там the 40К? sword toss. One of the sexiest animations кого- I have seen in кого this ти був, game is містер that Берс? Sento sword toss. Ми не глядачі, ми культисти. Ну, в мене ж все ж таки більш Match point тематично now for Mighty Unjust. стріми. Has truly been deer in headlights here. But haven't we all once Sento gets going? You know, there are only Секта a Дмитра couple і of кусь opportunities борщу. for you to do something, whether it be Ого, armor, все. whether it be poke. Але він дуже грамотно, ну, типу, не завершує серію і потім підловлює, коли той хоче наказати. Get something to put this spirit to sleep, and there he is. That Типу, was a аля перечікує. combo? Oh, he's back. А тут уже заблочив Ззаду, ззаді. ззаду. Та все. Here we go, and Це that's- гайки. this Ні, stays out so він long, дропнув. Here we but go. look, here we go, we're getting something started. Зловив І поїхали. непогано. I believe in І magic Сенто такий infinity там чисто. in the heart of the cards. Згадайте Зараз мені зник відпочити. Trying to flank just throw setup, and I think he wanted rocket Ні, right there. добив і I may не be зник, wrong. як він довго Sensible тримався, ля. falls. 3-0 to the Mighty Unjust. А, все. Чувак вийшов. А чому він? Will still Чувак, рейдж А квіт. вони I хіба wonder if he has to play again to make it out. He по may have два made it грають? out already. I want to say that was the last А, у match. Верма він був, Your каже. side. Хіба не по 3? Don't quote There me on ma- that though. I think Violet still А вони has to два play відіграли, his- так? his winners match out, 'cause there is another Йому side of the вистачило. bracket Скажете, that Violet так, is on. чувак, Yes, дякую, for я that пішов. side. That Alcatraz was also won, that players like Ragnarok Ні, та є also won, I believe a фанбаза couple в more. цих в Mortal Kombat Is є. this От, the one that от тому ми і А тут. база велика, треба B-Dog її was in? No, збирати. B-Dog is in A3. Це дуже, We're actually типу, going ну, back to A3 це прям and who дуже is he класно, gonna що, play? типу, акумулюються люди. О, там I'm excited. цей Old Oh, Boy yeah, сидить, because бачите, Fierce is on біля the side, того Zanzu's on білобрисого the side. чувака. Gruesome- I think it's B-Dog versus I Gruesome. О, I як? Gruesome made it through. I think they've had to А make ні, it through цей, Fierce то to get here. Хейдід, лисий. А лисий. Blend of different eras here. А да, він лисий. Пізнаємо блогерів. B-Dog, the Mortal Kombat X specialist. The Я зайшов до the тебе на only стрім, бо я його не Ferratorians помітив, а ти in the мишкою його game's поводив, history. я його Big помітив. salute Yeah, to big- the Ferratorians От отей out there. зліва зараз, це, To коротше, all якщо of би you Едріан, at your типу, annual поїхав convention, до бабусі you там know, в село, at a на, table at Denny's. там, не знаю, на півроку чисто відгодувала б його, отак би він десь виглядав. Salute to you, Ferrator mains in the world. Смішно було б, якщо б хтось з учасників по звичці Повтори. зробив At one квіталіті, table at Denny's, а я that's не it. знаю, чи воно би тут Literally, That's the спрацювало. convention. А це ж тут тільки в Here онлайні you фіча see- працює. Типу, він Really ж what the від'єднав match was геймпад і все, типу, зразу Get вибивається something in ця. the freeze. Він ж не може Можна вийти. було б зробити, It's a можна було different б game зробити, than it was але... prior. Ну, а як він вийде? Типу, воно ж виробить гру. Ну, Це ж вони ж локально зараз грають. Ні, можна було б зробити розробникам, я маю на увазі. Ой, блін, вони б зробили гру спочатку нормальною, а Super потім was that move in slow motion. король Ну, так. гори, щоб попрацював. Is who I warmed up. Ні, ну на ПК вони тупо забили, але ж баги і на PlayStation є. А нафіга конвертер цей скайсон? Я не зрос. Ну, щоб ця гра розуміла твій геймпад. Не гра, а консоль. А, на DualShock, типу, блін. Мені здалося, що на DualSense, типу, написав з конвертером, я такий, типу, що? Думаю, щоб що? Because he pulled it off on me every single round. Anyways, Боже, я думав, він пчихає, чесно. Ти так, every single один. Я хотів будь здоров сказати, але щось... Не кашель. Там, напевно, потім сидить з оглядом тортика. I grew some here. Don't have a dossier. Пізнаємо on who might be блогерів, coming типу, this на week as well, цьому, but looks like на HG турнірі по Gaming. Mortal Kombat. Looks like it there on the shirt. Let's go. HG Gaming Group. Та вони всі в цих в масках, ну його нафіг.
Ну так. Щоб ніхто не впізнав. Мгм. Вже перша година практично вже. Без 20. Ага, МК бачить тільки сертифіковані пади Sony, де 4 вони не сертифікували. Мудаки. Чат, залишилось 20 до 100. Хто здатен мене обігнати? Давайте, чат, я в вас вірю. Типу, чуваки, ну, не по тому трошечки, містер Берс. Там LTG сидить, не бачу. Ну, Шао і Джонні Кейдж? а, що? Для барака. Барака Сайрекс! Гелікоптер. Baraka and Cage. Ні, барака, Has to be time. It's барака, Сайрекс. Обидва на Сайрексах, ясно. Time. Strap Ну yourself in, все. ladies and gentlemen. Look at that. Even he was strapping himself in on the Аб'юзер on the stage. He's like, зламаного "Here's our double персонажа. Cyrex, let me Зараз буде, tighten типу... the belt up a little bit." Знаєш, якщо б барака крутився під... Барака, Сайрекс крутився під звук гелікоптера, от тоді І б я... Барака теж може гелікоптера видати, якщо в повітрі проклацнути. Він теж крутиться навколо себе. Ага, пробують цей інпут, правильно роблять. Порізав трохи, ля. Прийшли Прийшли професіонали. Мацають. Але дивись, як він швидко дак робить, мікродак прям буквально. Встигає присягати. Позаду чувака зліва LTG сидить. Я не знаю Там їх. хтось сидить, заливається чисто. Та-та-та, Оказується. так бля. Our first Баланс в Mortal Kombat. pro competition of the most talked about Мені team здається, in просто з Mortal бараки Kombat. з Сайрексом можна вже заливатись. If you guys have looked up, seen Mortal Kombat 1, even heard Train of to it, Busan? you know God delayed, чуєш? Це ж від Baraka Cyrex. великодка на цей. На фільм корейський. Поїзд в Бусан. Про зомбаків. Хтось бачив? Я бачив трейлер. Як ти сказав, поїзди, зомбаки, я згадав. Ну, я перший А тільки так, фільм ну, я бачив. бачив. І поїхали. Бе-бе-бе-бе-бе, де це комбо? Ну це просто жесть. Давай, 700, не 503. We Це started три, так off куди with the 700? biggest combo of the night. Та я Ля. бачив 700 Dog вибиває. Half-Life, and if he Він, didn't break, I походу, think he was прожав не те. That was two mistakes. Gruesome's about to two-tap a man. Мірор Oh камео no, чисто. both barrels loaded. Two mistakes into GG's. Thanks for Ну, coming. Бля. Барака переміг, так I несподівано взагалі. 500 Та реально комбат ліга. But that's how you Ля, він... point. big overhead, but we block those. Ля, це... А він не дасть йому дихати. Block into setting up Тепер- the punishes as well. А, Ні, ось. ну щось трохи Nice є. chip. Ну він Lots так... of plus frames from Johnny. He's gonna wanna Він keep намагається blocking, but розкрити we're його, mashing але... out. Але тут треба не на цьому, а на іншій херні пробувати, якщо вдасться. It's like he was fearful of Baraka and his negativity Це буде дуже coming to bar, скучний 'cause бій, you're якщо так далі буде. Він не повірив, Scary. що він це міг законфермити. Dog staggering like crazy. Maybe too much. Є, пішов, вийшов нарешті. And you know, they both have the same idea there. Like, just back up Туди and того press. бараку, давай. Навалюй. Ага, а він чуть по-іншому. Wait. Oh. Блін, тут можна вставати з цим спері, буквально. That could have killed. Next hit definitely will. Нема цього? Серйозно? A little too far. It's getting ugly. Нема... But a stagger Як may have його? been coming. Заборов. You know, was staggering Лоулес happy блока, типу, це the дивно. entire time. I like that he changed it up there at the Дуже end. дивно. Full string rip into Cyrex. Типу навіть я роблю просто, ну, коли Ага, я гелікоптер. б так само на турнірі за бараку грав. А там був якийсь турнір, Throw after what he наче, did. не офіційний, і там перемогли чувак на бараці і чувак на міліні. Нормально. And that height meter is Ох, дрянь, я не можу. meaningful as Та well. просто, Back типу, is ну, to the та corner. дивитися And навіть не that цікаво, back throw насправді. is gonna be a full combo with Cyrex. Everyday у комбат лізі. Тупо одні гелікоптери. Він непогано. Там просто Сайрекс зачепив його. Льо, ля, забрав. Дуже якось дивно це все виглядає. The time. І окулярами добив.
right there by B-Dog. But he even told me Єналіті Барака виграв. it's a quick way to end the match, you know, just like a sweep. It's Ні, one of файно, the- що one of Бараку the забороли. ends being really Кринжа fast. якась була, б, якби він переміг. Я не знаю, типу, ну взагалі виглядає цей бій якось дуже дивно. Getting a little coaching here. Типу, один в блок тицяє, юзає цього Сайракса, I'd like to ask the question when they другий watch блок Mortal Kombat for тицяє, all of you that might юзає be watching. Сайракса, A lot і of ти people такий, ask, типу, you чисто know, дивишся, why do ну we хто see ж пропустить fatalities? удар? Where are they? Вони сітку в сітку пустили чисто. Сайрексом. Одночасно, As так. quick as possible, because the less downtime, the less time you Рибаків в think, чат. you know, there's back to just this. Yes. Ось, ну, І все. а так, ти ж не в кутку, Джоні, що ти робиш? Could not get it to connect. Полом комбат. Or you do it for the mental. Yeah. Game one fatal. but Він зараз nothing нижню gets дасть, коли підійде. Просто Let's на... see if I come into play. А ні, почав з цього. Just putting that- oh, sorry, І putting that поїхали. Дроп! Ля. А Which що you're ж gonna hear me say таке, a ну? lot. A lot of kickers 2-1s Отак от and є. forward 2-1s. It's Типу важко в Джоні, типу, в тебе в They're нього so дуже good. They cover so much коротенькі space. ручки They're прям. very quick. Goes into full combos. Та не пролізеш Parries just тут. aren't working. Baraka's just hitting way too quick. Not to mention the helicopter. Це в Cyrax куточку. coming in, and look at was that. Смерть. It just looked absurd. That Ні, just ще не oh, смерть, може зараз зловить. Ні! Та він, звісно, він міг бекдешнутись і назад 3, типу, з ноги оцієї високої If you're wrong, you влупити. die. Тоді Because б було. you swing and a failable. Yeah, that was a big call out there. Ooh, try to О, go таке, for the оце, throw, оце я but мав на they're увазі. going to get this full combo and keep you in the corner. А чого він не Cyrax юзнув? on them. Що є з Oh, ним? wait. Він А можна було нервує? більше зняти. Та він нервує щось прям. Saved it for late in the pressure this time around the armor. Щось прям дуже нервує, чувак. Beat it. Throwing out some В Баракі тим buttons. більше You know, метр does a є, lot він of може, those raw типу, nets, ну, знаєш, because you'll be surprised. You know, when може цей mistakes посилений you know, слайд net свій такий зробити. into the worst time of your life. Force the breaker. Ай, не перебив. Все, і вийшов на Those фул. speed up the Tarkans are hard. Gorgeous damage there. Oh, big throw. Sorry, he's Ні, не вгадав. Tarkan in this І все, це смерть. The Adenian with Tarkot. And that'll be it for the kill. Brutal. Gruesome. Смерть. А, не будеш, ну. Не буде, бо вони не відкриті. Ага, бо їх немає, я чомусь The типу. round and fatal. Wait. Wait. He forgot it. Oh, I thought we were going to move list. I'm like, oh, we really want this. Toxic. And was it? Did B-Dog just stop him from doing it? He might have. I Я думав, змінить персонажа. Like, no, you're not Але gonna, нема сенсу. did he just ice the kicker? Він with- хотів піти, коротше, в цей. I'm gonna counter your Мов toxic ліс, with my own але, toxic. типа, And he інший, cancel я you не for знаю, хто з doing них, your інший makeup. гравець не Or did he пустив. cover himself from the embarrassment of it Токсики, timing да. out and he went to rematch? Because who did that? B-Dog or Epic, Gruesome? you win. Chat, let us know what you think actually happened there. Was that? These Бля, ну що, layers а on the що, finisher що, screen, що it's такі great. дропи avoiding дивні? embarrassment there? Because both of them had opportunities. That's О, all. Барака. Токсик, да. Барака не повірив сам в More себе. big staggers, spinning that 2 bars for the launch. Не Gets some вистачило more damage and мотивації. gorgeous corner carry. Expensive, but worth it. А, не встиг. Ой-ой-ой, ну це ж інсейн. Куточок назад. Sir, stay in this corner and look at the damage. І все, це Not done, не though. кінець. This might... Oh, no. А як? Там ж можна щось чимось було залізти, ну. Nice. Кембеку не буде все. Да, тут зачіпив. Пов'язані з фатальті It's crazy тібаги. how much you build meter. The man spent 2 bars and built a bar and a half in the sequence following. Not only building meter, but also building height meter up. Ніколи не чув, щоб було якесь правило з тібегами. Фаталіті робили точно. Ну, бруталки тут уже були. It's active Ну, now. аперкотні. І поїхав. Тор-тор-тор-тор-тор. Might not Ну, need it because ось, of ну. the damage. To close out, maybe? Yeah. Ух, красиво. Захайпував. Invisible pressure, cancelable. Бр- Are we... Oh, А не дав, не дав. Та, вони тролять один одного. they're doing it! Did he ice him back? Oh my god. Вони не дають, типу, ти хотів зробити Imagine фаталку. having layers on The finish thing them. is, they haven't even said a word to each other. It's all been acknowledgements. This is insane. Роляки. Actual insanity here. Only Who's gonna get the only first looks- fatal? You gotta type it in so quick. Там якийсь Джокер сидів чи що. You have to get the final hit, or you're done. It's giving MK2 time. Так, щось Джоні прям перехопив. Yeah, I dropped it every time. B-Dog. Бідок. Розійшовся. I love it. Але не факт. Оця нижня нога, її треба теж звикати, наприклад, так робити мені. Куточок заганяє. Угу. І потім, от, раз, підловив на помилці і поїхав на фул комбо. Look at This this is tough. damage.
Але не було цього Сайрекса. Best life right now. Не Mommy встиг, puts там him in прям... the corner. He knows he has a О, multiple добрий bullets день. to mess with. Nice, that's the side switch. Тобто що? А, просто сайт-свіч? Типу він вирішив не давати стільки... Instead of the damage. Дивно, Дамагу. пошинкував і зупинився. Such a good Pokemon. Ну, дивно. Тільки камео в залі, Олдбой, Джокер, LTG, непогано. Те, що містер Берс там пишеш, ну, типу, ні, це типу так не працює. Might not need it. Look at all this shit. He's dying for blocking. Bag of dinos right Це now. були б неймовірно Chip damage is killing. гучні Look at бої, the бо dark всі on б this. підсувалися до блоків, до стіни, щоб Match point now for B-Dog. щоб їх відкинуло на іншу частину екрану і просто безонили. От така б гра була. Ну в цьому, в 11-ки можна було вистрибнути з куточка. Ну але там можна було, звісно, покарати. No more loyalty. Та, але там і стрибки були оці короткі, яким можна було на вейкапі стрибнути і вдарити. Все, це гайки. Я в Ексі не пам'ятаю, чи було таке щось. В Іксі, якщо тебе в куток забивали, то тобі гайки прям були. Ну, по крайній мірі, Там там так само. мене там просто And розносили. still picked it up. That was gorgeous. That Бо там was теж були gorgeous. інтерактивні ці в куточку. Можна було, пам'ятаю, Сука, не дав йому зробити бруталку. втопити у водичці з Quite Джинсея. literally. Це я пам'ятаю. Best pun intended ever. What Бруталок a не буде, game. фаталок тим паче. Гравці бідкаються, не зарем розводить руками. Краще механіку, типу, ага, якщо береш бараку з Сайрексом, і від тебе відпадає Я дупа. б хотів сказати пеніс. Але не всіх є. Куток в МКХ це як карцер. Я вже забув, давно не грав. Та МКХ це в принципі, ну, просто хто взяв ініціативу, то і пофіг на фреймдату, просто херачиш. Та я там мешив, пам'ятаю. В онлайні. А потім там лишились одні задроти і все. Що там не всі п'ють? We're Ні, back. We're back Mountain and we're Dew. better. There's so much passion from so many different spectrums of the community, like you said earlier. П'ють те, що рекламлять. Привіт, Кожубка, якесь спонсорське пойло. Проплачене питво. Так. Віскарь може, та перефарбований. Ну, Mountain Dew, це ж в них прям один з найпопулярніших типу напоїв. Це вам не Pepsi, Cola і так далі. Саме як бренд, типу. Я не знаю, з чим порівняти в нас. Як живчик. Тільки цьому пойлу МК1 і зробили. Напоїли Адебуна, щоб той не робив інжастіс. So check those out. That's gonna be coming up next, guys. But that's it for us, Infinity. Do you have any closing thoughts here in the first couple of Ром plays? Кракен рекламує, Yeah, непогано. Buffalina. Ну, але це ж не той Аквамен. I don't know. The Were we Aqua. watching the same game? The guys, don't go anywhere. More Mortal Kombat 1 to come, and I want to give a last shout out to Mountain Dew here at the Pro Competition. Now through December 29th. Ще guys, you can крінжу purchase ловлю від special них, я не team знаю. marked, specially marked Ну, Mountain Dew products. не відробляють for a свою free 1 month заплатню. subscription to Xbox Game Pass. Я тепер теж хочу стільки реклами цього пойла. Там ще й геймпас під кришечкою, чи де? It's a free month. Код. Additional purchases and codes. Місяць We'll have геймпасу more під for кришечкою. participants. And, То, напевно, тільки для Saturday нових as well. аккаунтів Keep an така eye out. фіча There's more працює. drops and even more Дайте rewards мені coming Mountain this year. Dew. So shouts to Mountain Dew, shouts to Pro Competition, Mortal Kombat 1, baby! Mountain Dew. We'll be back with more Боже, action. гараж. Cheers. Я бачив, продавали ці А вона не п'є. на якомусь футбольному цьому. Ну, типу, показує, я п'ю, я зараз вип'ю, зараз відкрию. Та, Трейлер ще а один. ви не вірили? Що за трейлер? А, той самий. Купуйте цей. Це ж інтро. Це не той в трейлер. грі. Не зрос. Ні, А стоп. що інтро пустили? А ні, це трейлер перший. А наша, а сенс? Розумію вусатого повторити, типу, купуй комбат пака зараз. Зараз ще знову будуть 10 хвилин цей Перерва. чилити. Кринжа. Реально один з перших трейлерів. Ну, Найперший, по-моєму. мені що от сподобалось, типу, в трейлерах була дуже крута музика, але її не було, коротше, в грі. Я такий, ну, блядь, чому? Дякую, що не реп, Едбун, дякую. Якщо я куплю цю газировку, браку видалять, так.
Ні, на перших МК, я маю на увазі МК9 і МКХ були норм пісеньки. На 9-й був Distributed, Another Day to Die. А на Іксі був Соад, но Соад зашкварились. Там, що ж там було, треба згадати. Ну, прикольна теж пісня була, і заміксовано чітко було. А от на Іксу на першому трейлері був треп. Ну, реп, Там блін, другий був трейлер. це просто там, де вони в лісі бились, Sub-Zero проти Скорпіона. Так, там Ну реп це, був. це крінжа була просто, не трейлер. Там був ще один трейлер сюжетний. Там, де вирізки з ігроладу прямо, не просто синематики. Вирізки. Там було прямо заміксовано моцно. А в мене не було ще туріків, Гаслін? І завжди є час почати. Так, чекаємо. Дивимось, що буде по русні. Що там буде з блекаутами, з відключеннями? Бо щось поки що нічого не понятно. Я ж не можу спланувати, коли немає ніяких графіків відключень світла. Ох, Мік Гордон, ля. Оце б прям було дуже жорстко. Це б дуже було. От прямо от як треба агресивно воно б було. Але оця, типу, мікс, типу. Електроніки, типу, ну, вона досить. Я не знаю, як це правильно сказати. Типу, в традиції МК, що? Ну, типу, згадати там. Типу, старі ігри, типу, класику, посткласику, типу, воно прям так і звучало на свій час. Це не був інструментал чисто, це ж була електронщина. Це в тебе ще не було туріка, а він вже краще. Ну, там технічних складова треба буде багато думати, ці всякі плашечки, туди-сюди, вписувати. В мобільний МК, до речі, там цей трейлер був на інтро. Ага. Там не було репу, там було просто звуки. Просто І це було норм. звуки болю. Гачі. Це 300 бакс. Хоч би щось нове показували, а то ті самі трейлери. Не могли б же там щось підготуватись, не знаю. Залишити в меню, щоб боти чисто файтились. І то би було. Ну, от це фаталіті круте, от що не кажи. Ням. Та й з живчиком непогане. А, ну, жив без газу ще є, я так бачу. Ага, брехня ці фаталіті. То взагалі, типу, Mortal Kombat, типу, щось став дуже нереалістичний, правда, хлопці і дівчата? Дуже. Ну про що ми говоримо? Чуваку відламали там, не знаю, руку, ногу, щелепу, він далі файтиться. Fatal Blow це взагалі капець. Ми просто. Добренько. Великодка на мою гівку з живчиком. Та, це прям вони на тебе великодки роблять. Скорпіона більше не озвучує Адбун, розходимось, все, зрада. Ой, тепер менша перерва, 5 хвилин, ми навіть можемо посидіти. Та, де реалізм, де, типу, ну, перерва, типу, між боями, де, типу, ну, там, протерти від поту своє лице від крові. Ні, вони зразу йдуть битися. Чому там швидка не приїжджає забрати бійця після поломаного, ну, хребта... Fatal Blow був та. смертельним. Там, типу, ми не бачимо навіть ніяких похорон чи ще щось після фаталіті. Просто, ну, це все нереалістично. Там був мемний відосик з цим, з лікарем. Це МКХ, по-моєму, робили. Прикольна тема. Де він, типу, оцінював, чи наскільки це летально, типу? Ні, чисто в рамках промокампанії гри були мемні відео. А, Прибиральник Mortal Kombat, лікар Mortal Kombat. було, пам'ятаю таке. Голосно увімкнули музику Та з головного бляха. меню гри. Я змушений крутити на їхньому стрімі музичку. І цікаво, чи щось прилетить. За те, що я За рестрімлю. музику з меню? Ні, за те, що я рестрімлю їх. Ну мені за Gamescom прилітало. Мені прилетіло теж за Gamescom. Це йшов в червні, ми тоді разом з тобою стрімили. Не пам'ятаю.
Там- Не з Хейдідом, ні, ти стрімив? А я щось. А чекай, чи я з Хідідом стрім. Я вже заплутався, блін. Хейдідом, бо я, по-моєму, з Геймстрітом стрімив. Ага. А, то значить. По-моєму, я значить, не впевнений. Значить, всім одночасно прилетіло. Мишко, привіт. О, до речі, було б круто, щоб Fatal Blow можна було забруталити в кінці. Так, як це було в Віксі, наприклад, в Трайберга, коли ти кидав голову і голова лишалася. Блін, це було прикольно. Додайте трайбергів. Кіборгів. В якомусь третьому комбат-паці будуть. Може. Якщо дуже сильно попросять. Як з Міліною в МК-11. Угу. Ну, музика краща, та. Ніж в 11. Ну, в принципі, аби було щось фоном. В меню непогано. Ну і на цьому Cage Mansion мені дуже прям подобається ця. Я не знаю чого. Типу, вона прям прикольна. Самої арени. Я щось шукав в Телеграмі, і я, коротше, забув, народ. В МКХ X-Ray були безкорисними, ті ж бруталіті не були популярними. Чому? Корисні. Але ну там треба було набивати, і вони за бар забирались всі, а не за окрему поділку, як Fatal Blow зі здоров'ям. Що ж, чи дійде МК-11 до камео? Не розумію. Типу камео, гостьові персонажі камео. А, ти маєш на увазі, типу, гостьових персонажів? Ну тут ж, поки що тут інші. Та я не думаю, що 2 рази будуть одне і те саме, типу, пхати. Нема сенсу. Краще витратити бар на круте комбо, а не на X-Ray. Ну, звісно. Ну, підтримую. Тут Але виглядають вони епічно. Тут питання не в крутому комбо, а типу в ефективності просто, ну. Типу, ти можеш комбо зробити з 1 чи з 2 барами і більше нанести, ніж за весь X-Ray. Тут. Я вже не пам'ятаю, що там точно, як і до чого, але. Як мінімум момент перепочити. Поки Тут- воно йде там Так. півхвилинки. Чисто ти подивишся собі. Ой, я вже не пам'ятаю в МК9 X-Ray. Я так давно в МК9 грав, що прям Вони точно були швидші. Типу там вони. менше Щось ударів. там 2-3 вдари і все та. Угу. А потім додали оцього епіку страшенного. Стрім то святе, господи. Ну, А знаєш, ще, ну, що, так. ще що святе, задонатити стрімеру, це теж як свічку в церкві поставити. Хай пробачать мене всі віруючі люди, які на цьому стрімі. В церкві ж і донати приймають. Не тільки свічку ставлять. Донати на приймають в церкві. на розбудову Це храму. От, на розбудову каналу. Кидайте. Ну, щоб не тільки свічку. Свідки з борщу. Ну добре, такий собі жарт такий. Ай буде. Опа! А це хто? Вони вирішили згадати про Injustice. О, змінили цих коментаторів. Чому така затримка? Швидкий розсинхрон. Вусатий коментатор насинхронив. Може, їх дублюють? Поверх чисто. Це репер, злий репер Зеник. Реінкарнація. О, в нього м'ю на цьому. На підшоті. Прикольно. Це мені здалося, що ти хочеш стати ліжка подивитись. Що значить дублюють? Ні, дублюють в сенсі озвучують поверх.
Типу вони говорять однією мовою, а їх згори англійською. Знаєте, як в цьому в поліцейській академії було отей чувак, що відтворював різні звуки, як він, коли він говорив, я тебе, знаєте, і типу в нього типу з затримкою аля озвучення йшло, як в фільмах при дубляжі. Десь так зараз це виглядає. Always, and it's like, and then you got to worry about the new talent that's coming in. Sure. Like we're at a point in time where now, when it comes to competition and competitive play, where it's not so much like there's too many beginners. Like the beginners are very good off of rip, and then you have to. Думаю, чому в Дискорді в мене показує, що там хтось говорить в якомусь цьому? А то ми з тобою. А хто ж то говорить? Неочікувано. А давайте вже до боїв, боже, скільки можна воду лити? То їхня робота воду лити, поки там чуваки зберуться, підімкнуться. Як вам Injustice, до речі, народ, взагалі? От, типу, мені геймплей, ну, не моє. А, типу, всесвіт... Пофанитись, помешити. Ні, я за Рейдена грав у другому, нормас. Ті ж самі майже прийоми, комбінації, як і в 10. Улюбленою грою була, ніфіга собі. Солідно. А до... Сюжет, ну, в принципі, такий, як і в МК, типу, аби був. In the community for a very, very long time. Oh my gosh. So I think the pool I have should be Titanium Tigers. А мені теж сюжет, типу, бо він, типу, більш по, ну, по коміксах, типу. Ну, я приходив туди за фан-сервісом, грав на Рейдені і Черепахах. На Черепахах я дивмів, а на Рейдені пам'ятав щось там. Я за Жука синього грав. Але я прям дуже... Скорпіон був у першому Injustice. Угу. О, Балу, привіт. Like we got so many throwbacks. What I love about MK1 right now is that we have so many callbacks from like the older players and the newer players coming at it. Like a lot of players that came up, like literally a lot of players that came up during MK11 are going to be playing the MK9. They're like, who are you? Oh, you don't even know. Are you Wingsan? Ми сьогодні типу тільки спостерігаємо і коментуємо. Щось народу поменшало в залі, вам не здається? Розійшлись після бараки з Сайрексом чисто. Або там 2-3 місця, я не можу точно сказати. Типу для гри щось нам не показують. Дуже якось не так виглядає. Тут. Ну, поки перерва була, всі полівали. Пішли їсти якісь чізбургери. Навіть олдбой з Джокером пішли. Пішли їсти хот-доги з геймпасом. Але там оригінально вигадали, там воно було якось випалено, типу, на тісті, таким підгорівшим. Хот до геймпасу. Пішли їсти тортик падона. Бля. А до У нього речі, там ще був обзір на піцу, по-моєму. а знаєте, от цей от Кенши, типу, тут, коротше, я не міг вдуплити, кого він мені нагадує, типу, цей Кенши. Ну, актор. І мені почав TikTok підкидувати, коротше, відоси. Оці є на Ютубі серія, типу, боже, типу, аля не каскадери, а як правильно зараз. Блін, Martial Artist, типу, як це правильно перекладається, коротше, ну, типу, чуваки, типу, і чувихи, які, типу, займаються бойовими мистецтвами. Там були серія відосів по МК-11, типу, повторюють ці їхні мови і так далі. Ну, не дублери, але, типу, то, коротше, Кенши — це один з цих чуваків, типу. Там ще Кітана, по-моєму, і Міліна, відповідно. Це прям, типу, дуже, типу, я офігів з цього факту. Я їв печиво Орео з Xbox, непогано. Окслей там просто розносить рангові. Непогано. Ну, типу, прям, я дуже здивувався, що прям от чувак, типу, був як актор. Типу, його зовнішність, типу, дали Кенші. Я дивився відео, він, типу, ще й в цьому захопленні рухів приймав участь. Ну. Motion capture. Martial Art.
Та-та-та. Там так і говориться, martial arts. Там позаду справа падон сидить. Позаду справа. Щось не встиг зорієнтуватись, де саме. А от знову бісин рогатий. Та що, опять? Рейден і Сайрекс. Кіборги на камео. Окей, а, вони ж звучок скрутили, зараз я піддам чуть-чуть, бо ви там прям майже нічого не чуєте. Раунд. Ой, Джер проти Трайклопса. Уяв. Канада? А той без... прапора немає. Він ніхто. Аби не кацав. Поїхали. Навалює. 44 і чіп демедж. Ой, цей щось Рейден трохи пресить, порівняно з тими, що сьогодні грали. І пішов процес. Ні, брейк. Виліз з кутка чисто. Аби було. Чіп демеджить. Та навіть нема флаулес блоку. Ой, тут пропустив. Для покою перебив по п'ятці йому чи що. Час іти в душ, давай, давай. Куточок і фаталбловом його. Доб'є. В Рейдена 0? Та, стоїть на трикутничку в нього. Капець. Ля. Ля, забрав раунд. Жесть. That was good. That was pure just patience. Like, yes, I'm in a bad situation, but a few right decisions can turn this around, and it all started with that Superman to keep him in the air. Непогано почав. Speaking of the air, comes the missiles. Ах, там просто тичка швидше, ніж в нього стартап з ноги оти вперед. 20 не шагав. Подушнимо, давайте. Типікал мейнер Кенш. Виліз через броню. Ага, і тут наткнувся. Місл. Ракетка. Оу май. Це було довго. Це було дуже несейвово. Ні, та чому? Що ж ти робиш, Шаокан? Перебив? Давай, давай, давай. О, ніфіга собі. Та ну. Шо? Брейканув. Налетів як дурний. Дістав просто. That was like split second, like slow mo. Like I saw that in slow motion as it was happening. Cyrex just helicoptering towards you, and I'm like, is it gonna be Патлблоу fast L2 enough? кружечок. Oh no. But Нормально. that's the thing with Raiden. With just one bar, he can Може людині так швидше, бо ти на різні пальці типу розкидаєш. 44% for having one Але bar, де the тоді fact that блок? you don't have access to breakaway. I'm sorry, to breaker. Це таємниця. Гелікоптер one more time. Ну, мені здається, що це незручно. О, перебив! І ні, не вийшло. Доб'є вже його, я думаю. Ні, перебив. You gotta trade somehow. Right? Зараз і кембекнеться. Та ні. Wait, То I mean, he Налетів. must have А, just чітко як. from that bar. There was like nothing left there. There was nothing Ну, там ж left there. And копійки again, були. in this game, like, yeah, you can flawless block to reduce Витягнув damage, but when you have, канадійський like, Рейден. all these different special moves from Raiden, all these different special moves from Cyrex and the cameo coming in to help you out. Чувак like, it is сміється so просто. hard to keep А прапор track не of all пофіксили. that. Напевно, на те є якісь причини, я кажу. Ну, напевно, не захотів казати, яку країну він представляє, та й все.
Ля, там уже мінус. Ні, оця от Затиснув у куточку, і все. Франції представляє. Нема прапора Outworld. Представляє Франції. А до того ж у нього був прапор, по-моєму, щось технічні шоколапки. Вони ще не грали, мені здається. Хіба? Жоден з них. Тоді не знаю. От переплутав іншого мейнера бісина. Чіп демедж страшенний, ще й відкрив його. Та просто дивись, типу. Там чувак Флавлес морає. буде. Я хотів казати, що буде бруталка, але її не буде. Бруталки не буде, буде Флавлес Вікторі. Це дуже булі, як то кажуть. Вони. Чіп демеджить знову Сайрексом. Ні, чувак просто не знає, як грати проти нього. Він чисто от пробує на лак, типу. Знаєш, грає як чувствує, типу, і не більше. Пальцем в небо і вгадав. Та там в нього ж Не вийшло там. в нього дуже багато всього сейвового, але знову тичка, спешл. І поїхали. Ну, лишив сокирчину, щоб наказувати. Зробити бомбу. Але в нього... Завершити, але не та його. В нього... Ну ж бо... В нього 2 бара, я не знаю, типу. Я не перестрибнув, все, тут гайки. Зазонив. Візьме турік, я не знаю, не люблю предікти. Ля, та там довго, так що ж ти робиш, чоловічку? І на фул комбо. Нарешті 300 демеджу. 313. Оце точно. Але він тут і понаглів, бо мав брейкер. Зараз почнеться мерзотна гра. Ні. Трошки позасирали і досить. Так чисто Чіп демеджить просто. Там багато виходить, потрошки, ого. Ой, гарно. Ля, сам своєю ж ракетою. Friendly Fire. Фаєр. Вгадав оверхед, але не вгадав, як завжди. Поку спешл. Ля, чому він це зробив? Бафав сокиру, був дуже зайнятий. Воу! Лол! Це типу... Це йому просто вийшло, чи що? Він не флавлес блочить оцю херню. Тут Просто є, так трапилось. походу, наскільки я нарахував, тут 2 дирки точно є. Ну, типу, я теж себе не зафлавив блочив, тому що я не шарю, типу, ну, не мав досвіду, як то кажуть. Поки не показали фаворитів, крім Анджаста, ну, так. Когось сильного прям тут ще, крім нього, не було. Лол! Ну, це, типу, чисто блок влітати з цієї штуки. Ух ти! Він ресте... Палив. Ля, все, це гайки. Перейняв ініціативу у нас. Тут треба тільки настрибкою зробити настрибку. А, він не має. Окей, там щось Рейнден задумався. Ну, дуже цікаво ревайнда глянути. Що, Сонік буде тут? Цікаво. Сьогодні встигнемо побачити. Ні, думаю, сьогодні може і не буде, але все може бути. Питання, до котрої годинки це зараз. Прибіжить. Ля. Просто. О, нарешті він почав блокувати. Цю поку. Ля. Ну, я не знаю, це дуже меш. Це дуже комбат ліга, прям дуже сильно.
Yeah, I'm not sure if that's a Це punish прям there. типова комбат-ліга. Yeah, I think he was like trying to let go, maybe. Там Фокс ти полегше, там білизну міняє, якщо Something що. going on there. Breaker does come into play here from Triclops. Подивимось в недільку, що там хто покаже. Фокс Fox Вейрбун. Ну, Шао не зробить повну комбу. Фокс Ай, полагать короля гори. він був готовий до цієї херні. Ні, все, це гайки. He tried to get Sector in the mix there to try something, and then at the very end of Cyrex's helicopter, it like clipped him off the screen. So Ну, але вже not really краще, able to ніж get that спочатку offense було. going. Ну, це точно. Потрохи. Що це було? Просто вилетів. Вилетів. То можна було телепортнутись. Ні, Але не напевно, сейвово. напевно, щоб було не сейвово, бо якось занадто. Він навіть не брейкає, він настільки впевнений, що він може виграти. О, це Може гра. хоче не підсилювати. Оце під... Та він типу Мінус чіп бар. демеджити хоче. Але це дивно. А чому він не... Ось чому він це не дає, я хотів тільки сказати. Все. Дав. Тільки він дропає цю... Боже. Сокиру і зразу інший Шао. В принципі, як і Кеншив, як міняє стійку. Ну, Кенши якось ніби більш вразливий, мені так здається. Ну, зовсім інший персонаж. Ой, гарно в Типу- дирку вліз. Через броню. Хто там ще стійки міняє? Та більше ніхто. Шансун. Ну, типу, Ну, а він стійки. там, він схожий. Ну, в Кенші це ж папет character, типу, ну. Ну, як він ну, так само, як Сокира, вона зникає з часом. Але більш сейвовіше, там треба міняти вручну, а тут вона сама вертається. Це, типу, чуть трошки інші механіки. Ля, не законфермив цю біду. Ой-ой-ой-ой-ой. А, він спеціально не закінчує комбо, щоб потім, типу, підловити. Але в Непогано. нього ще фуловий метр, Все, це гай. але йому він не потрібний більше. Просто з ноги так чисто. Чистий і холодний, кінець душу, неймовірно. Холодний 2-2. і душний. Ну, цікаво зараз глянути. The automatic, the first thought is back ahead, like, okay, I can't get reversed. У себе And it does play a factor, and now it can actually become to fruition. останній бій цієї пари. І тут зараз комба нас 50. Ні. 44 було. І знову чіп демеджем. Ну, взяв Попав. ініціативу відразу, з самісінького початку. Буде флаглес? Думаю, що ні. Буде? Та може бути. Ні, вже не Давай, буде. Все, виривайся. в блок попав, не буде. Так, тепер його черга. Ну, але. Кембекнеться? Ні? Побачу. Думаю, ні, але може бути. Вейкап Ні. на броні, все. Очевидно, що. Так, він прямо не дає йому ініціативу взяти першому. Ну, прям Рейден дуже пресить. Але він і має як. Шао, ну, просто не має з чим таке робити. Він каже, не знаю, чи Шао Кан може забекдешитись. Все. Це Підсилив кінець. і вивів. Ні, це не кінець, він не юзнув Дивно. Сайракса. Але і так переміг. Дивно. Кінчив мечі цілий гуртожиток предків, ну.
цього із Ермака висмоктав. Ой, він грав І на не тільки цьому. предки, ще якісь ці. Оу, Я забув. в нього був цей аркадний цей. Я забув просто, як воно правильно називається. Аркадний стік, не аркадний стік, як воно. О, вже 2,5 тисячі, бомжур. 2,5 тисячі це підписників ти маєш на увазі? We are many you or Batman? Батван? Типа як Бетмен, тільки Батван? Там не бат, там Я просто знаю, ван. You are one, так. Бат це цей во. Міліна Кітана. Та, є таке. Powered by Mountain Dew. Дуже красиво. Чик-чик-чик. Щось він віддав ініціативу і все. Хто приєднався до нас шпигун? Де? Який шпигун? Хто? Де? У нас? В Дискорді, та. А, це Purple. Привіт, а ми тут стрімимо турнір, якщо щось, а не просто звеземо. Буду вдячний. Треба окрему стрім іде. кімнатку. Коментаторська. Треба буде зробити приватну просто кімнату, щоб типу можна було, знаєш, запросити когось. Ну, взагалі-то так, для стрімів робиться окрема кімната, так, і в неї тільки ти можеш тільки по запрошенню потрапити. А, так я ж можу зараз зробити. Просто активність не завжди така велика, тому ми тут. Та, ми не думали, що хтось взагалі зайде. А, дядько Дмитро, зараз я тебе додам. А не знаю як. У Ермака цілий будинок із душами, та гуртожиток. Та я зараз скину тобі запит, перейдемо туди. Гаразд тоді, гарного стріма. Дякую. А, так є А, ну коротше, не виходь тоді. Не виходь же. Лівнув, прийшов, сказав, зробіть і пішов. Це олд прям. Коротше, є приватний, я провтикав, що в мене є приватний канал. Тут в Дискорді. Буде ті тренування дивитись. Які тренування? Я щось прослухав. BDG trains very closely with people like Ninja. BBG Trains. Що? BG. Для страшні в них нікнейми. BDG has always had that competition. However, Butter has also played with people like Ninja, but trains heavily with Unbearable Skill. Unbearable Skill, if you guys do not know, is a very strong MKX player and has some success in MK11 as well. So Butter is one of the, in my opinion, Butter is the underdog in this situation, but А, ви там закидали в цьому. А МК11 is well, тільки тому, що там цар гори працює. Та таке з перемінним успіхом. Чіп-шот. Шаут. Знаю, Фокс надто... Петро Олексійович на турнірі. Зараз будемо дивитися, як треба грати за Джонні Кейджа проти Петра Олексійовича. Порохоботи в чаті є? Веслі Снайпс на фоні. Блейд. Яка футболочка. Красиво, така рожевенька. Мені подобається. Якраз таке не варто брати. Бо вона надто тебе підсвічує, мені здається. Відволікає. Ну, типу, ти прям дуже легко, як таке, recognizable, забув, як це слово правильно. Турнір так турнір. А про Фокса, Фокс надто близько бере до серця шоудаун. Який пресинг, це просто жесть. Це Коста-Ріка проти... Так я знав, що ці порохоботи з Коста-Ріки. Буде брейкати? Не буде. Дарма не брейкнув. Дубки про мене. Ну, Петро бере ініціативи. Ну, так. Ініціатива Петра Порошенка. Та за ініціативи. Бачите, вони всі так грають. Відміняють, та. Відміняють одна тичка нижня і відміна, і потім знову стички. Тут реально не зрак. Цей Дукін ще захватом робив в цей момент. Ну тому що, типу, я сильно сидів в блоці потім.
Типу він відміна захват робив. Ля, ви бачили? Він візибл пішов. Шляпа кунлао внизу, а ти зверху оверхедом налітаєш. Попробуй це заблочити. Диви. Ну не вийшло. І не знає, де він. Хотів тичкою його. Тепер Торіко, Коста-Ріка, я не знаю. Петро інкогніто. Я не пам'ятаю прапорів. Вибачте, не то давно в школі був. Це Джонні просто йде з чату. Виходить. Ну я ж не граю зараз, ми ж коментуємо турнір, альо. Я на ПК граю. Що там? Ага. Давай без цих, Зрос чатик. без реальних імен будемо обходитись ігор. Я радий, що ви про мене пам'ятаєте, але анонімність в інтернеті понад усе. Латиноамериканський Хадоукен. Ніфіга, комбо він 400, застелив. а там за 30 метрів, здається. Ну в нього один лишився, значить за 2. На сонці спекотно, непогано. Непоганий панч з Кейсонг. Ну от і спробуй, ще коли тут... Я не знаю, як проти такого грати, це не чесно. Я такий, бо я за нормальне відношення один до одного, доказують на помилки, не принижують за них. Зараз ще адресу напишу, та напишеш мені мою... Стовблок перемагає, чи майже. А чому? Чому на Він Ю... візибл пішов. А, чекай, стоп, я переплутав Зловив лайфбар. сіточку. Коротше, мене починає крити. Ну, якщо Хадоукен почне оце через Кунлао грати, це буде жопа. Неправда, я не з Франка. Віталька І МК. хайпу набрати. Ля. Він просто відпустив блок і пішов в фул паніш. У мене є своя фірма, в мене є своя форма. Віталька МК. Оце б була б назва каналу нормальна. А не оці якісь Маркуси ваші. So I love that setup there at the end. He doesn't complete the combo. Instead, cancels into the Kung Lao low hat to make sure that he doesn't do anything on that wake up. And I believe Smoke was able to stuff any kind of armor if it was Перебив coming тичкою, that way. але щось пішло не так. All these setups are brand new. I mean, this game Раз is рік заходиш до тебе на стрім, а ти мені не даєш говорити. Я тобі не даю Як він його говорити зустрів ногою. нормально. Я тобі не даю говорити про приватні речі, а все інше можемо говорити. With your back up against the wall, no wiggle room at all, and you just gotta like fearfully poke for your life to get out of here. Це Що за- Порошенко в куту випав. То щось він взагалі дропнув комбу так дивно. А щось Порошенко почав сипатись. Як зоряне сяйво. Алто АВК, на жаль, я. Він так впевнено був, зайшов і щось його, посипали його. Again, the adaptation jumping over, and just like Є I said, Маркус up Файтер, block тоді is є very easy айсбол. to pull off, but also easy to bait out. Через Його не фаєр. Айс. Мейнер Сабзіри, все, знайшовся. Ужас, як чат летить, я не можу. Неконфіденційно трішки. Ton of damage is possible there, so you're Вчишся, як за Джоні грати, та я дивлюсь. going for that up block. Що раз на рік можна спалити щось особисте, най вже буде. Так все, що більш-менш Мало публічне. зробив. Low, the Да. overhead, one of these things Кінець. coming out. I mean, that was Ні, О, це він Now, розійшовся. obviously too much. I think that was a Та, foul. флавлес. I don't think- Жодного Флавлес? вдару не Флавлес? прийняв. Блін, капець. Я якось через чат просто пропускаю тепер. Зараз Джонні віддасть. Не встиг. Ви поняли? Якщо... Блок, проук. А, ось так сейвить. Нормально. Єдиний мінус от в Джоні це хай, типу, і якщо під ним встигнути перегнутись, можна перебити. На тебе форму Як за Кунлао сейвлять, і за Джонні сейвлять, і за Смоука сейвлять. Страшне камео це Кунлао. Все, це гайки. Але це не буде багато демеджу, бо тільки один цей. А, він навіть зберіг метр. Нормально, І нормально пішов. демеджу. Пішов знову інвіз. І вийшов. Ага, А тепер йому гайки, походу. очку та.
Стагери пішли і... У нього немає метра. Та, блін, він сів був з блоком. Схопив її. Все, тепер в куточку. Big Daddy G flawless block that first one. Like there, right there. You have to give him time to breathe or else it's not doing anything. You can still see all this flawless Не вгадав. blocking. It's not doing anything. Те. Це Big Daddy на Порошенко забрав цей раунд. Чисто, знаєш, це як там було в цих пропагандистів руських, ти сахарний король тає. I'm doing all these things. I should be opening you up. You should be panicking. Чи як там вони? Я не пам'ятаю такого, але це- звучить дуже. Ти в цього, я забув навіть як його там. Ну, коротше, не ці, що зараз там зазвичай всюди. Уже такий дуже... Кисельов, о, згадав. Типа він мені на голома нагадує, я намагався згадати просто, як його там звати. Зараз знову флавлес виходить. Що це таке? А, ні, не буде. Дав йому хоч Міксапи, так, трошки. міксапи. Міксап в лоб, так міксап в лоб. Просто. Кібербулінг за кіберініціативи Петра Порошенка відбувся зараз. Okay, gets out of there, but again, Те. he's holding that В'їв. Kung Lao hat so long that even if you get out of there, Дуже, it's like, okay, дуже you still have to прям hold it, лотерейний right? He's персонаж. apply pressure Шоколадний where you're барон. gonna Шоколадний барон тає, це так Шоколадний було. барон. Чи треба таке вигадати? Чи тільки якщо ти з цього, з Дніпра. Не шукай тут знайомих людей. Тут уже всі незнайомі для тебе будуть. Тут уже ціла комуна. Та це, я не знаю, от. Ну, якщо... Це кінець. Problem, no problem at all. Я б Big лівнув Daddy нахер. G advancing in the bracket over Buddha. Все, And, він вийшов. Лол. that was Все, відбувся кібербулінг. it was a very close set in the beginning, but I think Oh my. once- I Нюфаги just- I одні. could not see Та Buddha чіпшот не сидів breaking на away стрімах from майже. that Про що йде мова? mentality where it's like where Big Daddy G was flawless blocking all those things, and he wasn't getting anywhere with it. Like he wasn't poking out of turn. Цікаво подивитися he на wasn't, інших гравців, trying щоб to вони jump, могли he зробити wasn't проти trying to, like, Порошенка. throw Мгм, these от саме crazy проти цього reversal Порошенка. throws in. Цікаво, He як was вони just його like, будуть okay, I'll контрити, бо flawless поки block and що... I'll just wait it out. Ну він дуже страшно відіграв, просто майже флавлеси завжди. Типу просто хизди, типу, що робити? Тільки він бере ініціативу, все ти такі а-а-а. Крутівся чекеру в бой, великий татусь. Капусту стрижу, нема коли дивитись. Стрижи. А я на агронома не вчився. Нічого ти йому не зробиш, що навіть зеля не посадив. I feel like he barely used any other cameo attack, but that low hat really complements Smoke's easy access to overheads. Whether that's just like А вони так і не покіксали ліпсінг. whether he Окей, wants to нормально. keep you, you know, Офіційний турнір перший від НРС. Дартама і in fear Тенто. of that hat, so he goes Майже invisible, and Сенто. Big Daddy G Ой. seemed so natural when he was invisible. Like he wasn't dropping anything. А Big The Daddy low страшний. conversion, the over, yeah, it was good. It was really З мене і так херовий, бо я ж не агроном. Ну що ж ти? Це я його не посадив, тому що карати його міксапи складно. Він завжди... Він пішов в Invisible. Я ж закашлявся. Yeah, I loved it. I loved all of it. You know, and I feel like Smoke was one of those characters that were. I feel like a lot of people are like, oh, the overhead's reactable. You see like this cloud of smoke come out before that. I'm sorry, man. I get opened up Там at в цьому all the time. в МК є скіни такі чисто як з фольги зроблені. That's true. That's even true. That's even truer. Блядь, без 22 ж. Що ми робимо? Ми дивимося, як Порошенко перемагає просто. І ніхто не грає, ми дивимося, як триндять два чувака чисто. І щось собі Відволікають увагу. трендимо. Рекламують якесь питво. Латиноамериканський ходок затащив. It's awesome, man. It's really cool. Опа! to see all Порошенко the- задимів, all the шок, different things. сенсація. Василь Байдак на цьому, на турнірі. Stream if, I am- Чи це Ісус? Yes. In the flesh. In the flesh. Titanium Tigers, who is the high seed in their pool. And let me see where we're at here in
Знаєш, цей, навіть, бля, вибачте, але це буде смішно. Навіть Ісус прийшов на турнір МК1. Що ви на це скажете, атеїсти? Дешева єврейська копія. О, неочікувані персонажі. Зараз подивимось, що вони прямо на них будуть, але думаю, що О, вони... очікувані камео, ну, крім Шуджинка. Це взагалі, бляха. Я дуже рідко бачу, щоб з ним хтось грав десь колись. Я Ну, бачив, окей, по приколу взяти можна помешатись. я бачив його на оцьому якраз цей Ріпс. А ні, він змінив. Він змінив Шуджинка на Джакса. Це було б цікаво глянути, насправді. Отут Ашера непогано досить. На нейтралі гарно грається, цікаво, чи зараз реалізує. Я чув, Скайсон хотів і мейнити, помацати, але щось я бачу, не склалось. О, Ріпс Арена, от. Це, здається, був на Шуджинку. Не законфермив через стрибок і... Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Не дає. А пропустив чисто. Дуже гарно. Але не зробив вперед, назад вперед двійку. Я бачу це на Кунглао чисто страшні грають. А дивися, це дуже просто... жорстко. Ти просто впихаєш десь кунлао, типу, і все. Все, це кінець. Ні, не встиг. Пересидів. Ну, це було ясно, що Камбеку таке не буде. буде. Міліна це вже, типу, чисто по потребі я мушу. Ля, довго. І на фул комбо вилізе. Не брейкне? А, непогано. О, поки я туди-сюди, а тут уже... А тут вже нема Комбо. Ашери. Непогано, дуже навіть непогано. Ну це раунд швидше за все з Рейденом. Ні. Don't press after you Так. block that yellow projectile. She is plus a billion А. after that Так, yellow кінець. projectile on block. Майже The повні шкали, mind ну game типу. is you gotta interrupt the Аж Ну, не як повно. на мене, оце Рейден з Джаксом, це просто ідеально, щоб робити велику комбу. Ну або рестендити, типу, ну, робити, типу, ну, знаєш, от це коли він б'є по землі. Ага. Sniped out of the sky. Ух ти, він гарно це. Лол. Залетів так. І на вихід. Ось, ось вона комба. Ух ти! Це було розумно. У відповідь на те, що Рейден може цю штуку зробити. Oh, he reacted to that. Ля. Бухтила криком Сіндал. Just trying to punish. Yeah. Блін, він зреактив на оверхет оцей перестрибку, непогано. Коліночку. Ну, але аж стронг. Наш капелюх відпав. Ну, вона дуже стронг, я хз. You can leave it there to get that easy pressure to come in, and as we just saw there at the end, it can also serve as an anti-air. Just hold it when you think they're going to jump. If they jump in on you, keep holding it. You get an easy combo conversion right after. І Jax, get out of here. Kung Lao's a little bit Ля. quicker than you. попався. Коротше, віримо Скайсонгу, будемо дивитися, як він на Ашлі буде грати. He was trying to go for a whip Аби punish. ще полагодили цього короля гори, Wake up взагалі б Superman, ідеально add a було б. dodge. Ну, типу, Ашери просто таймінги чуть не такі, типу, важко звикнути до неї. Ну, мені було, я пробував трошки в цій тренуванні. Ля. Респектфул. Страшний зонінг. А І це сейв, навіть не те, щоб в зоні. Кунглао. Та, типу, навіть не знаєш, що сказати на це. Воно зонить. Це засирання, блін, просто. Ну, Ля, це він як з реактором. проджектайл меч. Це начіпить зараз. Все. Ну, Капелюх звісно. знизу, сама згори і все. Та, тут без шансів. Easy peasy, air to airs, instant jump kicks. I mean, even though the health Ля, was low, це оверхед по факту був, kept походу. it calm and flawless. Що? This game Ай, up in 15. ліцензія якась. Insurance.
За 15 хвилин щось там трапиться. Та, запізно відпустив, але це жорстко, дуже жорстко. Небагато зашвидко відпускає капелюха. У них пробна версія МК. Не зарядали. Цей турнір закінчиться за 15 хвилин, у них немає ліцензії. Ля, що це за відміна була? Нафіга він відмінив? Не видав страшної Та куди? комби. Все, йому смерть. Капелюха кине зараз все. Ну та. Пробна версія МК, нормально. Ну типу дають як блогерам. Це дурня все одно. А на що купувати, якщо незери дають? To stay out of that situation, you're trying to stay out of anywhere where you're forced to block more than one thing. So not really much Dumas could have worked with there at the end. Ля, він взагалі не респектить Рейдена, просто накидає цієї херні. Ля, а що це було? І це була обрізана версія комби. Типу він не діставав, чи що виходить? Дуже дивненько. Дуже дивний бій насправді. Престенд і вверх, і є повна комба. 382, ось вам і нема сильних персонажів. О, броню наткнувся, але Не летів. тут завжди треба стояти в блоці, майже якщо вейкапить Ашра. Дуже важко вгадати. Не попало в археном. На стрибки. Ну ще за неї не так часто грають, то її не дуже знають. Ні, на вищих рангах більше грають. Я і на турнірах, типу, оцих, по типу Ріпс Арена бачив часто і відносно. Ну, відносно. Типу більшість грає на таких персонажах. Можна сказати, класичних для МК. Перестрибнув випадково. До речі, як вам стрибків в цьому МК? Мені дуже спочатку було незвично, що в червні на стрес-тесті це прям було дуже якось... Я завжди перестрибував людей після 11. Ну, це що? Він просто мешить. І? А може і забере. Забере раунд. Джаксом схопив все, кінець. Буде кумедно, якщо Рейден, коротше, за той. То одно йому доведеться ще як мінімум двічі перемогти потім. Ну, типу, якщо він зараз адаптується, це буде дуже цікаво. Брейк. But then commit to it. Don't tell me you got commitment issues too. That had to be missed input, but no punish. МК, адаптуйся, імпровізуй, виживай. Ля, підловив. Але щось пішло не так. Не вгадав. Так. Він забирає бій. Ням. От дуже подобається. Fatal Blow прям дуже круте. Ну, саме по анімації. That one little hit was enough. He had a little bit more than 30%, but did have access to that fatal blow, making it nice and easy. Tigers. Дуже сильна Ашра, насправді, прям. Впевнена, я б сказав. Він доволі небезпечно налітає так. Так, і конферм. Брейк. Вів. Пічками. Туди-сюди. Хто кого відкриє? Знову Ля, це засирання. просто...
Та на нейтралі це така грязюка, але вона працює. А не в той бік капелюшок поїхав. Ля, і ніхто нікого не... Ух ти, це красиво. Це гайки. Гарна спроба, але... Didn't need a punish, just needed you to not block in that scenario. Air to air Superman. Лол. Просто бій броні. Фокс питає, а ми є в топових кланах. Кейсонг каже, борщі рейрю. А це вже стає класикою помаленьку на каналі. Він не робить блок зовсім цей. Думкаст. Думаск. Боже. Зараз вже більш-менш така рівніша гра. Щось він... Щось не те він Джаксом зробив дійсно. Ля, попався. Він знову починає засирати. Ля, він не повірив. Віддав. Кінець. Це було сильно. Це дуже сильно було, насправді. I got punished. Oh, he's gonna throw me. I got punished. And on the third attempt, he kept saying, "Oh, he's gonna throw me," and it was the right decision. That's what won Tigers the game there. So you gotta give it to him for sticking it out. Yes, you have to. Get the shoulder shrug. Tigers is gonna advance on in that bracket. And guys, remember, you can look at the bracket yourselves and get an update on everything that's going on as well. We got plenty of matches going on off stream as well as on. But the replay. Дивні повтори. Да, прям чисто коли добивав, чувак. Не було часу змонтажити. Тут Хтось дроп. сидить, записує, що потім на повторі увімкнути. Олдбой повернувся. You're gonna die. Oh my gosh. Raiden with Jax. You're holding 50. Ну тут так телепортнувся. Ну, типу, він швидко, ну, встиг телепортнутися, але цей прям зреагував моментально тичкою. You know, that first combo, they just use the Jax, don't spend any real meter. You know, use fake cameo meter that regenerates. And then make them break, and then the next time I open them up, that's when it's gonna hurt. Coming up next on stream, we have Scar with a C. I don't think we have to differentiate that anymore, do we? Oh yeah, Scar with the K, otherwise known The as way, Scar. you know, I always say the way Scar number Texas one. and then Scar California. Okay, that's the best way to do it. But this is Scar from Texas. Scar from Texas. Not from Seattle though. It's going to be up. Going. А, це якийсь інший Скар, бо я думаю, якийсь знайомий мій. Smoke is actually ridiculous. Yeah. Каже, не Скар з Каліфорнії, я такий, ок. So I'm very interested to see what he puts to the table. However, you guys know Scar, your Combo Breaker 2019 champion, as well as a very strong Kenshi. Very strong Kenshi in this game. Scar's roots go all the way back to the Mortal Kombat 9 days. Scar Ridiculous Smoke. Pretty much the only competitive Scarlet in the Mortal Kombat 9 scene. You know, took a little break during Injustice 1, like a lot of people did. Yes. Came back for MKX. Тобто не ніндзя кіла Demo з Sonya Ліва, pretty much on дуже the map. схожий. Oh, he got that character nerfed. Yes. Якщо мене пам'ять не підводить, як він виглядає. Yeah, Demo Sonya is not that bad. And then they played Scar and they're like, actually... I take that back. Why did y'all give this the okay? What is negative edge? Так, я ж кажу, що типу Скар і Скар, типу. And then Scar Вони отут- Ніндзя заховався continuing the в onslaught in стелсі. Injustice 2. He was on Echo Fox along with Sonic Fox and А, Theo. це який on a ранг? great team. 8-й? Had an incredible performance. А as там a же pro римська Injustice ця Pro Series Grand Finals, циферка. 2017, 2018. And, you know, you can never really count a player like Scar out. Not really big in terms of like the Тобто ще online один ранг. tournaments. Oh yeah. Фоксу And again, лишилось. Tento, like we started this theme of, you know, the new school Ля, зараз online будуть player versus the old school душніли offline player. грають. And this is folding out right here in І front of us. Смоук Scar, проти you Кенші, це don't- цікаво. there's І no кіборги, one ну нічого who's нового. more of a veteran than this player. Yes. Ну, зазвичай беруть або Сабзіро, або Фрост на цього, на Кенш. Мені цікаво подивитись.
5 хвилин лишилось. Я хочу подивитись, як зараз вилетить гра, це буде цікаво. Did you read it? I, Там I'm- буде I'm a екран. little scared Придбайте of that. гру, ваша пробна It версія said suspending закінчилась. in 5 minutes. Зараз Let's техпідтримка, make sure. Приватбанк You don't want that вступає в suspension гру. 5 minutes Зараз after заходять в the PS reset, Store, so, купують гру. Дзвонять на цей Combo. Just kidding. Алло, дублуна. Ед, продовжуй, будь ласка, нам сесію. So it looks like we might А have там? to again, we're just taking precautions. там We don't Street Fighter want на any- фоні we wanna keep the грають. integrity of the tournament. So big Так. shout-outs to, Окремий турнір you по know, Street state Fighter. Да, fans там who are Street catching Fighter that right гасять. away. You know, you don't want Походу, я просто that. з Ангієва Just впізнав. imagine an incredible Ото set десь там that Sonic gets Fox тусується. ruined by something. So that's why we have the people in these positions to make sure that, you know, we're all Там ще smooth є sailing. 10-й ранг для запаяних. When they're making this ECT happen, honestly. And yes, like we don't want any hiccups when it comes to the system. It really pains, you know, when you're chilling, you're watching the set, and then someone controller goes off. Ну or someone і in the що crowd буде? throwing their controller by accident. Щось буде, не буде? It happens, so we just try to make sure that. Купують гру і дзвонять Еду Буду, щоб продовжив. And these players are definitely going to be. На електронну пошту приходить їм ключ, вони його I saw активовують. Wayne playing Sonic in Yes. casuals last night, Tell and me. they were doing a great job against the rain. Really? Really holding their own. I feel like Sonic's making a lot of noise about that rain. It's a character. It's a character, but Обговорюють very bold Соніка, claims were Сонік made Фокса і Рейна. by not just for that character, but like tons of characters in just the span of a month. So like, is Rain really that good? We're gonna find out. I feel like only because like within the span of the month, you know, people was kind of write off characters immediately. Ну, because давайте they- вже you don't щось. dig deep into the Показуйте. show. Like a lot of characters, like you know, Liu Kang, Baraka. Такі технічні шоколадки, що Такі бідні просто гру не змогли придбати на турнір. Mountain Dew не придбали гру. А який там призовий фонд? 5? Ні, не 5. 500. Do you think it's Поїхали. more of a response to all the instant downplay? Yes, and it's too much downplay, guys. We gotta learn. Look. I mean, look, I get it. This is real match. Ooh. Are we going into it? No, this is like, what? This is button check. Real match. I mean, I don't usually see a lot of. Я reversals. думав, Цікавий That's a little Кенші. bit personal, I'm not gonna lie. Oh yeah. I think this is a real match. We're on the. No. Ні, це не матч. Ага, Remember this Тестують. classic when they do the button check with, you know, when they really get into Who it. needs Ну the так і reversal треба. back throw? I mean, Who needs the reversal back the throw? sword. Монітор полапали. Like it was definitely. Від легенди про 11-12 ранг для Там МКХ. сисадмін бігає. But yeah, the downplaying I feel like is a very natural thing in a game where the developers Погнали, are давайте listening вже. very closely Показуйте свої. to, you know, balance suggestions. So I don't blame people for Ну я бачив, downplaying. типу, сіткою ловлять, і тоді духа викликають. Don't complain, guys. Just go to- Починають душнити. You're gonna Але find з чим out. вона конектиться, я не You're знаю. gonna be a better player Це for it. теж мені. Опа! А зонінг тут не Hey, instant, the cold shoulder afterwards. The bomb assist? Бабах. гарно. Like, never seen someone just say, hey, you know what, Cyrek, I'm gonna need you to self-destruct real quick. Ой, Yeah, I was gonna say, заблочив. the bomb assist is usually, like, great in the corner, Бля, прям- Бля, він like, просто hard так knockdown, духа like, викликав. like, Небезпечний. more, Він прям you know, знав, hard типу. knockdown, but a very plus knockdown, and you wanna Ах, take more все, тут pressure. невидимість просто не дає. Not sure, but right now, Scar's going for a ride. Speaking of the corner, we are here. I love that. People don't use second Ні. flamethrower enough in the corner because it's Порвав. automatic reset. Нічого собі. Terrible situation. Yeah, do you know how plus it is? I mean, it's got to be plus enough to keep pressing Перебив afterwards, прям to в повітрі, от not give І you все в access to куточку. armor and як back і out of казав that. Але нема. Фокслайт. Because you don't need to Нема wake чим, up нема- with нема special чим. moves anymore. Like you can do it just by blocking, you know, or in the middle of strings you do have access to your armor moves. Не встиг. Immediately got shut Дуже down. ризиковано And I thought насправді. that was very Це, smart це of прямо Wade ж to занадто. put it Немає on- чим to сейвити put a виклик save духа. button through Sento, keep it making contact with Kenshi to not put himself in any real danger. And this is also another thing when it comes to the Kenshi matchup. I'm starting to notice a lot more people. Who А, you know what? так I можна. can hit Не Sento дістав. and knock them down. Yeah. People are starting to do that a lot more. Starting to throw out those Але down- перебив. А, Oh телепорт не дає. the other side, there's no team over there. I don't Це know why просто, you це use- жесть. I was gonna say, where did the sword go? And then the sword came back. The sword's still here. Nowhere. Oh, the rocket just- Бля, so much там coverage. чисто ракета сейвить від любої фігні.
Yeah, so that's the player you were thinking about when you were suggesting. Ну та дивно. Cameo, and I'm seeing it here, especially because that smoke move on block normally is unsafe. Підбив, але той But затримав Sensor вейкап keeping і its back все. means, hey, that's a free way for me to get in. Взяв Я- сектора, але я не розумію, він його якось не юзає так, як треба. Щось він Кенші не заходить. Сайракса ти мав на увазі. А, та, Сайракс. Last breath. По смоуки з Last breath сектором. coming Ну вони into вдвох play на here. кіборгах. Та-та-та, будуть казати перед стрімом. Там Гоморі трошки краще. I'm not sure Не знаю, about як там that. минулий I раз feel було. like that was a tough position to be in. Yes, it was. And especially when you're going against the character as movement versus Щось там відбувається на фоні, але нам не показали. Не дістає, не дістає. Ля, це просто... Це, це варте варте поваги від... Ну, так. Тому що, типу, він прям дуже сильно блокує. І тут сейвить просто постійно сектором. Смоук. Не дістає. Капець. Він доволі нестандартно грає. Він нас... Це дуже швидко. Ну, але, типу, Там 24. немає чим себе сейвити, щоб... В принципі, він все одно встигає викликати духа, але це йому нічим не допомагає. Є, ну, нема. Буде пресинг. Куточок веде, але в нього дуже прикольний телепортик. Перекидка. Ну, тільки Сенто падає, все, тут гайки. Та ну, він не дає просто заюзати Сенто і все. Ну, хз, Пресингу не буде. чого, я не знаю чого через Сайракса, чесно, не розумію. Типу, в нього нема часу, щоб... Ну це хіба сіткою ловити, але з його фіг зловиш. Так фіг зловиш, бо тому що тобі треба сітка не вискакує під час того, як ти на шляху до половини комби, типу, наприклад. Ну та. Фрост чи з Сабзіро можна заморозити під час того. Бля, він просто чіпить. Все. Це кінець. Нічого він не зробить проти Порошенка. Жах. Який жах. А подивимось, кого з ким поставлять в шоудауні. А може змінить камео? А ну. Та, ну там це варто. I think it's just a testament to how the movement of Smoke, like how he can just be wherever he needs to be, whenever. Я взагалі думав, персонажа поміняє. Ні, тут треба міняти камео, мені здається, бо по-іншому. Ну він так поїхав просто по всіх персонажах. Думаю, що? Думає. Go loud. I would go loud. Lao Goro is, I feel like, is very decent in this matchup simply because Armor go Burr and he can have a good time. Дуже поради і цінні від цього. Та ну. А ну, просто він взяв Та передишку. може щось може видасть, але дуже сумнівно. Хизує. Я би не давав. Ой. Та, там рекавер довгий. Він не встигає нічого просто зробити і все. Дуже швидкий смоук. Так питання в тому, що він сейвить всі свої ракетами. For this final game, essentially, just to kind of close it out and just try to break. Непоганий демондроп був, але... Є?
Yeah, and I think Scar picked up on that. Oh my God, Введе can we його get в Sento куточок. sandwich? Can we get a Sento Ні. sandwich? Перебив. Іде, іде. Чіп демедж. Да, телепортнувся. Все. Like every time that Scar gets a second, he says, "No, I'm not. Just take Sento out. Your uncle's not gonna do anything, okay? Перебив. Get the answers out of here." Він Good check перебив there. на... Doesn't let him get away with that. That is negative. Yeah. Good neutral jump here coming out of Scar. And we're gonna get a nice combo Ні. from Cyrex. Дроп. A nice combo І from пішла Cyrex. комба. пішов Повна. пресинг. Невже, невже це буде... Ooh, 418. Нічого собі. Lots of pressure here. Are we gonna see a dirty overhead coming into play? Yes. Є, пішло. Страшний чіп демедж посилив духа. Так, це гайки. This is what На he чіп needs to демеджі do. виїхав. Sento has to come out, and I know Майже. it's Ну, a нарешті. lot easier said than done. Хоч один раунд. It's very tough to play when Sento comes out. Все, тут... Oh my, he almost got a full combo from that conversion. Gets through. Oh, Rock Where is he? there. I don't Where even is know. he? He was Бляха. blocking. He was scared. I was Де scared. він He дівся saw просто? this fuzzy block. He was going up and down. I don't know if overhead or low coming. All I know is that he's on his way. But like he also like didn't even want to hit down one either. Like he was terrified. 379. Kenji's cameo meter coming down to absolutely nothing. І- The smoke і teleports ракетка does оця get blocked, прилітає. but not being able to get punished because of that sector missile coming off of that breaker, Проснувся, але coming off щось- those 3 bars. Super expensive. Він зараз без Scary right now. цього. Scar is Sento-less. He doesn't have Sento at all. All he has is a sword and he's blind. Був би How бар, does he можна even було б see? Oh, that's an up block. ще Punish духа does a lot of викликати. damage with this throw. Але Так. це теж не сейвово дуже. Punish. Wait a second. Scar. А, Oh, that's все. pretty chill. Зачіпить. Wayne number one Ну, is без going to шансів. take it over Scar with the smoke and sector. The two ninjas teaming up. Where's your motivation? My goodness. Щось I прям mean, we were seeing поламаний. a lot of signs of life coming out of Scar. Так, there. нерв And смоук, when he started баф challenging Кенші. things a little bit more, the neutral jumps that came out at the, in that second last round. Там все просто, він собі led сейвить into ракетами, that onslaught with телепорти, і ти Sento. фіг щось And зробиш. it's tough, man. Like even the greatest players have a tough time. Це when гарний Sento смоук. pressure Ну і is непоганий той, real, що Sento камео pressure Кунлао is юзав. on you. Там взагалі страшний. But I Та й can't тут sugarcoat it, man. моцний. Way number one, full control that whole set. Like we're not sweating it at all. It literally was just that one round that Scar got. А, and те, that що was відміни it. безкоштовні, That's the це restand дуже there дивна that херня. you pointed out. I want to see more sector players using that because I feel like that's І вони very через підсилення underappreciated. проклікуються, але чомусь забрали в нього, типу. Воно задумувалось як, типу, що мало б їсти один бар. Але чомусь зробили його безкоштовним. Дуже дивно. Uncle's gonna be on the knee the entire match as he's doing right there, and I'm not doing letting you do anything else on offense. Yeah. My goodness, Wayne. That was And good it's showing. and it's it was Правильно also використовував great сектора. Sento management Ну, by а Wayne. Кеншін Not трошки дивно necessarily like використовував the bar of Сайрекса. Sento, which is, you know, doubles as your cameo, but also Не just вгадав. kind of like Там в where останній Sento момент, is at останній what дан point, крутилка в what другий buttons are бік gonna його go кинула і through все. Sento, and then also keep that, you know, that momentum to make contact, to make sure I'm not getting punished for this, making sure those buttons Та are ось вам safe, мідерявий making смок sure проти that they're at least covered Кенші. by Ну тут sector. сектор все That сейвив was просто. Тут full не matchup було from шансів Wayne навіть. number one. Like it was definitely where that's when we Ну, talk зараз about, це, like, the по cameo, крайній like, мірі, that так was a moment виглядає. where I want Scar to pick a different cameo in this case, like to try. It's obvious that Відміна не Cyrex is сейвова. doing Ну там треба so реактити good, сильно. but you're not getting much utilization out of it. That I feel like Yeah. Sub-Zero, like we just talked about, Sub-Zero negating that negating the missiles. Запустили цей, Зараз буде перерва, походу. Бляха, задовбали. That could have played a factor. Вже б, знаєш, хотілося це легенько завершити і піти It спати. could have Бо been a Там huge цей change in momentum. Люкан наче I mean, maybe співає that's You have not really- destroyed world. And I feel like in this game you can't. I feel like you have to. Мені the здається, whole непоганий community, був like, без нього evolves. репер. Like, you have to play multiple characters, at least different cameos Yes. for certain matchups. І Куди I спати? just feel like you could not hold smoke down. There's no Ну, каже, reason. куди спати. And like even with that Cyrex Фокс. helicopter, Фокс you know, when you Лейт. see Cyrex helicopter accompanied Блін, by мені завтра на Raiden, you're роботу. like, man, this is broke. І Like, this is doing a післязавтра. ton of chip damage. But I didn't see any of that in that last set. I didn't see. So like, I don't think that's the move with Kenshi. It's not the move with Kenshi, but we're going to see more of that on the way. Just in the big guys, we're going to take a small Може, і little лопух. break, but don't Хто you ж його worry. знає? MK1 Pro Competition ECT Що ж first ти, stop Фокс? is going to be back with you soon. Що, перерва? Destroy. You have destroyed.
Чисто два Мені трейлери. ця фраза снитися буде. Чисто трейлери дивимось. Одне і те ж саме причому. Ой, мені нагадало, це один момент, як я стрімив Horror Game Fest, і там 6 годин і в перебивках чуваки якусь кринжу постійно крутили по колу. Це капець. Ну це дуже схоже, типу, одне і те саме по колу постійно. Типу, 2-3 хвилинки показують щось новеньке, і потім одне і те ж саме, одне і те ж саме. Такий жах. А що, не жах? Ти вже сам цей трейлер стільки разів бачив, що типу, мені вже це просто. Коли вже дадуть помацати цього омнімена? Хайплять страшенно. Показали б зразу цей таймер, Угу. скільки чекати, а то подивіться рекламу перед тим, як подивитися таймер. На 500 карта, звісно, загальний призовий. Нічого так. І при цьому не куплена гра, а в Незерів випросена. Ой, досить мацати омніменів. Та ти бачив, які в нього вуса? Давайте так. Рекламу живчика хочу. Колись ми зробимо турніри, там буде спонсор живчик. Well back, right soon. 2 хвилини, не так вже й багато. А, ну і на секунду відскочу. Уже вертаюсь. Я б запропонував, типу, самим щось помешити, але тут не так багато часу. Тест Your Might — це, типу, якість цього напою. Типу, випий і виживи. А ви, до речі, навіжені, люди. 12 глядачів, 2 година ночі. Ну, прикольний цей саунд. Вони його підняли на всю цю. Непогано. Я бачу, як мінімум, Foxlate не спить, він рубає в МК і фоном тут щось написує. Колись ми зробимо турнір на Джонні Кейджах, де моделька пляшечки, яку йому кидають в віннер-позі з живчиком. А там цей же ж є, на Самсунгах будемо грати, і там є пряма анімація. Я себе забайтити не буду давати більше. Я хотів покликати тебе щось пофайтити, щоб ти мене познищував, хто перемагав. Мій улюблений живчик із з лимоном. Але не встигнемо. Бо я бачу ти цього з Міліном. Я бачу ти з цим, з Гоморі намагався сконектитись, пофайтитись. З Мілімоном. Коли кросплей зроблять, як думаєте? Через роки 2. Чому Skysong частіше робить жарти про Міліну, ніж Фокстрот? Питання. Skysong. Це життя, напевно. Де жарти про Лімей? Так він же ж каже, що Ашеру буде. Ну, поки ж мейнить Лімей. Ну, поки то поки. Що там, ага, пару секундочок. Я більше не буду себе давати на майт. Ну, а що не так? Що тобі не подобається стрім, чи що? Чи як? Чи що? Gentlemen, ladies and gentlemen, fans and combatants, welcome back. This is East Coast Throwdown Welcome back. 2023, the first stop on the pro competition. Why do you come? I'm Darth Arma, joined by Там the щось one and знов only включили Sento. випадково, чув? We got a great match coming up for you Та, guys. зараз We ще have один трейлер, Her подивіться, versus будь ласка. Big Daddy G. I saw you shaking
when they told us we were getting Кейсонга that match. проблема з зубами. Таркат в подарунок. Sure. And this is BDG's demon. Really? Gurr Давайте, actually давайте, sent him BGD. to at Evo this year. Okay, I can see that. Big It's Daddy been- G. honestly, I Ось know this is чого a big він match for живчик G, п'є. because Я this щось is упустив цю past that сюжетну match of лінію G, yes, про this is живчик. definitely one of G's demons. And he was definitely told me that he was worried Від about this match Таркату. before. So we're gonna see what he О, brings to the table. Порошенко This is the знову first time we've seen з Garrus. нами. Oh my God, this is Garrus. Garrus. Yes. Not as overwhelming as he was in MK11. Рідко його видно. Не дуже часто. Але те, що бачив, це то страшне. Обмін капелюхами. А, це цей його, Big Daddy, Смоук. Зараз буде. Та все. Смерть Герреса в прямому етері. Good back throw to go for the throw mix. And Gurr trying to get something going here, but just getting mixed up overheads, lows, the throws, all of it just taking him for a ride. Він дуже сейвить цим капелюхом, це просто щось шалене. Oh, wait a second. No way this Але, happened, right? ну, зараз буде страшна комба від Герреса. Нема. Нема. Зрада. Ні, це програш. Зараз один телепорт і шляп і телепорт. Ні, нема. І без телепорта чисто. Просто Він був забрав. настільки впевнений в капелюсі, що навіть не телепортувався. А в цього теж кюнлав. Ну, Okay, we got no in the bracket wise. Я I якось не believe let's помітив. see who's going out to the winner side, the top 64 in the pool. все, So тут we're до gonna see what побачення. happens with this, but what I'm seeing right now is this man G mixing Це while що invisible, було? but Gurr with the rewind time. I didn't even know he Думаю, had цей three турнір quads. потрібен, щоб продати більше копій Mortal Kombat, і не більше. Full string. І отої води з геймпасом. Так. No, we did the break. Oh, he gets the final punch to launch. That was actually so smart. I would not have even thought that through. Hits him with the power непогано. driver. Ridiculous. Oh no, he got Ой, не baited. зміг. Gee, how do you know? How do you know? There's no way. Another big launch. Гер-ас. Мені більше подобається, як штучний інтелект змусили говорити голосом Нітари і озвучувати імена персонажів. І вона на ньому гей-рас. Гейрас, та-та-та. Окслайд, який аналіз? Вони, в них ці, боже, кіберкотлети грали ще з бета-тесту, блін, мали свої копії ігор. Про що ти говориш? Аналіз в них давно була інфа, дуже давно. So we're about to see Gurr getting some words of encouragement back. Coach Steve. Big shouts to Coach Steve. His coach is Coach Steve. Oh yeah. Типу те, що Фуджин топ-1 в МК-11 тільки в останній рік розкрили. То всяке може бути. Ну, поки додумаються. Oh my God. Тож вхопили одного персонажа і мейнять. А є такі, що міняють. Закидання капелюхами. Джентльмени просто в чаті. Hey, Льо, we got the backstory він now, man. вискочив з Backstory is what цього. made the FGC з special. телепорта. Мірор матчі. You see him just smoke dash right through that Kung Lao hat? I mean, he's so aware of what's going on in front of him. Так, ініціатива в руках не Порошенка. Check right here, right Поки now. що. And the hats are coming in. Oh, he's. Oh, wait a second. Ло, Оце сейвова I need to штука. understand Garrus. I Прикольно. don't even know це what- було розумно з капелюхом. Прям дуже. Did he tell him to go back Залишив and за turn? собою. You're right, you're right, you're right. He told him, he said, Gurr, just turn up. Let's go. No punish on that, but the big jump and the hat was still there for coverage. Like, Yeah, it's so crazy how like Ooh. the hat Підловив. can't combo off of it if you're still recovering from І something дуже-дуже else, довга so, like, you пока can't нижня. overcommit to things В and Гарреса expect to get a прям ton off of капець. that hat. But that low hat is just so Але good, so гарно, you're, like, розвів. constantly in control and Це constantly була putting your цитата opponent Соніка, in він казав, fear. що вони Right now, аналіз Big Daddy роблять D тільки завдяки going інфі for від the кіберкотлет. biggest ride through Ми time. бачимо. Не так сильно за ним Takes that слідкую, comeback. але Ніхера собі! It doesn't. It doesn't end. Герас робить комбу на... Ні. it was 500 Просто damage бачив в when he sets Ютубі, this там up. чувак на 800 подібним чином комбу вибив, і без батлбловів, без нічого чисто. Ніфіга собі. I want to know I what love it. Steve whispered Неочікувано in his Герас бере. Did he really tell him to turn up true? Бере цей Because бій. that's exactly what we just seen. That's what we saw. Play by play. You guys saw it. Gurr just decided to turn it all on. Goodness, more hats being on display. Обмінюються капелюхами. Hey, you
Заходить, сер, мій капелюх, сер, мій капелюх. І тоді починається гра. Що це було таке? Я не знаю. Страшне з цим Герасом, з керуванням часу, це взагалі. Ляп підловив. I didn't know he had that much pushback on Garrison's down four, because it's definitely going to outspace anything he would have did afterwards. Ля, як це швидко. І що це таке? Can't react to Дуже it, все he's good. швидко. No. And guess what? I rewind time. Перенісся, телепортнувся, зупинив час. Double low into another hat. Step down four, so good. Another overhead. Ну, дуже гарно тримається Герас. The reactions. He's everywhere, but it doesn't matter Ох, where таки you are. перебив. I'm gonna armor through it. I don't care if you're going for low. I don't care if you're going for overhead. It's gonna hit. I wonder if that was back to overhead because Ти зчитав смоука, все. Ух ти ж. Сантьяйро. I think if he goes to fadeaway kills, not О, законектив. Ну тут точно не доб'є. It's very close. I wanna say he's alive. Ну що, рахунок комби не збився. Але прям буде зараз напружено. Зараз будуть капелюхи летіти, дивіться, предікти. I mean, it was pretty close. Oh my. He killed himself. He killed himself by throwing himself onto the It was low both because I hat. think he was trying to time it so he could go over the hat. But then again, I think because he goes back He when goes at the back, edge, so he's gonna get smacked either way. Yeah. I like the attempt. Yeah, it was tough. I mean, it's not your Та jumping таки is not перебиває, fast тичкує. enough to stop Як не anything. And крути. that's really where Kung Lao's hat just so good. Sometimes you just gotta. Ух ти ж. Hats being on deck. Ну, непоганий чіп демедж. Hats came on the Капець, ця шляпа відновлюється швидко, це ж жах. Just refusing to do anything back. No command grabs coming in, but wait a second, more hats against the other side. The down one on the other side. Не встиг зреактити на блок. More hats. And that was a Все. punish. Oh, Ні, no, it's нема fine, it's fine, панішу. man. You got enough time to jump in on that one. Oh, clips, that was the Олександра, я думаю, Сабзіро пустили під нерв, бо він був на бета-тесті і побачили, що на ньому витворяють різні гравці. Ля, звісно, він вилазить звідти. Nice up block. Oh, what could do big damage. See ya. Right. Це скільки? 2 бари воно коштує? So many kicks. I mean, it's a little slow on the startup, but like you said, super plus, so you gotta keep respecting it. Ну прям знає матчап, ну, дуже гарно Герас. Hats on hats on hats. Реагує на... Who's making these hats? How does he keep getting back? They just fly right back. They just teleport right back. Перебив капелюхля. Все, та тут в час просто треба. Flawless blocking again. We saw a little bit of that from Big Daddy G. Не встигне. Streetwise time. I'm outta here. Це капець. What is this move, bro? It is so. Look, it's insurance. It's Втік insurance. чисто. If you're getting opened up, get out of there. You don't have breaker, that's okay. We call it hourglass insurance. Це оцей годинник сейвить його. And this is the headquarters. Типу він переноситься. Бо я не мацав так сильно Герас. Я б взагалі не мацав Гераса. Якщо чат може підказати, Ні, ну буде пару дуже боїв добре. я чисто мешив, але не так, щоб вчити прямо. Wait, wait, wait. Where's he? What side is he on? Боже, це Where's he це going? вообще якийсь топ-аніме, блін. Out of here. I know G is slightly annoyed. He has to Utterly be. slightly He has to annoyed. be. There's Це no way дуже, that's gonna дуже get under your skin. розумна херня. I feel like the SpongeBob. Тепер беремо Міліну, у якої трихає, і беремо Кунлао. Я хочу це побачити. Вчи. No, I think because he didn't have like a huge life deficit. Бля, майже він його підбив, чуть не вистачило. Gur's not sweating it. Watch out for the Kung Lao hat. Watch out for the overhead. How are you going to block both of them? It doesn't help the fact Це that you can't see one of them. ініціатива в руках It's Порошенка, so але це ще не кінець. Ой, з Поки що Хайві ні. залетів. Ну, збрейканув. Капелюхана. Я Капелюхом. чисто підрізав. Had enough of the rewind time. You see him shaking his head. He said, "Yeah, yeah, yeah. I'm sick of the clocks, okay?" Я трошки буду тихше говорити, бо, бля, мене вже всі сплять, та якось трохи воно зажорстко. Так би волав, але вже півтретє, майже. Gur, not someone you want to sleep on. At all. Gur, you know, huge improvements in terms of like when the game first came out to the most recent MKNJ. You know, if you look at both events, one 3 days, the game was 3 days old, the other one was a month old. Gur made huge strides, went from getting 9th to, I believe, getting 2nd or 3rd place at the most recent one. So, you know, Gur's been putting in that work. Definitely. Gur's been putting in that work. Але дуже сильний Герас, як на мене. Так, Соніка засік. Скайсонг засік Соніка. Засік. А я не побачив. Being a little bit more passive, backing off at the start of the round. That's why I want to see more command grabs coming in because he's been BDG is actually been Ах, не встиг.
2-1 на користь Порошенка. Але але його опонент вже трохи адаптувався, трохи вивчив мув стайл. Прийшов на дебати, так скажемо, не з порожніми руками. В руках ніж. Бляха, це ж буквально косплей на Порошенка, він навіть з ножем. А так, з грибочками. Непогано на цьому на бекдеші. Забрав. He did it. He did it. Gert coming out here on top, trying to tie up this set. Big Daddy G, little shook right now. Ой-ой-ой. Мілюхами просто. І він візі був. Жах. Це інвіз, це щось з чимось насправді, я хз, що тут сказати. I'll see you later. Оце пері в нього є? Чи це просто верхній блок такий, так виглядає? Звичайний блок так виглядає. Give me the flip. Give me the flip. You're scared of this Та low то hat. Here більшість comes the проблем overhead тільки на flip. ПК, якщо чесно. Block of the low and the overhead, but he doesn't continue. І вихід на фул комбо. Ні, він ще мав цю штуку. За 1 барч це безкоштовний телепорт. Я не побачив. 1 бар точно в нього з'їло. Тільки за що? Я не на цей не встигаю помітити, дуже швидка гра. Є, знову має. Коротше, Герас тут набагато прикольніший, ніж в 11-ці. В 11 він якийсь дуже топорний, скажімо. Тут прямо пододавали йому стільки різних приколів. Таке було! На 190 така маленька комбо. І все. І в Battle це кінець. Законектив там. Так, це раунд за Big Daddy G. А це останній. Забрав гру. ПК-юзери, як завжди, переможці. Ну, незери робили під консолі, а Q-локи портували її на ПК. Ну, напортували, бляха. Згадаємо УМК 11 читаків. Так уже і для першої є, я думаю. Мирного рішення не буде. Його й нема. Ля, пішов. А це не остання, ля. А, це зараз... Ну, типу як, не останнє. Я пішов читати чатик, а тут ще одна. Ля, що він творить? Ні, не зачіпав. Камбек зараз буде, там крапельки здоров'я. Ну він без фатлблоу буде важко. This is crazy. He got 3 bars to work with here. I mean, but is he going to do anything? No, he's getting stuffed. He's getting stuffed. Stuffed again. And the pop off again. Ніфіга собі. BDG. I don't need none of this. I have my 4 Це страшне and I have my просто. specials. That is going to be it. 3-1 for BDG. Once again, he promised it to me. The last breath mechanic coming into play. Не різав його. Блін, прям йому аплодують. Капець, як Нікола. Латиноамериканський Латиноамериканський Хадукен. Що ви бачите перед собою, це скарб. Це скарб, дійсно. Тут ти бачиш, не дарма його мейнить Хадукен. Дуже, дуже жорстко. Що ви бачите перед собою, це кембек. Камбек. Also a bad idea, too little too late. I think he was thinking about the breaker too much, and Big Daddy G just one step ahead of him the entire way through that entire sequence. It was actually ridiculous. It was really... О, вже і я побачив. Там вже розходяться. Panic mode. Повставали. Так ніби зараз ще одна перерва має бути, знаєш. G made the very smart call with the 4-3 because he so knew he was like, I know there's multiple hits. Некто взагалі видалив стрім з собою. А, з тобою. Це хто? Я вже забув, хто це. Panicked in D, and he's going to take it. And like I said, that pop, you Некто. saw that pop off. That meant a lot to him. The girl has been a demon for him. Yeah. And that he was able to overcome that is huge. Але тут прям капець лайфліт був в нього високий, ну, відносно великий. І він все ж таки не витерпів.
Ось, conquering дивіться, something який within лайфліт. himself. You know, because it's very easy to fall into that rut, and this is the comeback that we're talking about, the throw, and where Gur kind of just panicked here. Fatal blow again. No way that's gonna. You're not gonna. Краще You're було not gonna pull anyone вейкапитись. there. And then in that situation, I guess, you know, down ones are punishable. All Gur had to do in that situation, block that down one, punish that down one, and he would have won. All he had to do in that situation was just block, and he didn't. Ну, And Герес it's дуже tough, розумно man. It's грав. tough to be in that scenario. It's stressful Хто because такий like, ваш цей especially, you know, Нектор? the pressure's on this Про first кого йде competition. мова? Like even veteran players like Gert. Sure. Like it gets tough in that moment. You like, oh my gosh, I'm about to get comeback on, and it's the worst. Like, I'm sorry. If you see .10 health and then they get a hit, the first thing that's gonna be playing in your head is that guy thing. You don't want to hear that guy thing in your head. It goes to everything, but you don't want to hear You it. don't want to hear it, especially when it's happening to you. And that's what ended up happening to Gert. Unfortunately, he's definitely going to be a highlight reel on Twitter later. Та я сподіваюся, це зараз закінчиться It's за півгодини. it's a rough. It's rough, but you know what? That's what the game is. Everybody's subject to that. And when you're playing at a high level, Ще кілька боїв, походу, сьогодні. Ну, типу, я Аби б- без перерви, бо перерва кринжова. I don't feel like it's the last time we'll Дуже. see Gert. No, definitely not. That was for winners, so he can still, you know, I believe he does advance out of losers, but we do have to see that bracket. You guys can follow the bracket along at home. If you go to start.gg/ECT23, you guys can see this bracket along with all the other games here at East Coast Throwdown to kind of see who lost to who. Стрімер and, you know, руський, kind of який мамок wonder любить. what paths are going to be І хто з них? created for your favorite And players. there's so many paths going on right Speaking now. of favorite players, up А, next це on той, the з ким ти screen, we грав. have King Gambler. I want to give a big shout out to King Gambler's family who's Yes. watching the stream right Shout now. out to Mama Gambles. That's Mama right. Gambles. Big love Ah, to the все, whole все, Gambler зрос. family. They're coming up next on stream. Going against Cal Comment. Yeah. Cal Comment. I want to say they play loud. I feel like I've seen this name before, but Could be. don't quote me on anything, guys. I'm That's the all right. number one person you never quote because I truly don't know what's going on. I just talk about this thing. So King Gambler, when did he come onto the scene? Late Injustice 2, a little bit Yeah, of. he was in MKX because I played his brood mother Okay, Deborah. you did. But like Injustice 2, when he started like making a name, you know, Yeah. definitely started putting himself out here. But then late MK11 popped off cleanly. Yeah, late MK11. I mean, he was always there, though. Yes. You know what I mean? And I loved. I want to say like early MK11, Gambler was playing like Ще one of два the бої. Scarlet players. And then Nightwolf came out, and then he was one of the only Nightwolf players. And then he was just like, I'm just going to be a degenerate and play. На Release борщ the shackles. образився. Sub-Zero. Ще на що? Pick a Do top it. tier, y'all. Може на Pick a Міліна top- образився, я Stop не it. знаю. Stop coming. Гаморі, I don't так wanna be able нахера to- I don't wanna готуватися, hear it. щоб що? Pick a top tier, Ну, типу, just сильно dominate. краще ти You don't have to не deal with почнеш BS. грати. There you It's a go. great thing to do. Pick А, a top Ну, якщо tier. тренуватись, ну Famous трошечки, да? King Та можна Gambler, навчитись цього. Ну, але, really- типу, детокс теж Yes, треба like you робити said, від the end МК. of MK11, От everywhere. бачите, All сьогодні, these наприклад, online я не events, граю, типу, чисто. Top amazing. 8 at Evo. Top 8 at Evo Сидимо собі placement, тут, yeah, I was чилимо. just gonna say that. And, Так, you know, King just Блін, really ну я Gambler. сьогодні в for пару the боїв у лігу competition. заходив, то таке. And you Я love навіть to не see that in вмикав these young сьогодні guys. You love взагалі. to see that in these new Але я players. такий, то я сам давно не грав. Ну, то як з вами, клацав та і все. And that's what Gambler is Деколи doing. треба прям, Cal типу, Comment, дати собі you відпочити, guys might бо not know him, but hey, he can best show some things on мені вже right той now. МК починає Remember, like снитись, this, якщо like, чесно. it's so many hidden killers that we just don't Якщо talk about. покажуть ще один We need трейлер to- Omnімена, де because, буде like, Люкан game цю can початкову have фразу more казати toxicity You have and destroyed other world. people Вона try. мені снитись Like, теж even буде. other games I've noticed have been trying it, like, your Razos. От якби я у цього Like, Кунлао, типу, like, замейнив як like, камео, тоді like, би there's було been so прикольно, many але за other 2 players дні, that's типу, been я trying за to один stand день навіть out. не встигну. We're going to see more tech found and more new faces, and that's what I love. Зайшов в Steam, It's глянути all апдейти на about МК, growth. а It's тут all about летять getting апдейти на bigger, Lords of the stronger, Fallen, яку more теж things кілоки and more портували. Чому вони не opportunities, патчать for МК, these бляха? players. Чому? Скільки So, you know, від часу патчу? Let's, 3 тижні let's вже support десь. everything we can, 2. whether it's on a huge scale, Ну, одна small ж та сама scale, студія, бляха. online scale, like just get out there and show some love Заплатили за for the people за that МК, you за guys портування appreciate. і This is все. really awesome to see all of Де this тут come to подивитись fruition, all of патчі? this come together. It's a beautiful sight. It's a beautiful sight. Players, I'm pretty sure they're getting their buttons checked, you know, just warming the fingers up. Hey, one thing you know, Arma, it's Tell getting me. cold outside. I don't like playing with cold fingers. That is No? like the #1 worst thing to do. Like I feel like I can't drop. I'll drop every single combo known to mankind. It's terrible for me. Like, Gotta get in there and warm up. gotta get the hand warmers or like something because it'd be terrible. Like I be feel like I be. Бажаю running in стріму slow motion. еротичних снів I з want to say, боку. I want to say I remember Hayate. Оновлено 2 жовтня Back in the останній day. раз.
back in the Injustice 2 days. And that man's from Canada. Yeah, he has to make sure those hand warmers out there. Та, майже місяць. Еротичних снів з Alright. вовком. Сподіваюсь, він мене Looks не like we're буде. highlighting Johnny Не він Cage мене. and Raiden. Oh, Lord have mercy. Oh boy. Cyrex, you Мені ready? достатньо ВМК. Гачі смоук. Ready for Cyrex, ready for Ні, ну типу Helicopter реально, типу, Irony. дуже сильних типу Man, смовків, це helicopter- буквально, helicopter- типу, helicopter тільки parry. Хадукін, бо, 101. бо це Хадукін. Let's do it. Oh, Buns are being impressed, but wait a second, this man Та can't- правильного морі, хочеться Yeah. детокс. I love seeing that perfect movement. О, there. без звуку чисто було. Dashing and, Загубили you know, десь really звук. utilizing that to its full potential. Amplifying to get a little bit more damage. Нікнейми, and звісно, forcing геніальні. that break. Ну це не знаю, ні, ну мається на увазі, щоб я That is not зустрічав, a ну, trade that you блін. wanna take and builds up the height too. He got Бляха, яка that ця time. довга сітка, це Too жесть. much time. Man, he can make you a Мені дуже seven. подобається So, це, коли хтось там back, go кричить back to «Фініш your мі, man, Джонні», down це the просто pool, якийсь change the капець. sunglasses on the duck that's in the pool, and then continue to come. Як щось не виходить, то вони ще й фукають. Two bars, yes, Та-та-та-та-та. sir. Kill, but my goodness, putting Cal Comet in a very tough position. No Не встиг відновитись Really Сайрекс wake в нього. up to kind of try to mess with the timing there, but that safe jump is just too good from Johnny Cage. man. Oh, out of there though. Yeah, we're out of there. No corner for Що us, саме but тут? look, Johnny Cage doesn't have enough for a breaker. Ні, and- так дає, але ну що ж ти за день-два типу зробиш? Oh boy. He could've went right into Він the face дропнув with the kill, комбо. but he didn't. Now you giving Gambles a chance. Ля, Shot там to the Пока electric встигає field. I don't перебити have цей that. I got a спешл. backstory for you. Hold that tree. Yeah, just so panicked and so worried about the chip damage that you kind of oversee that throw. Вони coming. знову двох Wasn't на ready to Сайрексах. attack, wasn't ready to duck. Ні, то ті Yeah. були на Сайрексу і на секторі, а це два Сайрекса. До того було два Кунлау щось. Chip damage gets opened up by that overhead, but it doesn't lead into too much. Просто нема більше інших, знаєш, камео в цій грі. There's something about getting hit by that Ніхто не overhead грає and з hitting that Суджінку, ball. нікому він не потрібен. Ну, типу, якщо треба поговорити про баланс в цій грі, то ух ти, не встиг. A's in the corner. No. Тепер він без Pushing him камео. away a little bit Ага. farther. Gambler with a flawless block there at the end to try to just get as much advantage. Бля, вони так гарно рухаються, оце навчитись рухатись, як, наприклад, Кейдж, це прям, я не знаю. Це відміни. Oh, oh my God, that was it. Але нема, не було цього Сайрекса. Gets the corner positioning. That's fine. Хапив його і все. Goes right into it. Зараз чіп Бля, демеджі. що ж відпустив? Yeah, Зловив. wait a second. Does it get shimmed? The parry was so Є, пішло. beautiful. Not gonna kill, but man, look at this damage. Yeah, tons of damage. А чо не here. натканий кіл? Is that a lie? What did you say? Підкинули, Did you say продовжує. not gonna kill? A lot of, yeah. So Got- if you gotta could kill. flawless block anywhere in that sequence, whether that was flawless blocking Johnny Cage, Тут or такі flawless blocking гара кіл, Cyrex типу when he тут comes in, нема таких. you're not surviving that chip Yeah, damage. you're not. Flawless blocking is, I'm telling you guys, it's key to fighting Cyrex. Otherwise, you would Скайсон грає зараз, ля. Yeah, От that's навчитись some really перебивати interesting на tech стрибку, on це точно Twitter треба. for Cyrex versus Cyrex, where you can dash in on Raiden and Пішов making на фул kind of комбо. negating the Cyrex Ні. altogether with your own Cyrex. Ти ж But пишеш it's very specific, мені, very я граю із defined. Корпом, з There's Кайсон. a Ось. lot to Я- uncover in this. А хто? Це ж не я написав, ну. I think Randall messed up the flawless block right there towards the end, but he could have got a big punish because there was no Cyrex at all, and that's А, right there. наказав Right цим. there. 8 frames being that shadow kick, by the way. Why? Normally that cell storm is when you amplify it, На super 242, safe, but так Johnny Cage's трошечки. shadow kick just fast Ну він enough. там не відміняв Cyrex Сайрекса, save, good flawless щоб block лишити, я from так Gambler. розумію, його для пресингу. Yeah, minimize Ось. that, minimize Для... everything you А, can. присів під All Сайрекса. the defensive options. І наловив чіп демеджу. Нема бару, щоб підкинути. І не вейкапить. Down, more electricity, and that's Це. gonna be a big punish. You didn't have Ні. Cyrex to assist you, but you got Cyrex Я for that їй breaker. щось завтикав, Yeah, I що. guess he was just kind of, you know, maybe he thought like, oh, he thinks I'm not going to go for it because I don't have Cyrex, but I'm going to go for it anyway. Все. Wrong move here. Fatal blow. Це Yes. кінець. Going to connect perfectly. Cyrex coming in with the assist, and Johnny Cage going to finish it out. That first round going to Gambler. It's the no. Listen. З камео з Корпом ми про камео, коли ви казали, що тут в грі тільки одне камео. Я зрозумів. А знімай гайди на всіх потроху. Ти ж не тільки на міліні вмієш. Потрошку, сам розбирайся і людей вчи. That was Блін, there. гарно Chance to пересидів. maybe bait something out, but Gambler not biting at all. Gambler keeping the composure completely solid here. Backing off, not trying to commit to anything too crazy.
І в куточок. Буде викап, Was не буде. Gambler just going close to the corner so that he could throw him into the corner? І дроп. Брейкер, очікувано, очікувано. Ловив Not the сіточкою, net you want все. to be trapped in. Not the net you want to be trapped in here. Пастці. Пастка Кейджа. Клітка. Все. Це можна... Ага, На в куті ще 307. одна. На 377. Зніміть гайд, як запустити ЦГ. Ну там можна в трьох зайти, якщо одночасно клікнути. Можна, в принципі, зазняти гайд і набрати кілька переглядів. Для тих, у кого проблеми теж. Так, Барака Сайракс зараз. Та бляха, ну ви серйозно. У мене немає слів просто. Зараз буде засирати баракою. просто. МК Ліга повертається. Він тут підловлює дуже легко цим. І... Ой, ну це... Це паніш. Один полом замінив іншим, ну. Ой. Пробує вгадати. Пробує наказати на віфі, але щось не блокує ніхера. Туди-сюди, туди-сюди. І зловив, що й там гелікоптера накрутив на... Небагато, 374. Трошки, але все одно. Потрошки. 100 гривень, що він блок. Зараз ініціативу забирає Кейдж. І все. А може і ні. Там як він так втік. можна! Капець. Це було красиво. Жорстко втік просто через періце. Слабкий барака забийте 100 гривень, що він лох. Це... І там саме через дещо цей він виліз. Наскільки я розумію. А хоча? Барака 60% одним метром в кутку. Ну, барака зламаний. Ну і Рейден теж не дуже. Ну зараз. Не дуже по балансу. Хто кого? Давай, Кейдж. Попався. Не попався. Дуже красиво вилітає. Ля, це просто... Через пері просто вискакує. Класно. Ну. Все. А, хотів казати, бруталка буде. Нема, блін. Завтикую, що тут нема бруталки. Гоморі, якби я все А пам'ятав... могли ж типу зробити, щоб вони на своїх аккаунтах ще й грали? Десь таке було. Чи то тільки по онлайну. Ах, я здую. У мене вже мозок Не не працює пам'ятаю. в тій годині. Тут сама гра зроблена для кутка. Чому арени, по-твоєму, такі короткі? The way that panned out, I think that should be in winners finals of their pool. I'm gonna kind of double check there. Again, you guys can follow along at home. A lot of great stuff to see in those brackets. If you guys want to see what you might have missed or could anticipate to see on stream, definitely going to be looking Ще there. один, да? And again, Бій. huge shout outs to Mountain Dew for this instant replay. Камео Ісуса. Гоморі, я дуже багато всього забуваю, ви що? Бляха, хто нарізав повтори? Я не можу. Ну оце непогано, добре. Але якби я нарізав повтори, я б туди влупив, як він шикарно втік через пері. Sometimes it's a dark. It's all a movie. It's all make believe. О, нарізали. Каже, це Ісус каже, що пофіксить. Вірим. Вірю, я повірив.
17 людей, я вас вітаю, але чому ви не спите в цій годині? І чи заблоковано в мене? Oh, he has four. He has four. It's 2 up and winners and two down Yes, losers. Yeah, yeah. yeah. В кінці прийшов Джокер і Олдбой. Погані організатори змусили найкращих друзів сражатись. Я вже погано читаю, так що й тут написано суржиком. Був би він дійсно Ісус, вже б давно собі вене полустив. Що? Прополоскав, тут він не Скарлет. Вже Титаніум зараз Can she do in the ring? має рознести. Oh, like if he, I mean, I feel like when I see Tigers... Цей серіал зняли від творців «Хлопаків», там де ця головна героїня чисто аб'юзить сили такі самі, як у Скарлет. Це нормально. Бачив трейлер тільки. Та таке. Я поняв, там де дирка є, типу. One raid in Cyrex is the same as the next raid in Yes, Cyrex. definitely so. Типу, коли він так... But we're going to see what the character choices are. And if this is a button check, I don't know. We're gonna find out pretty soon. Look at King in the front. Треба і рухатись DX medal. вміти нормально, а не оце, то що в комбат-лізі ми там... Like, I swear, like, he just knows the cues sometimes. There's something about that guy. He's looking. Melina, ooh. He's Ісус любить всіх, але не баланс в МК. Ісус не любить бараку. Ісус не любить МК-плеєрів. Бо Ісус МК1 це Ед Бун. Ну ясно, бо там стартап не дозволить туди влізти. Я розумію, що посилене. Big love to Soulmare. I got to meet him in Combo Break, I believe. Nice. Yeah, he was a combo breaker that 1 year. Давайте вже, господи. Yeah, so Jer representing all the OGs, all the veteran players who can just pick up a great Типу character вживчик and Фокс. say, Ти що ж? yeah, I know when to push buttons. I know when to throw. Хлопаки, I а know ви when to теж, block. ну, I без got this. 15 No, seriously, третє. Jer super Не спимо, fundamentally хочемо solid. стрімів, дивимось You can never турніри, miss а по донатах що? Я не зрос. Це що? Це зрада? That's what Чи you це get. перемога? That's what you get when you put in the time. You get those fundamentals, you know, locked Я, into блядь, your завтра на body. роботі You get хера не those буду locked робити, into просто буду ходити по магазину, щоб було. Time in practice. What's with Titanium Tigers lacking Madam Bo's T-shop? He just like messing it up, huh? Рейден. Перезрада. Madam on something. Зрада в А, квадраті. це ж цей Рейден, що з цим. Yeah. I was gonna just point that out. The І screen нахабна assist, Аша. I feel like it's like a, I don't want to call it О, autopilot, тут but I Рейден feel щось like it's one of наказувати those почав. assists where you're just like, you know, let me see if my opponent can deal with it. Перезрада. It's very Саріна good на in the турнірі. hands of Asha. So, you know, the trick really to that boomerang, you block the first А one, хто dump the забороняв second Саріну? one, and then just try to get a little punish in, whatever you can, whether that's a Ooh. Superman, whether that's, you know, a down two, depending on the space. Це смерть. This could be He's dead, yeah. Super dead. Так. Super dead here. Uber dead. Yeah, Jer not getting enough to. Аша build тут that дуже breaker, нахабно but if he грає. did build that breaker in that Пантера. little sliver he had left, I don't think it would have been worth it to, you know, spend those 3 bars to. Це ж still- Ісус Пантерою підписаний. Чи Ісус з Канади просто. Ісус, це канадський Ісус. It was so good with Asha. good pick from pretty much almost like really a quarter of the stream. Just Третя поправка. and all these plus frames. Yeah, little mistiming, a little miscalculation there with that spacing. Типу, бо має швидкий зоні. Make her pay for it. Оксатіно закинув доната. Фоксатіно Лайтовенко 20, я не зрос. Я ще не програв ставку. Гарний байт на донат. Трер-тер-тер-тер-тер-тер. That was like Гарний байт на донат. Тер-тер-тер-тер-тер-тер. Брейкер не юзає, щоб що? Щоб вейкап? Урве захват і пропускає. Oh, went toward too early. I like that down to just Ло- get all о, of it через- at that moment and get out the corner. Як дуже нахабно. Дуже воно Мечем оці- махає просто. Це її здонінг, вона прям... Ну це проджектайл прямо. Це дуже грязюка, але воно працює гарно. З Саріною. Ти прям не даєш розслабитись. Ісус би не грав за демона, тож він Рейден. Дякую за донат, Фокс. Jared doesn't care why. He was switching the corner. He sees something. I don't think you do too well under pressure. За двох демониць.
І та чисто, от я типу сьогодні вже роздумав, чисто в теорії плюс 15к на ютубах, типу стріми плюс відоси в місяць, все, до побачення, робота, я вийшов з цього чату. Але, ну, такого ж нема. Балу мені не буде кожен місяць кидати 10 тисяч. Коли Олдбой там казав, що, типу, кидайте мені $500 в місяць, я не буду працювати, буду вам відоси знімати. Ну, 500 це багато. В нього аудиторія тоді більша була. В нього Накидали? 30 тисяч в нього було десь уже. Я не пам'ятаю, це було дуже давно. Ну, я просто десь вже тоді якраз залітав на український ютуб і з усіма знайомився, знаєш. О, Я дякую. Олдбоя дивився стріми, а не відео. Непогано. Дякую, Скисон. Потім він якось перевзувся в цього. У відео творця із стрімера. А я вже застав, коли він прям вже оце відео більше, типу, фігачив. Ля, цей проджектайл таку зону, типу, дії має прям високу, скажімо так. Ля, відміни цікаві. А від нього не втечеш. Перебафнулась на темний бік. Ситхи в чаті. Старий хлопчик. А воно тепер ще й понизу б'є, коли, а вже все, баф закінчився. Угу, але це не зупинило. Просто дуже впевнено. Я чесно, я не знаю, яка там фреймдата. Там оця тичка, типу, на нейтралі, типу, ти походу в нулі виходиш, як мінімум. Що там, мульт вийшов новий МКшний? Там з Ашрою і Кейджем. Коли озвучка буде, панове? Через Там рік? англійською тільки, через рік українською. Скільки вони Snowblind? Ну я, коротше, за день подивився до того, як озвучка з'явилась. А, я пам'ятаю, ти казав. Аби так знову не було. Ну чисто кайф. От перший і третій мульт кайфи. Перший, та, дуже прикольний. От другий це якась така, ну, непонятна штука. Ля, та він там в броню стільки з'їв дамагу, що жесть. Хоче кинути тичку, але... Yeah, like right as he was landing, so like it didn't. I heard the scream. I heard the scream too. Yeah. It definitely sounded like Sindel was on the screen for a split second. I got kind of Дуже нахабно грає проти Рейдена просто. Mortal Kombat 11. Бо не дає, типу, Рейдена цей... Yeah, so see, that's the thing that a lot of Як його? players and characters have trouble. Ля. 12 гривень долетіло. Проджектайл цей дуже він тут старий донизу покривається, так він і далеко летить. Ваш фікс ліктор 12, чому сума 2698. Ну хто не докинув 2 гривням. Непогано Шкода наче вам, б демеджу. а мені не подобається оця 8. Вона як якась карлика. This is the opportunity to shine. And he makes Дякую, Фокслай. something happen. Фікслік. Okay, the overhead. It's gonna do it again. No. Ой, тут Cyrex щось... keeping him safe. no uplock, but just be sad. Ой-ой-ой. Because with the low, it's Все, just темп like, не може впіймати і віддав. do it, yo, jerk. Весь раунд. Stand composed. Right under. Scary stuff. That's a real quick big jump, but no, nothing after. Але кидає по одному бумерангу. Cover so А тепер всі. Ну, типу, чисто прощупував, походу. Там рекавер швидкий. Ля. Ну, оцей, типу, телепорт її посилений, це просто щось з чимось. That's it. We're here. That's okay. А, то отут Вони багато не роблять, ну, типу, комбінації не виводить, сидить, засирає цим проджектайлом просто. But that forward, I believe that's forward 3. ну так логічніше, типу. Blocks them. Ну і перемагає.
You know, and then blocking is the better situation. If you Це get флавлес, ніфіга, там чувак теж. Я вже прям пливу через броню і не може її розкрити ніяк. Ля, в дирку так влізла. І? make this happen, please, sir. Все. Ні! Це кінець! Влізла назад. Там цей, анімація починалася її телепорту. Дряб-дряб, от і перемогла. Не I перемогла. mean, again, Дряб-дряб you це gotta не throw тара. those obscure, like, Я не you know, я не out of розумію. nowhere plays. Like, Titanium Tiger Ця гра is неї чисто там про тік-тік. тік демедж. methodical. You know what I mean? Like, he doesn't want to Та Саріно не дає, бо yeah, дуже he's doing швидкі some crazy проджектайли. stuff, like, you know, doing the projectile over and over again, but, you know, Типу, he ну, just kept thinking, Ашері okay, I точно can find this явно fake. No? Okay, I can треба find this тримати fake. нейтрал. Дякую, брата. Дякую. Дякую за підтримку. Та все дякую за донати, все спокойтесь, дякую. Занадто забайте. А от і комбо. Ваш фікс ліктор На 90 393. тепер і 90 потрібно. Йо. Ну я не розумію. Маркусу навіть байти не потрібні, його цифри роблять це за нього. Оці ваші циферки. Ці ваші циферки. Як починає пливти аж щось. Тут дуже... Намагається засирати. Та, тут треба трошки, може, в комби пограти, ну. The cancel not committing to something, but this time it is getting punished, forcing that break. 30 секунд. Якщо вдасться закомбити, дуже боїться. І цей чекає Ти часу. просто, типу, присідає такий, типу. Flawless. And he's okay with just flawless blocking and getting nothing for it. Like, I'll minimize that chip. Намагається And look, there's only 10. підловити. Ля. Це капець. Забрав. Oh gosh. Oh, Та просто God, перестає the adjustments here from працювати Jeremy, seeing it техніка live right засирання. before us. Don't count the man out. Ось, Oh, ось воно. he knew it was gonna Просто win. вшарив, It just як wasn't цього the right уникати і button. все. Ну і плюс Ашера не робить цей флawless блок на оцю крутилку. Yeah, and I think he was also like, Tigers was like armored Все. through that string a Отут. lot, so I think he was trying to bait that out. Гарно. Так, 46. Є. Оверхед. Оверхед тут такий швидкий, що я просто хизи. Ну, це просто жесть, тичка. І демеджить просто. Зараз знову буде ця херня. Добре, що не вейкапив. Це просто Ля, вліз. Yeah, Це You жахіття. know, he's, oh gosh. Oh А gosh, там he є could've ця. gone for it, the Мгм. breakaway. Even if he popped the fatal blow, Дякую. he was Скайсонг still 28 able за to те, break що не that. вмію рахувати посмішка. Флawless блок. Бляха, з цим демеджем просто одне і те саме. Бля. Ну працює, чого не повторювати. Ай, токсичний. Це просто жахіття якесь, а не гра. Early games, like, sure, just bringing it back. Little disrespectful move here at the end, going with the fatal blow. Дякую за донатський сил. I mean, is that the thing too? Ісус Like, камбечить. forcing yourself to get more Зараз time? як на третій день, так само на третю гру він зараз робить Just камбек. trying to figure it out. I mean, I don't know, man. Those were some grueling moments. Дуже for символічно sure. буде. He came out clutch and on top. А in Сонік both of them. Фокс I feel чисто like з ніндзя-кілою пішов. Лол, що? were a lot more total Кенші on their side Сайрекс, than they were on бляха. ours. Tigers won those games, complete rollover. Jared, Ну добре, oh, he подивимось, barely що got це him on буде the skin of таке. his teeth. Та хер його знає щось. Кинув демонів. Двох демониць кинув на призволяще. Same duo coming out of, А, він Scar пішов в блок. early on the stream. But let's see what Titanium Tigers can do with this. Але Ой, непогано. дроп. Oh no, I don't like that, but that's okay. перебив. Sector sandwich, it's all good.
Двічка з двох боків. І поїхав. Ніфігово. Просто Набрався мотивейшену. нерв чіпа тільки за бабки. Не встиг. Хай-я-я. Він встиг, він просто перебив дух трохи. Все, дух знов. Не встиг, не пропав камео, блін, це просто жесть. Камео дуже душніє. Душ, все. Я подумав, я лівай, розбирайся сам. Підловив. Гала, гала. Let that poke, get rid of him. Poke him. You know, and I don't think the approach was to. I mean, I guess he got on the other side, and that's fine. Підловив, ой, And блін. that's totally in his favor. Дуже грамотний чувак He грає. has a little bit more than 40% of Типу тут damage. адаптейшена в Рейдана немає і Oh все. man, oh man. Не I доб'є. don't know, man. Доб'є. Dead? Доб'є. No my God, he died. It literally came down to the wire. Я Він просто хірію. зловив на тому, що той не звик грати проти Кенші. Тата, це гра контрпіка, так. Had to Так, be. так, так. Hey, it's on by default, so it had to be. Привчив до Ашри і взяв Кенші. Those buttons. Is going to fall to Titanium Tigers. Titanium Tigers thugging out the reverse 3-0 and switch to the Kenshi to overtake the Vic. Oh my God. Best of You know 3. what was- Ну, типа, I think ну, best of what 5, типу, played та, a але big, a role я in щось that туплю. matchup. Я вже просто The more matches he got with дуже Astra, you сонний. could see how much more comfortable he was getting. So, smart move by Titanium Прям, Tigers. типу, to just, і like, чувак не встиг навіть адаптуватись throw до it all Кенші. on Ну, Kenshi. You know what I mean? Like, що з ним this робить, isn't gonna be a куди? situation where I have to go through another 3 out of 5. I just need one game, and every time it was the game out of the gate, I rolled Натискати over Jerd. кнопку So яку? yeah, let's switch it up. І зразу пішов меш. I expect to see some more Jer. Тут четвірку маєш на увазі? You can just tell he knows the stuff. Like he almost made that reverse 3-0 happen. Та ні, це щось якась теорія. Треба дивитись відоси. Ну, типу, в 11-му ж теж так було, що треба було нажимати кнопку в удар, і це не відображалося спочатку, типу, на релізі цього не було, типу, прям графічно показано. Вони потім додавали з патчами, коли під ХП там був цей щиток і черепок, який ламався. You know, Тому the best with each representative character, you know, as long as you've got those connections, you've got those resources, you want to play against the best Raiden or one of the best Raidens. Механіка Альтак 4, мені подобається ця механіка. Хіба мені здається, що на релізі не показувалось. А той Sony Fox був? Не було. Буде наступного разу, Це напевно. буде коли там, післязавтра, я так розумію. А скільки в них буде цих пулів? Скайсонг треба, щоб закинув в чат. Але в спонсорський чат, тому що ну, я просто загублюсь в нашому чаті. В нашому чаті настільки активно деколи обговорення йдуть, що я просто проїбуся. Задротіко 17 стрімеру на поспати. О, дякую стрімеру на поспати, неймовірно. Дякую за донат. Хоч трошечки. О, все закинув. Ні, завтра ще є продовження. Ну, то завтра буде стрім. Очікуйте. That really killed. Oh my goodness. It was I'm like telling right you, it there. was close. It was close. 45 is up here. 40, Ну це дивно не робити індикацію якихось механік. Це дуже дивно. Це виглядає більше ніж як лінь, ніж як прихована Баг. механіка. Не баг. Не фіча, а баг. Мгм, тут прям буквально. Наш спонсор, вони вже, блін, повторили це 10 мільйонів разів. Дуже страшно, але він все-таки випив тієї води. Блядь, чуваки просто крінжі навалили тільки що. Найгірша рекламна інтеграція, яку я бачив. А типу я про це чув, але щось не пробував.
Друге коло в неділю фінали. Думав, Yeah, тут man, checking прибрали out a lot of great фотоблавили. rewards Ні. out there, and there's going to be more in the future, so keep your eye on it. Big shout outs to ECT, the bracket runners, and lastly, for the last time, Мене our big відпустять sponsor, за ці Mountain стріми, Dew. блядь, скоро. Don't go anywhere. We're going to Ще take за a quick такі break, нічні. and we're going to let more commentators grace your ears with their lovely voices. Tento, it's been a complete honor, and we're going to see you guys next time. Ну, а я що вам хочу сказати? Ви мене забайтили на стрім, який тривав Ще раз скільки? подивіться трейлер. Це за 5 годин чи скільки, блін? Ось так собі звучить кожубка, кров з ректайла. Знаєш, 4. я розумію, що ти хотів написати рептайла, але дуже все погано звучить. Це вони знову релізний трейлер. Доїбали, чесно. Купіть МК. Коротше, що? Купіть води, купіть МК і Да, купіть комбат пак. Мешти в лігу, типа, а балансу не буде. Знаєш? А що, дядько Дмитро, на завтра кажете? Там, якщо буду, то буду. А якщо не буду, то не зраз. буду. А на неділю? На неділю буду. О, а на неділю будете, окей. Бо я сам би достягнув, напевно. Ну так що, народ? Додивлюємось трейлер і будемо розходитися, блядь. Що, МК новий виходив, чи що? О, нічого собі. Я думав, це Injustice 3. А, до речі, відео не буде в неділю, я не стягую. З вашими байтами на стрімі. Кидайте на монтажера гроші. Ля, блін, і зразу донат пролетів. Або мене кричить. Ваш фікс ліктор 55 Фікс відміна Ліктор. сну. Відміна Сон це сну. слабкість. Сонце Скільки слабкість. людей вмирали від сну? 0. А скільки від того, що їм на голову падає банка огірків? Сон не слон, а слон не Міліна, а Міліна топ за. Топ за твої гроші, я зрозумів. Мені одному сюжетка МК мультивсесвіту показала. Вона не тупа, концепція нормальна. Знаєте, що тупо, на мою думку? Суб'єктивно, звісно. Вони під останні акти просто все настільки швидко зробили. Що Навалили фан-сервіс. Типу, навіть, ну, фан-сервіс це ок, але там так швидко події розвиваються. Типу, після моменту, коли вони. Цей, боже. Типу, оці всі з мульти всесвітів приходять. Боже, як же ж, протектори, блін, скажімо так. І якось вони так швидко збирають всіх, і зразу вже починаються ці бої на піраміді, і ти такий, типу, що? І так якось легко, не відчувається ваги, типу, антагоністів. Типу, ну ти такий, ну ок. О, типу, дуже рівно йшла сюжетка саме Ні, до... нормально, заказуалили. Рола Попливемо до Міліни. рола Міліни. Блін, якщо я відкрию колись, типу, цей, ну, суші-бар, типу, я його назву роли Міліни. Я би сказав, перекурили, напевно, не то, що перебрали з сюжеткою. Та я розумію, писати важче, типу, ну, вона реально дуже така якась утрамбована в один акт, типу, це дуже тупо. Хизи, чи вони щось з DLC-хами будуть думати. Буде хавік. Ну, судячи з цього. А, ну так. З фінальних цих буде хаос. У нас є камео, Кунлау і Сайрекс. Та-та-та-та-та-та-та-та. У нас є гелікоптер і цей. І людина бензопила. Суші Самсунга, вареники Міліни. Вареники Міліни. Блять. Ага, ще раз реклама. Так, ми забули, що Mountain Dew це був цей їхній спонсор, щоб знали. Ну, фаталки на грані фантастики нормально зробили. Треба розуміти, яка йде логіка, типу.
І так 18+, тобто тут баланс, типу, між крінжою і реалістичністю. Показує, що ти... Стоп, воно продовжується? Ви на приколі? Сидіть до ранку. Сонік Фокс сьогодні буде? Ні, кидайте донати, я посилю, що там завтра вихідний. А Маркусу я не заздрю. Фоксатіно Лайтовенко 50 може округлимо до рота. У мене, звісно, Міліни. план був капкан, але я посиджу, кидайте. Звалити? Звалити спати був план. Ну, можна і не спати. Ні, в принципі, там заспойлерю, цей відос треба робити про Сема Лейка, той, що Ремеді. На аномальний? Ні, на Game Street за гроші. Непогано. Але то я до неділі зроблю, не страшно. Як вчити комбо в МК, то в тренуванні можна було вибрати, яке комбо хочеш завчити, і тобі показувало. Ну, а зараз, коротше, ну... Там стандартне комбо якесь. Там є ж ці льорн комбухи, хоча б ті знову віддає свою зарплату, що знов прийшов. Так, в 11-му теж було за дротіка, ну... Теж можна було вивести комбухи собі. А тут є комбо челенджів льорн, саме в туторіалах. До кожного персонажа можеш спробувати. Як я хотів мейнити Самсунга, зайшов в ковців. І перехотів. В льорнити там комба на оцих літаючих черепах, бляха, ну що це таке, куди я прийшов? Це не моє. Нема нормальних екранів завантажень бою, це типу теж дурня єбана. Вони хотіли, типу, зробити прикольно, але воно завантажується 3 години. Або через чорний екран в онлайні, неймовірно. Бо ти От не в маєш права 11 пікнути. було топово, там де тіні бились на фоні. О, так, там вона простенька була, але вона була прикольна. Типу, якби були такі технології круті, щоб воно вантажилось за секунду, тоді це теж було б топово. Але ні, це не працює. Ну, типу, дуже лінива гра, насправді. Типу, ну, я спочатку такий більш був на емоціях, типу, ну, як фанат, типу, сприйняв все, все буде. Ну, ясно, що вони її швидко робили. Там же були чутки, що Ворнери хотіли продати взагалі весь свій ігровий підрозділ. Ні, та чого Шансун гроші на вітер? Він просто більш цей. Він прикольний. Він дуже прикольний. Дивись, наприклад, але не моє. Та треба просто, ну, розуміти. Ну, чисто тільки те, що він перетворюється, оце прикольне. Чисто за це його можна мейнити. Чик-чик, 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 оп, чик. Там комби страшні, та. Він ще відміняється через Мотаро, шо? Он диви, ці черепки кидаються, блях. Шо? Через Мотаро? Воно не прикольно виглядає, але воно дієве, та. Оце красиво, та. Оце не красиво. Як він кидає і ногою пхає, ну це просто неефектно виглядає. Ну, але, ну, типу, можна грати, він ефективний. Він ефективний, але не прикольно виглядав. В порівнянні те, що було в 11, там він прям такий нормас накидував. А тут саме на черепках все побудоване. Якісь дропи, блін, йо ком'юніті віз дропс. Що ви з мене хочете? Які дропси я вам маю давати? Ой. Я тут уже назбирав. У мене аккаунт є на цьому. О, ти це На відео Твічі. показує. Я Мене показую розбанили. Це нормально грузить, якщо у людини SSD. Ніхера. Ну, типа, не знаю, в Онлайн же ж. Онлайн, що тобі Онлайн. дасть? У мене SSD M2, у мене зчитування Ні, запис типу- по 3000, і воно грузить довго, блядь. Ну, Я вірю, якщо б ми грали на одному компі, типу, в локалку, то воно швидко грузить, та. Я підтримую. типа, щоб що. О, Боже, я думав, що я перевертаю стакан, а потім згадав, що в мене тепер стіл з цією підставкою, і я не можу нічого перевернути з неї. Зараз це п'ятка. У мене пляшка, я п'ю з неї. Закрутив і не переймаюсь. Непогано. Я це відео показував, я щось загубив цю нитку сповіщень, повідомлень. Я там чисто про харди і про SSD, більше нічого. В мене є HDD, на ньому МК-11, і вона себе нормально почуває на HDD просто і норм. Ні, ну вона вже. А Скажімо вона і так, на PS4 норм.
Вона Навіть краще, патчів ніж багато на Комбі. отримала, я тобі скажу. Мені здається, що вона довго грузилася на старті. Ну, Так мені я на здається. старті грав на PS4, на PS4 вона була майже ідеальною. Ну, по завантаженнях. По всьому іншому я мовчу. Боже, знову нові коментатори. Що ж ви хочете? Показуйте нам бої. Вусатий був найзарядженіший, чисто. Чисто такий був. Ці та чисто такі, знаєш, на півставки прийшли. Ну, добре. Оцей поголений теж прикольний. Ну, менше, типу, це честь, це треба вміти. Щось не чув про них. Комбити в Текені. Я в Текен так, щось прийшов, 2 кнопки тицнув і пішов. І вийшов. І більше не грав. Мене... Ну не заходить мені ні Street Fighter, ні Tekken, а ТМК це моє, так. Я теж думав на сьогодні все. Ну та що ж, сидимо, пішло воно нахер. Буду завтра, тобто сьогодні подихати, але най буде. Знову донат. Цікаво, Рейден проте. Типікал монстр. Сліпків 42 міліна хоче порекомендувати вам пити живчик і ніколи не байтитесь на відміну сну. Вона дуже сором'язлива дівка, тому зараз під ліжком. Каже, Міліна хоче вам порекомендувати пити живчик і не байтитись на відміну сну. Нормальний донат. Робиш з цифрами, ви що там робите? Відміна сну коштує багато барів. Попередніх стрімерів лікарню забрали, непогано. Після сьорбання живчика, та. Yeah, it's definitely going to be a knowledge check of does he know how to use this against Raiden. Luckily, Raiden is one of the more used characters right now, and so he's definitely had a lot of Raiden matchup knowledge. Should know exactly where those. Ну так і позиційно більш цікава гра. З тим, що то все воно в 3D, і вони то відшліфували гарно. Oh yeah, good freeze there. And Raiden not going to have access to breaker yet. Oh, he got hit by it, so the grab did Пригнувся not все work. ж таки. And now Joystick is going to reverse the Ой, situation. I do wonder чи if he що, took чи that він був в down нокдауні? Yeah. Якісь старі МК теж були A lot of 3D-шки people такі. also try to Ну та flawless чи block то because вар- they відшліфовані, Raiden але does not call не Cyrax відшліфовані break зовсім, break я б to сказав. mitigate some of that chip. Oh, but look at that freeze. Що? Куди він He got перелетів? mixed. Заморозив. Garrus mixed himself. I know, but he still got the hit. Тінка Oh, and there's the виїжджає. freeze. He should be able to take this round Yeah. fatal Very blow. smart fatal blow so that he Ну cannot break her правильно, out. що Fatal Yep, Blow and там there ж we go. Came back Заморозив і Fatal It's time Blow. for a rewind. ну та там уже був на підході цей. All I love right, that he going back in sees it time. happening. Yep. We're gonna smash him together. Я це Fatal my Blow goodness. страшенно люблю, воно дуже All right, красиве. K-Mac tying it up in rounds. Yeah. Joystick with a lot of meter available though. He didn't get to use the break at the end of that last round, but he's definitely going to have it ready for this one. Зато в МК можна рухатися це, ну, в бік порушення психічного здоров'я. За те можеш не перейматися. He didn't even finish. He could have gotten more. Особливо вчора в мене на стрімі. I don't think Raiden is a mystery anymore to the people at home. Raiden, Cyrax, you guys know what this monster's all about. And Joystick, the missile's in his way. No conversion though from K-Mac. Нема. Ну, і чіп пішов. Чіп Чіп ідейл. Сидить, блокує, приймає. Опа, молодець. Лол, це ж... Одночасні удари. Що? Ого, накопичив. Цей ніяк йому не перебив. А мені нема чим. Нема? Це просто срань якась. Ну, зараз МК теж не про комбо, це про пока спешл. Або засирання проджектайлами, як з Ашрою. Неймовірно. So it's a good way to just, you know, patient it out and try to out-patience what they're doing with the Cyrax until he has no more cameo Cyrax available. Yeah, and I mean, it's a lot No easier more said than done. cameo. Raidens will just throw Тільки it out Cyrax. and then have the Cyrax to keep them safe. Ну і сектор But ще. Raiden actually gets that Він passive це не ability може whenever his законфермити, eyes я start не glowing. розумію, He doesn't типу, ну. take as much chip either. He's the chip giver, but won't take chip Постійно, himself. постійно That's what's really намагається valuable влізти too, Герас because you're після playing a цієї, strategy of після you're picking ракети, away і at the other не guy. влізає But even if they try ніяк. to do the same thing back to you,
Ракета зверху по голові. Чик. Exactly. Картонну You can see his групу eyes МК. going now. He's all powered up, and he goes ahead and gets out of the corner too. Настільно? Not allowing K-Mac Є, to Invasions trap in the називається. corner Та, there. там є в нас режим, не переймайся, все в нас є. Картонну, карткову, любу. Yeah, so Типу smart. Гвинт Now he has МК. the corner pressure Таке on по-любому Raiden. є. Так ж є ж ця тепер анслот. Ну, не гвинт, але А на мобілках точно. є на мобілках непоганий МК. Не МК мобайл, а анслот. Там 2 МК на мобілках. And that's going to be around a joystick right there. Okay. Match point for him. He's in a strong position now. Матчпойнт. Stepped on. Oh, Мотор get Комбат launched. це та, це б хотілося. Time freeze. This is going to be a lot of damage. А він зараз тут може забрати раунд, в принципі. Я взагалі як побачив фіналку, там де були оті рандомні кіберсмоуки і Кано Соні. Я думав, вони додадуть режим, де можна було збирати собі персонажа з шматків інших персонажів. О, за дротіку, та є це, є навіть 3 в ряд Mortal Kombat. Полетіли донати. Хлопці зливають свої зарплати. Ікс-літер. А, ліктер. Літер. Та, він типу з Німеччини приїхав. I think it's first. Ваш фікс ліктор 28 фікс цих ваших цифірок. Задовбали ломатись. Чому Що в них воно там не в Америках ранок зараз? Думайте. All right, so So yeah. 2-0 right now in favor of joystick. K-Mac Та trying to make нічого something рано. happen. Yeah, K-Mac gonna really need to make an Незалежно який adjustment here. час. I feel like he's been struggling a little Так що, bit with some of Каліфорнія, these да? А де вони situations. грають? There's a couple spots Де where вони? he's Десь в been Нью-Йорку, trying ні? to use calm Якщо в instead, Нью-Йорку, just то let це himself get punished. I agree, and look, just as Вечір. you're saying that he is making Типа getting this 7-ї, pickups, getting 8-ї, this якось conversions, так. making that adjustment. 9 годин, здається, різниця, Grab чи the щось knife. таке. Joystick cashing into the big damage thanks to the enhanced. Big Another damage, Бургерчено, скажемо. привіт. Into a launcher, Ті ж в тебе довгі 40% музики на right there. донатах. but K-Mac Вибачте, almost had the answer back. на деяких довгі, на деяких короткі. Вибирає, А там обрати можна, то. а, завжди вибирає Another той, tackle хто flawless, донатить, а and не the я. punish. He's seen enough of those. Yeah, definitely wanted to break there before joystick could convert Бачиш світи, into збираючи the армії blow в or паралельних finish всесвітів. with damage right there. Chipping away. Хойка. Oh, he got a clean hit. Yeah. It's very close right now. Зараз зачіпить. 120 versus 107. Oh my Down gosh. 4 into Ну, slow. блін, це навіть To the grip and just flying out. предіктити не треба. Yeah, just Superman Дякую, right Фокс, there. що Joystick is лагодиш. sitting on set point right now. Oh, the Ля conversion. That was a підбив. nice freestyle. Joystick. Okay, 220 joystick. for that. Corner carry as Oh, well. Бачу, народ розходиться вже помаленьку. Gears is like, get me out of there. Так, 9 пише. Було 12. Ну, а я ж бачу, що в I'm мене... surprised that he's not doing the two-part string Що into в нас? the Пік 20-ка the sector було. fling to push him out. Ні, в мене пише 10. Yeah, I am Пік surprised 20 too, з чимось but, там було. maybe there's a Так. balance block gap that we're not aware of. Завтра так і не буде онлайн, я But думаю. I feel Тут like you have шутер to про earn that. страйкера. There we go. Almost 400 А for МК that це і and так nice шутер. punch Ти string. бачив, скільки тут проджектайлів? Still gonna have this corner Тільки pressure. це Did he take that last second from person Cyrax on shooter. purpose? He's done it twice now. He might be trying to Правильно я duck under or говорю, something та, like це that. коли, типу, Try to get від... up at the last possible second. First – це перший, а second – це від Секонд, другий. це якраз отак, як ми дивимось, типу, аля через камеру. Oh, forward throw, even more dangerous. Yeah, gonna go ahead and EX that, and that's gonna be it here. Should be for joystick Close to with it. chip. The scaling. Ну його man. притягнуло. Chip, joystick's gonna be taking це, it я не 3-0 over знаю. K-Mac. What a surprise right there for such high-level players, but I Хоча mean, на Аргентину joystick все... played so well. K-Mac was Від'єднався. starting to make those adjustments towards the end, and it just wasn't in time. I think it just wasn't enough. It seemed like joystick was just prepared for that type of matchup. Такий в нього капелюх шикардосний. And the same deal. He had a Рейден little bit of trouble too. вжився в K-Mac, роль. I feel like with his situational, so many like little binder combo drops and things like that. It's almost like joystick kind of had like a static on him. You know what I mean? Yeah. Where if he was at home in training mode, he Ну, would але hit those combos відносно every single непогано time грав. for 400 Є plus раз, але damage. потім So it's щось cool setup. поламався. But because he's up against joystick, who's so tricky and so oppressive, his hands just become like jelly, and all of a sudden you just can't do your combos anymore. Yeah, and I mean, like, this happens to everyone, but K-Mac is one of those players who has so much tournament experience, and you just don't expect it to Взагалі, happen to him, якщо but today дивитися is на те, just що вони something зробили that з gets криптою в confirmed. МК-11, я так і думав, що в них буде якась гра у відкритому світі від третьої особи а-ля Deception. Тільки з новими цими всіми всякими приколюхами. Типу God of War якогось.
швидко про МК. Але щось вони взагалі не туди звернули. Я забув, що це чувак коментує. Думаю, чому дві чуваки? Ніби щось було... Знову замінили, знову хтось Mountain Dew залив. І стало зле. Лекс Лютер. Ні, так це ж лисий з Бразерс. Він ж любить міняти ці професії. Таке камео нам треба. Жінка показує зневагу до лисого. Яким чином? Бургер Channel, тобі не здається? Він в піджаку. Це поголений Кіану Рівз із цього, з нового Джона Віка. А, ні, це цей, як його? Алан Вейк. Маркс Бразерс, ні, це жовтий ютуб називається. Я тільки жовтий ютуб дивлюсь. Спайдермен Помаранчевий. Скорпіонки літає на своєму кунаї. З мотузкою. А що, не було такого ще? Типу гелікоптер полетів. Меркрут не побухав згори. Скорпіон з цього, з МК-11 можна просто замінити в GTA San Andreas. Я вже бачив ці моди. А, я згадав цю коментаторку, вона мене бісить. А вони знов не пофіксили лімсинг? Ну це піздець. А наша? І так нормас. Навіщо вона там сидить, якщо весь час він говорить? Ні, та вона говорить. Вони по черзі. Зараз він буде сидіти мовчати. А типу, як понерфіть якогось персонажа, побафайте ведучих. Скайсонг 11, циркумфлекс. Скайсонг знов зламав цей лічильник донатів. Зараз Фокс буде харитись знов на нього. Але не Сонік Фокс. Really like top tier teams. I know we're used to seeing Raiden Cyrax, but Turkey's definitely got a lot of setups. I don't know. Мені здалося, що це коментатор прийшов грати. Ну, зараз ходи сюди, зараз тобі покажу, як треба грати. Той, що з бусами був. Непогано. Little Zeppy. І турки. Турки. Це і індик, і тюрки це індик. От, білий Сонік Фокс і це не коментатор грають. Прикриптоніт, це, звісно, роз'єм. I can't lie because you always have a training partner right there, and not only is it your training partner, you want to beat them. Sibling rivalry, you know, you want to. Може там малий на фоні, подивіться, такий, типу, вже пізно. Offline on the MK1 Pro competition. Лиса важка, дай балансушка. All the Mortal Kombat monsters and a huge Mortal Kombat history, and I'm definitely looking forward to seeing even more exceptional matches than what you've already seen. Короче, давайте хто більше, що більше? Більше хоче спати чи що? Як вони довго трендять. Та там, напевно, якісь технічні ці шоколадки. Знову закінчився час на гру. Зараз нам реклама піде. Короче, я спати, то завтра за роботу. Дякую. Короче, якщо онлайн впаде до 5 людей, ми йдемо спати всі. Дякую за те, що заходили. Заходьте завтра і післязавтра. Знову до нас. Я готовий. That's how you know they're discovering the tech. Oh, looks like Turkey has switched to the Raiden Cyrax piece instead. What a surprise. Yeah, but we are seeing the Shaolin Люкан, Monks давно here не from бачили. Lil Zeppy, which is also a top tier team. The Kung Lao hat making it +2 on unsafe strings is ridiculous. Поки ти спиш, вони грають.
Yeah, except Raiden said, I still remember I'm the god in other Окей, я не знаю, words. наскільки Oh, тут he's gonna go ahead and великі use that шанси в armor Люкана. on the bicycle pick. He's out there. Why would I? Ну, Why would I побачимо, supposed to? хоч, що він був. And there's the Kung Lao hat. Lou trying to make his way Та, ну in. Кунлао He feels хет his швидше, Lou ніж в getting Люкана, це біда. zoned. А наш він нагору собі А він типу спав, думав, що побіжить. предіктами щось намагався. Бо типу він кинув цю капелюха, Знизу, типу, так. і думав, що цей буде стрибати в нього. Ні, він пропускає дуже багато. Та все. Або він переймається дуже, типу, знаєш, якось перенервував. Бачив, як книжки літали по арені. Маленький Гогвартс з Шансунга. Ти чарівник Кванчі. And Turkey is just compressing him in the corner. Goodbye all your meter. You might have Окей, на needed that. четверту. Немає тут цього. Чому турк? Гегріда немає. Додайте борейчо. Рейдена сочніші анімації. Та вони тут всі такі соковиті. Вони, ну, взагалі тут хореографія дуже крута. Lightning up the behind. 1-0 Turkey. Yeah, 1-0 Turkey, and Turkey looking strong. He is looking strong with those Не міняють confirms. He had персонажів. whiff punishes in there. Turkey is looking like he is just ready. Люкан в чому щось вірить, але Did say що? from the jump that Turkey is a vet already of В новий таймлайн. Talk about someone as a vet when the game Без goes камео. for approximately a month, but for real, this guy probably plays this game every day. Oh, for sure. And he's entering like 3 Такий tournaments a day. сакс. And he's doing everything. Але from потім that. перейменувався непогано. Compared to that, his Zeppi's a little homie that Це he probably капець, він loves his просто MK, loads up combat, вилетів every now and звідти, again ну and це- plays for a couple hours. Yeah, But the struggle is real. It is. It's hard when you're going against Страх за these своє, really ну, top ще tier би. competitors and you're just not used to it. and Що you're not дружина ready каже for it. на це? Скайсонг 13 амперів, я тверезий. Вона ще не знає. Скайсонг 13 амперів, я тверезий. Нормально. Я б Зарядили з Кейсонга. Raiden Oh, the here. weight. Gonna block that low fireball coming in, and there it is. Just wee across the screen. Cyrax is like, You're so Я вже й cheap, Turkey. попити не There's маю, some що. kid watching this at home right now, and they're like, Mom, I hate this game. Look Yeah. how these guys play. there's some kid who's sitting there. У мене like, був "Oh my такий God, момент, я з якимсь this чуваком guy's грав. hitting for 40%." Відкриваються двері, мати каже, are you done with your homework? And there's that 40% in the Oh my corner God, carry as again. well. I Are mean, you winning, son? he had to break. He was gonna. Та він відразу грати припинив, але при цьому не вийшов з гри. Я почекав, поки таймер закінчиться і лівнув. Нормально. Right there, and Zeppy is just not even going to be able to block that carpet at the end. Turkey going up 2-0 right now, looking to make a quick sweep of this. Hey, it's in the name of the game, all right? Mortal Kombat. You ain't fighting for fun. Ну, you're мам, fighting щас for довиграю. Oh yeah, for sure. And Зараз I мене mean, виграють, you're і піду. fighting for your life right now. It's a tournament, it's a competition. Розумієте, як хочете. We are seeing the main character select though. Ваш so фікс Mortal літер 14, я під живчиком. shaking He's his head thinking at of the that scene in the camera. story mode. That's what he's thinking. О, Liu мужики, Kang was like, don't замінив worry, guys. персонажа. Nobody ever gets hurt during the tournament. Yeah, exactly. Nobody ever gets hurt during the Outworld tournament. Yeah, nobody. And then, you know, Motaro just Неочікувано, runs running in, взяв rips your Скорпіона, arms аля. off and goes running away with Melina them. and Kenshi had this whole thing. All right, we're gonna see how the Raiden fares, or how the Kung Lao fares against the Raiden Okay. this time. We're gonna see Kung Lao's Scorpion cameo. Interesting. I really enjoy the Scorpion cameo. I've been seeing it a lot with Melina, with Scorpion himself. Ох, з Oh, оверхеда and starts with an overhead little дуже Zeppy. агресивно. А ну Getting таке hit і right колись away. робив. Get over here. Типу, воно не Yeah, складно, Scorpion навіть has, я like, ловив. great armored pullback А, on his зашвидко cameo відпустив. as well, which is so important if you want to get out of really tough situations. It's really good. It's just a we break think of reversals dance. that are good when you're in a Там corner. дуже That's like a довгий good mixed рекавер, я reversal. You just хези. move. Та рестендить For sure. просто. I'm wondering if little Zeppy's gonna try to use the overhead here with some mix. But no, He's getting he's mixed. Ну, getting не mixed. допомогло Sorry, йому, Mr. He коротше, is. зміна. There's no mix for you today, little Zeppy. You're getting mixed. Oh, all right, Turkey. Negative you're- reinforcement. Ще донат від Скайсонга. Wait. Alright, here we go, Turkey. Something over empty jump. Nothing after. He didn't follow up. Oh my God, the toes. Yeah, Zeppy, watch those. Скайсонг 15, я над somebody help this живчиком. man. Zeppy, don't get launched. This is revenge. This is for all the times that Kung Lao beat up Raiden. He said so. I never lose to Raiden. Yeah, exactly. He was like, you made me Revenge. pick too many It's a characters, hiker. alright?
Зепі Oh my зазепили. god, I forgot about that. They were picking the cabbages at the start. Yeah, exactly. They're picking the cabbages. Raiden was just like, I'm made for more than this, man. Come Turkey on. doesn't want to pay at Madame Bose. Зонить. Okay, little Zeppy is gonna have to pay at Madame Bose tonight. От, типовий бій в комбат-лізі. Alright, little Zeppy. Цей пожартував про бій, щоб go. заплатити мадам Боу за No, чай. the reversal. He's out. Yeah, armored wake up. Там же ж right була there. така сюжетна бій. Було на початку, Great пам'ятаю. away, little Zeppy had it. Попався. And І ще раз wow, попався. Storm cell. I mean, even the chip there would have Це, killed це him. No full надто on full on. безпечно, Turkey. He used to Лівнув. go by робити Turkey херню. sucks. Now he just goes Turkey. Yeah, now he I guess just goes thinks he's Turkey. На sucks. рейдені я хз. Yeah, Pretty good. I Вони tried зараз to довго talk to будуть him, but I'm говорити, gonna ніж... be Yo, his honest. opponent disappeared. Yeah, his opponent. Oh no, I didn't. Було б Бля. дуже прикольно, якби там було кілька PlayStation, і вони так швидко чуть-чуть Speedrun, помінялися. 90% glitchless. How quickly can I get off the stage? Alright, man, you got me. Rizzy's shaking his head. You got me, bro. I'll go in the training mode tonight. You А, got у me. нього Ваш ззаді фікс Джин ліктор Казама на цьому. 16, я за Again, живчиком. thank you to all of На you who are футболці. here watching these awesome Давай за matches with живчиком. us. I mean, we are Так, seeing пішов some of the олдбой, top он клятий You can раціоналіст kind of сидить. get a little glimpse of how packed like the whole MK1 area just by looking at the shot. But legit, you can't really see it, but right behind there, there's nothing but stations of all the players playing out their Насправді ми matches, живемо and в they're Sky chatting up with Matrix, each other and де hanging все out це while it's Sky still going Song. down. It's just looking amazing so Yeah. far. Навіть There's casuals цей going on. Samsung We це have over Skysong. 300 people Навіть in не this Skynet. bracket. It is great to see so many players Skynet. just showing off what they Це мій другий And, I mean, інтернет-провайдер. I can hear the crowd sometimes through this curtain as well as they see certain whiff punishes, etc. It's great to be at an offline again. Here's a run back Ще from одні Turkey with повтори, the ball in. якісь This дивні. was the closest thing to a brutality Типу that на you'll see on stream, but моментах actually being a виграння brutality. показують. Yeah, exactly. Turkey. Перемоги. Перемога аж до сліз. He absolutely ran over. Бій олдбоя і Джокера. All right, everybody. So we're gonna be bringing you more of the pools matches very soon. Once Да, again, this is вони the зараз нам будуть MK1 Pro говорити через competition наскільки. brought to you by our friends at WB Games. Thank you so much. Ні, вони зараз будуть NetherRealm показувати Studios, I love рекламу. you guys. And of course, Mountain Dew for being a part of it. We're here at East Coast Throwdown. My name is Spooky. Міняють By цих Miss Meeseeks. ведуть. Погано Все. від Thank you Mountain guys Dew. again so much, Warner Brothers, putting on this Вони great ще й не show. пили Mountain навіть, Dew просто for посиділи allowing us to поряд do із this kind of пляшкою. pot as well. Вже погано And, все. Ніби I хотів би, mean, знаєш, в thank you зону to в сталкері players. Thank you to попали, everybody блін, під watching. аномалії. Seriously, this game is grown so much over time, and the FGC's grown so От much коли over нема time, що and сказати, I'm ця pretty new гра to it, так, and I know that you're так a veteran here. виросла. You've watched it come up. Thank you, You thank you. have Вона watched була it come up, маленька, and вона I am виросла, so стала glad to be велика. part of this golden era Була маленька where we хуйня, have стала new games великою. coming out, we've got new players coming in, and Незбалансованою it's just, I mean, хуйньою. it's great to watch. Yeah, just so y'all know, guys, Mrs. Meeseeks, Miss Meeseeks, I'm sorry, she's new to the whole commentary thing at the FGC. She's been joining in and being a part of it, and you've been seeing her on some of the the streams and everything, doing commentary and stuff. So she's hoping to entertain you all and be a part of it. So definitely support her, Miss Spooky. Meeseeks, and support me, Lord Spooky. If you're happy to see me Spooky. doing some MK for you guys, stick around. Don't go too Casper. far because the hype is building. Okay, I can definitely feel the intensity. Oh, yeah. We're lining up the next match for you right now. One of the players is going to be Kevo, who you've been talking quite a lot about. Yeah, and the other's gonna be Shujinky Dink, who has been around for a long time. I don't know. I'm sweating already. Yeah, I am too. I think they're gonna be Crazy. sweating already. Oh my Kevo God. Я думав, що versus вже Shujinky Dink. кінець. This is about to be Ага. a match of Скайсон Ще один цей 17 я прийшов, і є який знову живчик, проблеми. довбе равлик і равлик будинок. He has been coming out. I was talking to Aquaman about this Равлик? earlier. Aquaman was saying Kevo, right yes, from я the зрозумів. start of any NRS Y'all game, don't is even know able how to hype pick up Aqua is, by something the way. quick. Aqua is like super hype. Yeah, Aqua was like, "Yo, Kevo's playing." But also, yeah, Shujinky Dink on STB, one of the stronger teams out there as well. They have a lot of veterans on their team, competitor, etc. And I mean, I don't know who he's playing in this game. We'll find out. Yep, I love surprises. That's the best part about this. You have Він some прийшов з expectation of who some of the ноутбуком. people will play. Like, okay, this guy used to be a zoner, Right. so they're probably like a Великі zoner дядьки character. But грають MK1, буквально. and then you have the whole cameo Великі system too, вуйк. which is so flexible. So you have people that usually would be like a zoner type, but now they're like, okay, well, I'm just gonna pick Sub-Zero, and if you use fireballs, Вже I'm just трошки. Це лузери чи що? А ми не бачили, щоб вони програли. Я їх вперше Like a бачив. lot of people like who are like character loyalists Я haven't міг забути, been я character такий. loyalists necessarily in this game just because characters are playing so much differently than they ever have, especially with the add of the cameo system. The cameo system is Трохи, basically variations, but it's giving them variation. Вони ж до every того Ваш не single грали. фікс Віктор character. 18 Тож, типу, смачного перший день, ні? довбе равлик. Мгм. Я не знаю. Ну, типу, та сьогодні ж перший день, бо кожен не знає. Я думаю, що Very це excited гр. about that. Omni-Man Або looks Big Daddy, вони awesome. якісь Very подібні, excited. чи як If там you guys він have був. not seen that trailer yet, Big you should Daddy G. 100% look it up.
Він без маски був. Там Це із маскою. Вдів маску, щоб не впізнали, що це він. Це І прийшов інший. грати ще раз. інший скін. Доброравлик, ясно, там собі своя атмосфера, блін, з донатами. Там ніндзя кіла ззаду. Ну, починайте. Я вже говорити не можу. Так, тяжко. Вони тому і міняються. Нам теж треба різних ведучих, коментаторів, щоб мінялись. Типу, я з тобою, хейдіт з ким там, із Госліном, не знаю. Знаєш, Олдбоя покликати. є проблема в тому, що ми... Шудженко? Ага, Samsung Шуджінко, пара крадіїв. Це перший Шуджінко за цей стрім. Боже, вони там два таких подібні стали, коли ти старий. I'm gonna be honest, I know that he steals turns from the other characters, and that's about it. I know he has to meditate. І зараз буде міррор матч. Ні. Буде засирати проджектайлами. Не зарядили діда. And Johnny just, he needs more plus strings, you know? He's only plus on about, I don't know, 10 of his strings. Yeah, true. So, you know, all the plus strings in the world. But also, one thing you mentioned before is about Зашпортився так чисто. take control. In this type of zoner matchup, sometimes it's really good to just Набили put a діда hand знов. right smack in the middle of the screen. Because by controlling that part, Ля, you то can чуєш, що spot втратити все хп, Yeah, щоб it's діда very зарядити. especially against Shang. It's gonna be able to, Ні, Шуджінко дуже two складний. different types of zoning between the old Як і Shang and the Samsung. new Ну, добре, щось можна ще Great вигадати. air to air And he into that converted that. conversion. Look at this. No, unfortunate. And Kel was gonna close that out. Yeah, very unfortunate, but Stretch the leg. yeah, he's got to build up that height meter every single time. He's actually almost there at full height meter too, which is going to give Johnny access to EX moves without having to EX them. Basically, he gets the star power, which allows you to do specials into specials, up to 3 total. A great jump in there over the fireball as well. And look at this corner combo. Gonna go get Коротше, OP jump нема in. сенсу Your було plus- брати того Шуджінко. Oh, that was a misinput. He didn't want that. There's no way that he wanted that. Коли більшість рубає на, Shang player. на зламаних абсолютно. There on wake up. Gonna go ahead and get some mix going. Taking away. And there's the strike throw Два to діда. as well. Один Oh my діда, God, he другий was like, робить oh, you thought вигляд, you що were він gonna get away дід. from me 'cause I threw you? No, Kung Lao is like, nah, we're back over here. Яка мама? The Kung Lao little throw trick. 60 Yeah, кілометрів exactly. I love it їхала, so щоб much. цей. I mean, people like always talk about the Kung Skysong Lao having 19, low, about the довборавлик, mix, about the посмішка. plus. But I mean, Kung Lao also Я has просто a людям great заважаю wake up спати. on, he Тому uses the spin проблема. on wake up and Yes. gives you some iframes От to в get чому out of проблема. anything that the other person's trying to do on meaty setups. There's a lot. There's some very нема particular пива, strings that you нема. might have trouble with that. For real, that Kung Lao Скінчилось. cameo just breaks out of. Yep, exactly. I'm gonna go ahead and block the shadow kick, but Kung Lao comes in to save the day. Ну от що проти нього може зробити Samsung Ні. на Шуджінко? Підловив. Зараз побачимо. Ну, комба без цього, без камео. А в цього прямо сейвить Кун Лао. Meditate and then he's allowed to get there. Oh, okay, I Yeah, see. so I you see. gotta be able to get him on camera, not get Але він hit не має навіть for чим a long брейкнути. time, and now he's gonna have And then he access. steals your stuff. I see. Yeah. Okay. He's gotta meditate and think О, як about довго він думав, how щоб do I do these на... plus moves. покарати за це. So far, this is still looking pretty good for Kel, but these spots are getting closer. Oh no, 2-1-2, he had to break. You can't take that. Nice. Gets the launcher, no conversion off of it, and Не Johnny's вгадав. gonna whiff Все. punish there. Almost. She almost freezed out. And actually, Shujinki has a chance thanks to that. I Ух can't ти! even- Оу, It's getting crazy. Not punch. красиво було. Але це так чисто для приколу брати. Oh, good jump over that, but А yeah. тут не вгадаєш. Типу дивно брати ти вона на турнір собі. Таку пару. Yeah, He's going gonna. Oh, nice freestyle. Найс фрістайл. Gotta go ahead and get Shujinko out. He's gotta think about it. He's gotta think about it. Діда дуже тяжко заряджати. А від того плюсів не дуже багато. Ваш фікс ліктор 20 ти добро равлик і у тебе посмішка Міліни. And even the strings that are minus frames can just become plus at any time, just like that. Woo! That's what Johnny does. Shujinki Dink fighting his way out, one poke at a time. He's doing it right, but he's so low Ні, on та health, he це- has to break. Goodbye meter. Yeah, but now no meter. He can't
dish out that damage with the juggles as much, and Kevo is just going Помешитись можна взяти там, та. a little too late. Gotta get those Шансунга stretch, you know? Шуджинко. He's А gonna be able to типу, do his mid-air прийти на splits. турнір, рубати Can't за just нього. do those out of nowhere. Я навіть не знаю, що на це сказати, чисто. Ну, це проблема гри, що тут є такий Yeah, no, персонаж, I feel який просто, де... Chujinki Він is прикольний, going to але get a player користі that'll з be able to нього. make this adjustment, but, I mean, Johnny Його is фіг such зарядиш. an Він дуже aggressive довго player заряджається. over again. So І hard to get плюсів від того, ну зарядив, ну вкрав ти спецприйом один, ну і все. Yeah. Добре, 2. I keep mixing up Chujinki Dink and Chujinko's, man. Питання в тому, тобі треба тримати Шуджинко, типу, щоб він там заряджався, правильно? Чи ти його І викликаєш? при цьому знати всіх персонажів і знати Шуджинко, які саме він вкраде прийоми. Oh, gonna go ahead and build that hype meter. It's getting really hyped. Ух ти, раунд забирає. And just chip needed here. He does have max hype though. Yeah, he has max hype, which is scary. Johnny with max hype is a scary moment to be in. The question is, when is he gonna go ahead and pop? Все, це повна. High and low, you gotta block quickly. Yeah, the hard to block. Ні. Good block on the overhead as well. Skysong 21, ну якого вибрали посмішка. Не били діда. Man, that cameo's gone for a long time after you use that once, huh? Yeah, Holy it is. crap. Takes a really long time to load up. Can be really strong, but I mean, it's really hard to use. Я не знаю, що тут. Throw here. Ну, типу, які в нього варіанти, я не знаю. Kevo Хіба міняти персонажа. there and just chipped away. There Або камео he хоча had б to змінити. make a move. He looks so comfortable right now. Yeah, he really does. He doesn't seem worried about this matchup at all. He's definitely just doing his thing. Alright, and that is potentially the last breaker for Shujinki in this set period. Backdoor is gonna get him Аж right до мене into вже the corner. собака прийшла. З іншої кімнати, каже, ти That was a що? good way to high crush. Oh, good sweep right there. Got Oh, him. gonna get Rising Star into a full launcher in the corner. Restand, probably called Kumao. Каже, ти махнувся чи що? 4-1-2. This is close to death. He might be able to use the star power to do it, but it doesn't look like he's gonna go for it. Yeah, he hasn't gone for the hype, even though he built it up. Головне, щоб до мене сусіди не прийшли розбиратись, що це я тут. репетую. Четвертій ранку. А все, кінець. Догрався. Ваш фікс ліктор 22, Я за якщо час цього питання в стріму питанні, то назбирав вони не 1000 бульок твіча. Я не знаю, на що вони треба, але хай будуть. Yeah, that sounds like a really good setup. I have seen the Cyrax setup with the net and the fact that Чому he ж can сусід build up бачить the третій entire ночі? meter You because can you get are held so long in the net. full max star power. Ой, You get бляха. a replay of Kevo doing so much good work with Там Johnny Cage. фікс Mostly ліктор abusing the things that are strong писав. about Johnny. Really good strings starting from the forward one as well as from the standing two. And then he has Прийшли the дивитись nine-frame mid, турнір, the forward то three, чого which are very quick. пропускати? And the main weakness of it is it doesn't have a lot of horizontal range, but it's still great for keeping that pressure on and making it so that they don't want to duck. It was so Yeah. important. It makes those highs so good. Well, exactly. That's one of the Я хочу things that глянути, people are хто going там to try ще to do має against грати. Johnny because a lot of his plus strings are highs. Is they're going to try to duck under, neutral duck under, or mash D1 under to try to trade. But as long as you mid check those, you have to make the person Бо я дійсно respect получу your plus пізди, frames. блін, якщо я ще завтра таке зроблю. And part of why Johnny Cage is considered by many of the best players to be one of the strongest characters Це right тільки now. пол And 3 Yeah, for sure. зараз. Їх там дуже It багато. looks like we've got our next match coming up for you guys as well. We've got your boy Rio and we've got Mari representing якось аж ELG. занадто, насправді. Not familiar with Mari. I know your boy Rio. He was a really strong player. I'm trying to Це forget- прям I дуже-дуже cannot remember занадто, what я б he сказав. played, but Це I'm тільки Day One, interested to та? see who both these players play. I mean, I'm really enjoying seeing like the variety that Mhm. we've seen so Oh far, yeah, to this be is honest. my favorite part about coming to this type of tournaments. You just see so many people that, for all you know, by the end of this weekend, one of these two players is going to be a star. Skysong 23 ампери. Якщо питання в донаті, то це донат чи питання? Посмішка.
someone who found tech that none of us Короче, know about, or хз, they що maybe робить. found somebody who like Я би is чесно йшов considered спати зараз one of уже. the worst in the game right now, and they make them work and make them the best based on the cameo Глядачі, pick, що ви не based on how спите? they play Що them. ви це сидите? I love his shirt, the Kodak Та вже shirt. 8 на Oh, стрімі yeah. загально. I 7 like both of their на outfits, to be honest. I Ютубі like і that 1 на jacket that цьому. he's got on, nice and На shiny. Твічу. All right, already. Once again, if you're just tuning in, this is the MK1 Pro Competition. Тон для It's the very слабаків. first offline stop here Це at той, East кого Coast ми Throwdown забайтили не in the heart спати. of Tri-State, where we love Mortal Kombat. And we're about to have another great matchup coming up. Once Ні, again, та it's тут не Joe питання Boy в Rio сні, versus типу, я би Mari. може і сидів до Very ранку, curious але how я this will go мішаю. down. Ooh, Ну. I see a Kenshi. Ooh, a Kenshi. We got a Sento sandwich coming Okay, up. maybe. Про 2 години, і я не сплю 24. Love to see it. Hate to be in Hey, it. okay, if he's Це ти playing against даєш. Johnny, I don't mind. You know what? This is a Yeah, Хотів that's подивитися true, на that's fair. годиннику, That is скільки я really не fair. сплю, але там 0-0, і там не зарахувало. Real quick. Yeah, quick fun check. About to get into it with you guys. Thank you guys so much for hanging out with us too as well. If you want to check out the bracket, you can check out the bracket on StartGG. Follow along with us. We're running the Давайте C вже pools right стартуйте now. свої And бої. also like make sure that you are following the stream, you know? Yeah, please, definitely follow. Там знову технічний шоколад. Дістали вже. Технік ходить, водичку п'є, заглядає. Щось там сміється. Два лохи. Packed with all these monsters, and this is only Friday. We have 3 total days of this. Break it down to that Sunday top 8. Many amazing matches coming up, and I'm sure it's going to be talked about far and wide after this weekend about what went down at the first big MK1 major. Oh, for sure. It will be the rest of MK1's life into the next Mortal Kombat or next NRS game. Дуже багато I mean, слів. it's gonna be, wow, this is the person who won that first offline. На що їм The person who робити, won типу? EC. This Ті is ж the поки не person who почнуть won that грати, то first хоч Pro щось там Comp. трендять. Так, It's looking Кенші like знов. Kenshi, Sub-Zero, and Цікаво. John Cage Lao again. Okay. Yeah, Johnny Cage, Kung Lao, Johnny Cage, Cyrax, both very popular combinations. And Kenshi, he's also good with several different cameos. Yeah. With Sub-Zero, he gets some nice confirms from some of his block strings that he can do as well. And he can also sometimes ignore the Kung Lao hack like that. Yeah, exactly. As long as he gets that armor on, he is able to ignore the Це щоб на капелюх, типу, не натрапляти, взяв собі Саб-Зіро. Ну і щоб викликати душнілу. А, ну так. Yeah, he's the right man for the job. Ж так of chasing звикли the Заморозка капелюхів. треба. Що забув, типу. Все, я його забув. but he's still taking this pressure. Yep, he's still. Oh, just gonna get a poke. I'm gonna go ahead and go and use that forward throw. Now you're in the corner, Johnny. Yeah, and he's backing off. Сижу, думаю, Gonna тут ж тільки Фрост морозить, а тут ще Саб-Зіро. Get a couple whip punches. Breaker early. He needs that breaker. Oh, what the a anti-air. Нічого собі. anti-air conversion into the corner as well. Oh, and he used the enhanced version to keep him standing and then took him out with the throw. Блін, забирає Джонів What a great play. дуже впевнено, я хази. Let's go. We are looking very strong round number 1. Yes, he is. Mari's looking like he's struggling to find his footing here with Kenshi of how he's going to be able to play it against Johnny like this. Missing a couple of his whiff Oh, punishes. he's whiffing too. He's gotta be careful. Yeah, he's Потім out of втік. boxing a little bit. Кенші так обережно грає, а цей так Alright, there we go. просто We got the freeze пресує from the страшно. Sub-Zero. О, Now Sento зараз is буде. out. It is party time. Time for a sandwich? Oh no, we're just going for the max sandwich we can do. Oh yeah, we're just going for full Sento 400. swag. Get hit from both 38. sides. Now you're in the He has to break. sandwich. That's a point, and that's really good because now he does not have the enhanced Брейканув counter і available, все. which is one of the best І ways to get out. встигши навіть заховати. Johnny with no meter. He should approach if anything. Oh, don't let him. Підловив. That's you. Don't do That's that. scary. Mari. Whenever Johnny does not have bar, as Kenshi, they should probably approach. Yeah. Just get in there. Yeah, for sure. Because Johnny's not gonna Може be able ще to do Кенші that. брейкануть. Мгм. I mean, he's still gonna poke him out to keep him safe, but it's not gonna be just like quite as much damage that he's able to get out there. Yeah, he doesn't have to feel Yeah. confident. That's the main thing. That's the scariest thing. Two out of nowhere. Загнав He у has one куточок chance. просто. He's gotta make it happen right now. He does. They're about Знущається. even on life Oh, the right jump now. out. Oh, and the He had to breaker, break. he's Clutch still break, clutch alive. break. He goes for the fatal. Дуже дивний брейк і дуже дивно, що він заюзав X-Ray. Я Цей не, Fatal Blow я був. не знаю, в чому тут був сенс. Просто на лак, It's a напевно. little harder to land your Може, fatals думав, що here, буде, just out знаєш, of нога nowhere in вперед. MK1 versus MK11. А вона There's може that перебити. flash, there's time to break Тут як the break пощастить. out of the fatal Бо вона blow. швидка. There's just so many more Але тут options. уже ж ти можеш зреагувати. It's an interesting change compared to how the fatal blows used to be before, where there were, you know,
Big difference. А, Сайрекса взяв. Yeah, and fatal blows, they're useful in combos and things like that. One thing that is really good about the fatal blows is that if they don't have breaker available, they're still an excellent way to finish off a round. Yeah, exactly. And we've got the Cyrax switch here. We got a cameo switch by Mari. He decided he wanted to go top tier Cyrax instead. Start some block strings going, maybe something like that. Yep, exactly. Try to maybe get some unsafe things going. And there's the Cyrax, and he's able to pull out Sento during the Cyrax. That's such a smart choice because he was having trouble getting Sento out. Now you're on the sandwich. You didn't guess right for the 8th time. Guess again. Pressure mix. Hold this. Півдемеджем з'їдає просто неймовірну кількість здоров'я. God, Never this mind. pressure. Oh my This ghost is just never going away. This place is haunted. Exactly. Johnny's like, get me out of here. I need to get back to my mansion. Good check. All right. Mari waking up. Man, I guess the Cyrax has just made a big difference already. Ну, Yeah, все, I і тут mean, huge difference if you're able to pull out Sento. їх його знає, як він має Just like something that вгадав. he was really missing in that first round. Зазонив. Throw Sento to do some of Yep, his dirty that work. full screen panic button. Yeah. Got separated from Sento. Time to Це touch дуже this дивний sword. зонінг. Good І tech. дуже дивно, що він саме такою комбінацією проклікується. Again. Але вже як зробили. Get the back throw. Oh, your спine. You see the reaction he does? Oh. Термін сендвіч не подобається, чому не м'ясорубка. This is looking really good for Mari. Сендвіч They have бо lots of meter з одного available. If боку і they з build the другого three bars, they'll have a точили. breaker, which is a big Ну і deal against м'ясорубка Johnny. теж непогано. Breed. Oh, Mari. Johnny Ой, is дропнув. meter Ну, starved right now. This is забере. looking good. Mari. Yeah, Mari has a huge setup here as well on the throw. He's gonna be eating so much chip, and you just can't get him Звіл out. сендвіч Don't з get цього, him by anything. з Resident Evil. Not gonna happen. Третього, Oh по-моєму, my god, оригінального. On. Alright, 1-1. I love the adjustment there from Послати Mari. відео. What an adjustment. Що? Cyrax, such a smart Сендвіч. switch for him because bringing that Sento out О, is Фредді, amazing. привіт. Що вони міняють? А, це теж Сайрекса Oh, взяв. double Cyrax, Fight fire alright. with fire. He Spin said to win. You go Cyrax, I go Cyrax. We can both have helicopters. Spin to win. Oh, the fingers. For Give him the middle sure. fingers. Oh, How dare no. you. Wow, what a great conversion there from the anti-air. All right. Oh, tries to go for the Cyrax Ох, гарний. and gets caught. Даже Sento був. is out He didn't even and take ready the to combo. go. He just called Sento. Yeah, he was like, I just need Sento. I don't want the combo. I just need Sento. And I'm going to make you block all this, and I hope that you get the overhead and the low. This guy can't Страшний go чіп outside while his демедж. friends out. Просто жесть. Gosh. Doesn't spend the EX bar for the launcher there. I think it's wise to keep a breaker maybe at all times against Johnny. I agree. I agree completely. It's really hard in this game to choose when to break or when to dish out on damage. Meter management. Шкода, не можна давати анімовані ці смайлики в Ютубі. Тому я дивлюсь тут на твічі гелікоптер Сайрекса You can die now. кидають. They didn't have Oh, yeah, you can definitely die. This is getting scary. 2-1-2, it hit. It hit clean. You still not gonna break? Are you serious? Break? Wow. Oh, That's and then the insane. Cyrax launcher, you're gonna be dead from What that. the heck? You're gonna be dead. Та ну. And that's it. I'm flabbergasted. Why didn't they break? I don't know. Maybe he thought he could get out of Ah, it. бачу, Maybe he бачу. thought he could get out alive and get to keep his bar. I'm so lost right now. I- He could have prevented that whole situation just by breaking the first combo. Yeah, that's all he had to do. But then he got caught in the corner against Johnny and decided not to spend the breaker. Crazy. But now, I Alright. mean, you're in the corner against two people. Okay, he still has the chance. Cashing out. Oh, goes for the rising star, but uses Cyrax to Старається keep it safe. страшне. Угу. Oh, Sento ran out. Almost Sento ran out. Man. Разник. Gets another Sento out. Не встиг. He punched Sento in the balls. Ну доволі ризиковано він його повернув. I don't He's know a either. He's a ghost. ghost. He's a ghost. How did he Капець. possibly do? I didn't know Ghost had that. Але забрав. Ризик окупився. New to me. One round apiece. Yeah, what a fight we have here, Spooky. This has been great. This is one of the closest matches. Короче, давайте ще цей сет і розходимось. Бо то щось реально дуже пізно. Both players, lots of meter available. Я бачу, як онлайн падає, так що якраз це вісточка, що треба розходитись. Placing the legs. Jump kick. Я дивлюсь, тут досі 10 людей, де ви беретесь? О, 9. Excellent work. І мене Sento показує is here. 7. Help me out, buddy. Yeah, Sento, please. Ну в тебе в YouTube студії має $3 бути million точніше. sword. Арморні тички від Джонні чи від цього? Ні, вже 10. He's ripping those legs up. Довго підтягує, знаєш, в ОБС. Those long disjointed buttons are going to be really good against Johnny just True. because he's so in your face. Ні, What a 9 чи micro dot. 10. And then He is Johnny's in. getting a full corner carry. Breaker. Yeah, smart to use the breaker there. Doesn't get caught by the net.
very patient here from Mari and from Rio, both filling out the space. He's probably gonna have to fight through a breaker at some point. Mari, oh, the jump kick, but it's not enough. Over 3, 2, 1. He І все converted it. забирає. Rio, Rio, well done. a good check up there with the mid, finishing it out, and Rio's going to be going up 2-1 here in this crazy set. You can see also, the seats filling out behind him as these sets are getting more and more hairy. Oh yeah, it's getting into the night hours, all right, the chaos hours, the outworld hours. Your boy Rio starting off here with a little bit of damage. And then he converted to a full route. Oh my god, I haven't seen that yet. Rio. Oh yeah, why and then not? launcher. Bam, Man. stand up, buddy. I'm not done with you yet. Helicopter. Yeah, you have... Wow, goes ahead and spins the bar too. Mari has a big mountain to climb right now. True, but they do have the corner to start with. And they Завів у do send him. куточок і пішов And тіп some демедить. help, overheads and lows. Просто All за- day. High, low, mid, baby, Рано that's чи the пізно system. ти пробиваєш захист. Whoa! І все. Дуже That круто. was sick. We got 437. full corner optimals here. We got 44% here. I'm scared. А, Oh, Back the throw didn't micro work duck again. Double 2-1-2. Це буде кінець для нього? Ні. He's keeping us standing for the mix, but he didn't reversal. What's it gonna be here? What's the choice gonna be? Oh, just forward Crazy 3 round. mid. What a crazy. That was such a sick combo that Mari did in the corner, but Rio closed it out anyway. Uh-oh. Oh no. Not a good way to start off the round. Your boy Rio looking to close out the set. Oh my god, Johnny, please stop. Johnny, He's hitting him When's with it I my have a turn? particular It's set of not. skills. Oh my, Johnny, stop. please break away from me, Johnny. All right, there we go. Your boy, or Mari's gone ahead and getting Good block. something started here with But he Sento. still needs more. You're not gonna counter your way out of Не it? то комбо No? You're пішов. not gonna go for the counter? Nope. No, nice throw. Goes Mari for the throw instead. looking to stay alive. Still got the Sento out. Bam, the back of your head. Open Sento. He just put it away. He said, I need my sword передумав back. Ой, душнити. дарма він Sento, get out of here. Rising Star зробив. All right, Mari backing off here with the life lead, Nicholas but it's just going to take one hit confirm because Mari does not have access to that breaker. That's true. He Кінець. could fatal blow to make it even easier. 2-1-2 missed. Oh, he missed. That Mari was with so the punish. Mari. І Капець. все. He's staying alive. Ще The буде. clutch factor too. He was ready for that. Просто Oh дропнув my комбо. It should have been over. That should have That's been sick. done. Good on Mari to keep his composure. Ну що, in that. матчпойнт? True. I would have almost been putting my stick down already. Like, all right, you got me, buddy. Yeah, exactly, Sam. I would have been like, all right, set's over. But I mean, Mari fighting to the end here. Ну, підловив. Take us to a Стільки разів уже Mari його. really strong in this round. So close. No, and oh, block. А було Great красиво. up-block. Oh my gosh, Mari ready for the jump in there by Johnny. It is such a commitment to up-block. You're stuck in that animation. Production better watch. I'm gonna start breaking the equipment soon. Oh, the jump punch. Але, Піймав. Oh Іш. no. Your boy І Rio's все. coming for a але violence чому не right now, though. брейкнув? Тоді ще. He Ага, finally понял. went for a wake up. Yeah. Буде First time he's підсилювати. used it. Опа. Tried to go It's for the center dangerous. sandwich. Didn't quite get it. Sword. The Небезпечно. wake up sword. Є, кінець. And Mari's taking us to a game 5. What А він an думав, що adjustment бруталка by буде і Mari. хотів не виходить. Але бруталки закриті. It's ridiculous. Look at them Six set. talking too. They're just That was amazing, laughing. for real. That was they're both Просто they're literally додати giving each other потрібно props було. because Yeah. the match is so amazing. That's what I love to see about the fighting game community too. Is like people love to learn from each other. They love to talk. I mean, some people Просто are gonna be реєструватись salty на after турнір they треба lose було, and stand коментує up він, and що wrap it треба. up and GG, shake my hand. But these two No, players, that was tight. they are definitely like respecting each other. They're like, wow, that was sick that you did that. Oh, that was sick that you did that. I didn't even know you could do that. Це Later on, Фокс they'll Лайт go look at the зайшов vibe, не they'll в go той look at the голосовий comments, чат talk to і each other or something like that. промахнувся. Of course, the we got a coach! little coaching coming in here. Assist me, The please. ELG coach coming in. The real life cameo. Yeah, Ну, воно з exactly. просоня, та. Чи ти ще не з просоня з He цього? has to run on the Коли screen хочеться to see the спати. cameo. Ну, сонний. or fly А up що or там з something ним like таке? that. No, yeah, I need him to helicopter right off the top of the А, мотиватор прийшов. The funniest is when Місцевий Sunrise Петро comes in because he doesn't even Мостовчук. start form. Yeah. It's like he's just exploded and just time to come together. Yeah. See, there he goes. Where'd he go? All right, both of them sticking it out with the same team. Your boy Rio is going to stick it out with the Johnny Cyrax. He had an option to switch there. Sticking it out. Я Didn't б wanna там go back усіх to the переміг. Kombat. Вірю, на міліні. X-Files. Поки не пофіксили, Oh, he's можна. got the shades too. Oh, of course.
Who's Johnny without the shades? He's got like the wacky shades, so those make me think of when you buy the shades from the 25-cent stores. Oh yeah, or like when you're at the beach on the boardwalk. Just Як like він those. швидко. Oh no. Oh, your legs. Great blocks here from Yes, Real. finally! I was waiting for him to do that, and he had to break. Of course, but you know, Sento's still here, and he said it's time for Nah. the sandwich. Yeah, still, now Дуже- he's gotta be Забіг. very aware Дуже of the дарма. counters coming. The score is 2-2, I believe, by the way. Yes. Rio and Mars. 2-4 into the overhead. He blocked it fine. Yep, gets the sweep. Gonna go ahead and get that little Breaker. great tag. Перебив. Sweep again. Watch your toes. Хотів перебігти цим дешем. Chipping away. Oh, he flawless. That helps. Yeah, helps Set. a lot. Wow. Mari, he's Alright, bringing it all the way back. Зарізав. And look how good of a round that was for Mari. He barely took any damage there. Definitely has it made a huge adjustment to how your boy Rio is playing his Johnny Cage. 4-3-2-1. Just went for the shadow kick though. Oh, Got and gonna him. be Big a damage. punish on there. Super unsafe string there from Kenji, especially from that distance. Загнав у Sideways куточок. bolt extend. Нічого, скоро буде вейкап. Не буде. Чисто стички Out of the виліз. corner. Перестрибав, Johnny's out of the corner. перестрибав. Знову, от у них тут чисто один одного не перестрибають. Everywhere. Yeah, Ой, we're just jumping. I wouldn't want to be on this floor either. This looks gross. Yeah, this looks disgusting. Get me out of here. These are guts everywhere. Oh my Nice gosh. low. Talk about corner pressure though. Oh, Sento's behind you now. це Сенто там знову присів на коліно. He still got a sento. No, Oh, he's Нема. gone. Все. He's gone. he had it for like half a second. His little buddy's gone. І немає бару, щоб його Neither of them покликати. with Все. any meter really, but He built the your star boy power. Rio has the star power. Yeah, he's got that install ready to go. That's the coolest move to me. He takes shades off and just Полетів. puts another pair on. Where'd those come from? Ой-ой-ой. Gotta have an extra pair of shades. Do you not have Дуже an extra pair of shades небезпечно. in your No, I Ні, pocket? ні, не знаю, для чого було зближуватись. Those break, I'm done. You gotta get Can't be in the sun anymore after that. Як йому набрати бар? Нема як. To the final Все. round between your boy Rio and EOG's Mari. Yeah, I hear the Кричить crowd на screaming in фоні. the Ой, back. гарно. А блок красивий. He's been so good at that. Yeah, And Sento's here. And so here's the Буде pressure here комбат, буде. from Mari. Huge life lead. Reversal didn't work. He could have got more than that. Дуже небезпечно він Johnny підсилив. into Two the and corner. two. Huge He's the damage. hit. He's got to extend this for as long as possible. Run out that Kenshi meter. Зараз зникне He's got no душний meter, but if he can дружбан. get stand І 4 into все. hype, that would be huge. Oh, 2 and 2. He can do it right now. Yes! Right when he Все, said it. поїхало. Oh my god, is this That's so it? crazy. Oh, Throw good reset. tech He from didn't- Mari. 419. Та він Але він- рестентом хотів далі, типу, Oh my продовжити, god, але щось oh, пішло So не так. crazy. He gets Порвав oh! файно. Захват. What's it gonna be? Oh, Все, just це the кінець. throw to finish That's it. so cool, the and we've got pop-off. the pop-off here. That was an incredible match, everybody. That was an My God. insane set. Oh my god. Ooh, the crowd was giving them props. Yeah, the crowd was screaming. I don't know if you could hear them. They were like screaming at the end there. That was so sick. Could have gone either way. These are the moments I live for right Oh there. man, so your boy Rio takes that one. Crazy close set. Woo, man. В чувака руки трясуться. Crazy. Goodness. Crazy close. Hope That was В нього insane. прям реально They were трясуться hammering руки. each other. The only thing that I'm still wondering about, like 3 games later, Yeah. why didn't No. he break her? And that one round two, I don't get why didn't he break her there? That's Коротше, so народ, crazy. хочете, up at додивляйтесь 3 тоді a.m. на wondering why he офіційному didn't break her For there. real. I'll be Стрім. Хто буде дивитись Maybe там he цей can його save it for the Кліпніть, rest. як He буде had like Sonic 900 Fox. HP left or something. He could have broke І her так there там and сьогодні I ніби їх can't не even має English. бути. That's how crazy Ні. that was. Ну тоді добре, можна йти. I'm trying to Та якщо що, то можна дивитися на він там на себе може викладе на Ютубі. Або хтось кліпне інший. Тремор навіть тут. Прям камео неочікуване. Ранній доступ. That was the end of the first game. Все, я This всім combo was подякував, so включаю sick. за He had the one where цей he оцей did от the, екран. the Дякую jump дядьку extension. Дмитру, I що thought тут that сидів was з нами стійки. Кличте ще. Forward 3, 2, Окей, 1. обов'язково. Побачимось вже сьогодні виходить. Так що таке, всім добраніч і всім He was really, they were really good about Борщу. changing it up too. They started at one series and then they ended up in the double series. О, музяка пішла. І я пішов.